Так, всім дороги, Вітанчик Альсєвич, Корг, так, добренько. Відок, дороги, дякую. Вийшов снайпер, танки, так, зараз туди залітає ОДС. Алло. Не чувать мене. Так, ось зараз мусить бути чувать, не? Що з ДСом? Все, запрацював ДС. ДС затопив. Працює, але я ще їм. Окей. Смачний їстя. Дякую. Що на вечеру? Улюблена страва Локі. Зрозуміло. Зрозуміло. Так, Ксю, я так розумію, долучиться. Так, запуска. Що, чатик, як ви справи? Чого новенького? Що можете розповісти? Мне так особливо нема чого, я завжди покуль там откатав на іншому аккаунті кейс. Так уже і часто. Ні, катки не йдуть сьогодні, я так подозраю, буде тяжко. Так, все. Онлайн вийшов. Окей. Може, ти знаєш покупати? Все, я вільний. Окей, добре. Бля, музика грає. Ну, на стриму так. Боже. Ні, у мене тут в КС. А Я згадав. Музичний набір купив. не знав. А воно і в меню грає. Не відав, до речі, що на меню ще фігачить. Я до цього моменту теж. Так, Лише Ніка... голосно. Роздача. Веселий снайпер скинув, дякую, забрав. Ніби одзнака б тим, що з болота вигульня нема. Тому... Дякую, веселий снайпер. Чатик, там роздача є. Яка? Кетчмі, платформер некий. У Steam. Так, а хули у меня выбранные той новые мапы? Ну, до речі, новые там... Початку. Так я ж ніби уже гуляв з початком этого сезону. До речі, на нових мапах там щось, там шутки були, і пиво можна бухнуть, і собак ротовать там можна. Ага. Ну, про бачив. Ага. Ну ты уже на пиво глядеть не можешь, я думаю. Блять, а він там теж вже за секунду його випиває. Не, ну некалькі подається прийому. Ну, у мене теж пару заходів було. Ну так. Ну там, конечно, худшее, там ти не досі рада. Ось так, як йому зробити.
Ну там ніби Ціль і моя не на життя. Херове. Треба розглядіти. Так, ну Ксю поки гуляю по World, я бачу. Ну, вона, можливо, пізніше долучиться, не ведаю. Вона от сама запитала на конт КС. Ого. Угу. Так, тому... Коли готові, погнали. Угу. Я думаю, А, може так, хорошо, на прем'єрку цьому потім кріслі. поганяти. О, до речі, іншую. І В ще раз. принципі, воно цього. Мені сподобалось. Ну, так чудовно. Добре, Але добре. без подушок на ньому не можна сидіти. Ну, можна, але трошки незручно, бо там, Жорстка? де, по суті, без подушок не можна оцих сидіти. Ну, жорстка ніяка така. Там просто кусок заліза на цьому всьому. Там, де м'яко має бути. Тут подушка на магнітах. Ну такое набуваете, что это в сенсе? Что за геній дизайну? Ні, воно. Бля, як це об'яснити? Ну, звичайно, це ігрове крісло, але замість того, щоб спинка була така трошки м'якувата, воно просто як стіна тверде. Не, ну Там тоді... кусок заліза, щоб подушка на магніти чіплять. Ну, такое, да. Ні, але тут, А що, в принципі, зручно. А что, подушек в комплекте не было, что? Ні, були. А, так, Я ну, просто ты ж старому звик, що я без подушок сижу. А, боже, а что ж так лагає, руками у меня все эти жорст. Бляха, после того, як на другим аккаунте бегал, так такая хуйня. мене вбив? С 900 феписами. Як же ж я руками херачить. А що може замінати? Може, мені ще так подобається, що я оцього ноутбук скинув до заводських. У мене тупо все по звуку. Не так, як треба. Не отгульовано. Ну, зато я працюю. Дорого! Ёлки-палки. Що, на лангуся? Угу. Не розумела. А, ну кайфе. Я особливо нічого і не зробив. Не. Ну так, літерально нічого. Нікого не потрапив. Ой, треба чергу включити ще. Але все одно ніхто чергу не використовує, я не розумію. Ой, сьогодні собі на Stream Deck скачав плагін для Spotify. А, у тебе стрімдек на Зручно. Угу. Не холерить собі. Ельгатовський прям. Кайфово. На більший хотів би замінити, але мені буквально там клавіші 4 не вистачає. Ага. А там ти, що йде після мого, на 9 більший. Так, я закінчив ту місію. Ой. По В одному любом вбивству. випадку. Зручна холера. Ну інше що. Ну, у мене тут є два профіля, один для стрімів, другий без стрімів. Ти, що без стрімів, у мене геніально використовується. Тут час поводиться на нього.
годинник? А що я ще? Ну, я просто на цю кнопку вивів час цього. Ну, А, зараз. Ага, буде хтось на лонгу. кольки? На шорту хтось є. О, бляха. Ёперно там розкладилось. Треба зробити. Йолки-палки. Deploying flashbang. Incendiary out. О, я якраз дефьюз взяв, кайф. А, я синій ранг, до речі, підняв. Ну тебе ж одинаково. Ні, може і другий зробити, ну. Ну там гульню треба набивати. Хочеш не хочеш, не ведеться. Ну там гульню треба набивати. 15 баксів, ну. Ну, той аккаунт, якщо я достану, це буде прекрасно. Ну так, відомо. Ай, блядський АВП. На, ну как. Так, самі знову летів. Ой, боже, з інтернетом так класно. Відомо. Ну ти Ні, в виніку там- пересів у інше місце. Ну, ні, я дріт ще. А, ну, до речі, так. Все одно ж Ага. пересів. Ну, дріт якраз цю кімнату достає, але там крісло не вміщається. Угу. В тому кутку. Throwing grenade. Throwing flashbang. Ага, я не знав, но нема. Що він каже? Та ти жартуєш. Один на спауне за скринями, там где машины и справа. Да. Ага. Так, все, я так розумію, на наступну зайде. Все, скоро зайде. Чому у них шарточка? А я не догадался, что не Flashbang. не могли спокойно завести на A. Throwing fire. Хорошо. Выкинул мою нитру, удели калаша некого тхнючего. Фу. Good stuff. Алло? А, ты перезаходил, что? Ні. А. З мікрофоном виключеним сидів. Не. Let's go.
Ну, я сьогодні до прям пізна не зможу. Угу. Ну, Ух ти ж йо. На лонгу був один. на шарте. Throwing fire. Throwing flashbang. Курва. Що може за ВП? Ну, коли хочеш Я сьогодні так непогано, до речі, пограв за ВП. Хм. Ну, кайфово, да. Throwing fire. Counter-terrorists win. We're in the clear, lads. А мені пострілять, коли дадуть. Та ну на бі зайшли. Ну куди, а я на шорт. Let's go, let's go. Мгм. А, сьогодні, до речі, прикол. Шо. Окей. З дробаком сьогодні ще так непогано Ага. пограв. Але там в крису тупо вийшло. Ну, з шротником так і треба. Ближній бой як ніяк. Так, один у коридорах. Апер. А, нормально. There's no stopping us. Боже, на що я музику купив, якщо все одно Ну, буде. Ще. буде колись мій момент. Слухайте, на що я 120 гривень потратив. Ні, але, до речі, навіть не донатив. Нормально. То що я кейс і термінал продав. Угу. Так, щось ми ще на бі прийшли. Та яка Що бій, чого я на лонг біжу. Grenade. Та ну, я ж його стріляв. О, Ксю. Кай О, запускає. виходить. А, пам'ятаєш, я казав, що міньйонів купив по 1200 гривень, Яких міньйонів? коли в мене грошей не. Throwing fire. Ну, коли якраз мишку і клавіатуру купляв. Оце останній раз. А, 1200? Ти набив? Я думав, ти... Я... Ні, по 1200 купляв 2 міньйонів. Дві іграшки. Я сьогодні за 5 його ну, не продав. Там знайомого зараз збір. Бля, там є ще апер один. Дороги. Throwing fire. Знайомого збір зараз на ЗСУ.
Мгм. Запропонував 5000, я його цього віддаю. Ну, ладно. Що, як справи, все? Нормально, я цей. Купила пиво. Коротше, я сьогодні прям Не подготовилась. Готове. Да. Не нагадуй. Це слово. Це напій, точніше. Купили пиво і що? Тіп, ну ти хоча б не кажи. Бля, ну йома. Все, я готова грати в КС. У нас... Пиво, оцю літр пива за 1,5 хвилини за 200 гривень. Ні. Ми А я катку хутко скончим. Мгм. Може, пошаля. Deploying flashbang. Ой, Блять, їбучий я ще авік, цього, я ще Ліптона затягнула, але він, походу, не може. Куди він? А він, походу, не може до нас сюди зайти в цей канал голосовий. А, Бо... давай перетягну. Ай, блядь, кот! Все, закинув до руки. Угу. Так, я вам сейчас покажу. А? Нормально все? Сидить оце от чмо галімо роже, і рваний ззаді волоси. Просто так от лапами вириває, блядь. І типа розвернувся, типа він нічого не делав тільки що. Угу. Отак от, оцей от папуч у нього, оце от бере і рве мені волосся, блін. Ну, бомба. Ага. А ми в Полворти грали, блядь. Кот. О, моя музика! А, ну, это я чув. Я думаю, ти щось там з нового набору. Там щось... Та воно коштує. О, так, бомба. О, Ксюш, знаєш що? Пам'ятаєш, я тебе тут казав про іграшку Solar Punk? І ти казала, що ти будеш її брати по скидці. Да. 20% скидка. Та ну не стільки маленька скидка. Понятно, чекаємо. Стоїть 300 гривень, ну вообще не важно. Чекаємо на 90, понятно. Там Outlast Trials є ще на знижках зараз. А може це не можна не взяти. А. Ну, у мене так само я... А ну куди? А це там, де кооперативка, да, чи ні? Ну так. Прийшов. А, ну тогда там. Це там, де крапівка. Ну, коли зараз виграшний раунд, ми будемо вольні. Не, програєте. Не каркай. Кар. Ти не пах, я йду крутить кейси. О Які боже. кейси, подумай, Які, да. дитя. Ну, І дроп донатить. Get free keydrop. Оце я покручу, але мені здається, вже сьогодні крутила. Я Давай, Кітик, зараз виграшний раунд, я капсулу відкриваю. Да, я вже сьогодні крутила, мене ще 5 годин треба ждати. Відкривай купи щас- капсулу, в котрій випадає Титан Холо за $100,000. Оця з Катовіце? Да, Титанка, да. Ой. Ой. А не, не за Там- 5, я обманув. Вона дорожча. Я мав на увазі 117 тисяч USD. В якому ти... На кейдропі ти. Бляха-муха. ну, Ну тут кейс коштує $5,000, а може у випадати. нас є ще плюс раунд. Нам'явкали. 117.
Кольки? О, ви не Типу, виграли? відкриваю. Ну, понятно, понятно. Ну давай, якщо цей. Кейс коштує $5000. М, Ага. Що? Ти купляєш? У За мене, 4900 дам. у мене немає $5000. Коли хтось каже У $5000, мене ж я десь там одразу в цьому. Як воно, в тумбочці лежало, я забула. Януковича. Чи Да? жінка Януковича. Та ні, в мене в тумбочці оцей. Блять, я забула свою фамілію. Все, выиграли. Ну, Ге прийдеться. починається. Да, я згадала, але потім згадала, що якісь фільми я щось передумала казати. Блять, ну я на секунду, знаєш, така загрузка мозга була. А, ё, у меня мальранг был, ну пофиг. Все одно Ну, катаем. я зараз. Я забула, в мене почему-то вебка не загружається. А, Мене іноді, коли я, коротше, юзаю її ще, крім OBS, вона почему-то підлагає. а ты стримишь завтра будешь? Да, я думала. Ага, добре. Давай, Зараз вбирай тоді капсулу. Together. Я не еду. Так, Тут- я выбил говно. Ой-ой-ой. Я тут показую на оцього найпрекраснішу наліпку. Коричневий коктейль, давай. Добре. Давай, крутій. Зараз. Давай, бо я зараз все пиво вип'ю. Блін, вона ще й переливається. А, Клас, коштує свої. Почекай, не закрою, не закрою. такая легендарная, желтая. И кольки, говоришь, Туалет. З какашками. Ну, це а ты погляди, кольки скільки она вона коштує. коштує. Вона коштує. А, її нема А на мангою ринку ще. 2 гривні. А, пізда. Що тут ще такого? Херня якась. Ну, став 5000. На кейсі якраз. О, це я, інвалід з костями. Ой, а що? А, вибачте. Ой, а да. І зараз Чекайте, випаде можете нічого. поговорити? Так, Шагріель Твіч, Шагріель Ай-яй-яй. Дискорд. Ну, херня якась. Ну, це ще. Ой, я найду все ж таки додали. Twitch Clip Z. Кого? Ну, мне Ой, плашка может, выскакнула, чайку, да? что Twitch теперь будет распознавать звертание. Как я заклиповал, что из это. Я ось хочу поглядеть, і спрацовується ні. Просто мені зараз повідомлення вискакнуло, а без як там що тепер це працює. А можеш, Кіт, в тебе щось мікрофон двоє, чи це батьки в мене? Інтернет лагає якось. А, може інтернет, да. Мене? Да, трошки було. Бля. Може, до браузера Ні, відкрити. може це в мене, ну, коротше. Ні, у мене те ж саме було, у мене те ж саме було. Я вже думав, це в мене просто. Так ти ще там граєш, звісно, ти перший. Так, я закинув на Ого. Together. Там розлагало там уже чи ні? Да, вже краще. Ага. Ну, це браузер, напевно. Фіга, що. Бля, ну хто цю херню придумав? КС-ку? Не знаю. Ні, ну кеску понятно хто. Я крісло купив, тут оці, боже, на спинки оці пластикові заглушки на магнітах кріпляться. Мгм. І там, коли спинку опускаєш і піднімаєш, вони відпадають. Піздець. Це у тебе що, крісло від Андасіт? Ні, Хатор. Фу. А у мене теж хатало. Компетитив ті по кутуємо прем'єрці? Ну, я ще не А ми такий не буду. зможемо компетити по Ми не нас. зможемо прем'єр, Дебіл тому в що у нас команді. дебіл в команді. Ага. Тепер все думаю про кого.
А що там? Ні, там в ліфті на волокірам це не цей. А. Нас не пустуть разом. Палат тобі великий. О, Ой боже. Як я вас люблю, чесне слово, блядь. А кітпад цієї мапи. Це просто піздець. Да не то, как, ну нормальная мапа. А ми собак, коротше, недавно спасали. Там нова карта є, собачок треба спасати. Ну я не вибрана, але поки не трапилися. Ну, ось. Ой. Хтось не приймає увесь час, то у нас. там? Я прийняв. А, Я прийняв. Let's roll. Боже, Корк, за що? Що ж ти робиш? За що, блін, мене? Ну, то ж За питання. що ти мене херачиш, алло? Ёлки-палки. Ось папінг 2. Угу. А, це поляк. Мгм. Тоді нормально. Де ви бачите пінг чоловіка? А, я бачу пінг. Вже 3. Мама, граната. Ой, Та ну я не вірю. там На мене буде ще вбиває. я. Не бере. Ух ти що. Зліва. Блядь, ну йобана! Блях. Що ж я робить? Ні, не вбивайте. Ну чого не ти? Що, блядь? Боже, іди нахуй. Ізі. Іди Боже, я нахуй, такий іди класний. нахуй. Я такий класний. Боже, блядь, ціло блядь, стоїть нахуй, йому ще похуй, що йому в жопу, блядь, там дивляться два дула, блядь. У дупу 2 дули. Однозначно звучить. Да ні, якраз таки доволі однозначно то, що треба. Ухваляємо. Ну прям в стилі КС. Дігл, мід, флешка поїхала. Уже. Дігал, мід, вантап. Ой, Охуєнна блядь, флешка. охуєнна Да. флешка, согласна. І що? І що? Я убил, Що назад? я убил А, типа. ладно. ладно. Бляха. Ти що, думаєш? Тут все так. Можна нашифтить, уже всі знають, що от кіт є там є. Мгм. Помогите! Я дала чуть-чуть в рот. Ох ти що. Ой. Що на мене плаває так? Та то ж Скоро саме, гей. ні, де щось. Пінг наче Ізі. 18. 16 вуголя. Ні, ну я зараз нормально грати не можу, бо монітор не мій. Ну, маленький. Ну, понятно. Отель Ну, не я тая, до крісла подушки ще нема. привикли. Ага. Червячок Антошем. Ти контушена, що? Червячок Антоша, я не би читала червячок Антоша. Боже. Червячок. Ой. Рибачок. Боже, що воно так? Блять, як учасно. Дякую. На нахер. Я не попадаю! Я
нападаю, Йдемо, Боже, я йдемо. падаю червячок. Давай, Боже, що у червячка. мене з пінгом? Да. Мої улюблені гранати. А, читер. Дякую, Фоксі. До руки. О, найс. Ой, Ой, я только что такое вытащил с носа. Боже. Що? Червячка, Антоша. Отправиш по почті. Ти фанат червячков? Їсти хочу. А їсти хочеш червячка? Не, ну вы, конечно, вообще, ну капец. Пінг високий. Ну, у мене ладно. У мене оправдання завсюди одно і те ж. Все стабільно. Є перший випадок, коли у людини реально руки жопи ростуть. Це не перший. Першим була я. Да, блядь, иди Ебать, нахуй. Я прыгнул в твою Я сторону. тоже прыгнула, блядь. Я подпрыгнула, начала рухаться, блядь, и он вышел. Бля, пизда. Я записал F8. Не А работает. мій випадок от всі, яких британські А кині він точно підтвердили. викликати. Пі-пі, пі-пі-пі. Це мені не подобається ходити на сайт до цього червячка, давайте туди підемо. Хорошо, пішли до іншого. Дякую за 115 стрик. А там уже проверили, А хлопці? я вас наїбала, я пішла на них. Що ви ти знали? Блять, мені смог дали. Наїбала, да? Не наїбала, там смок лежить, я не хочу туалет. І тут теж смок. Похоже на те, що я фейкую. Там. Спасибо. Ой. Сорі. Я справився з керуванням чуток. Откуда цей червячок виліз? Я Ти просив. саменький, мені похуй, я ушла. Один на мене. І мене побачив. Ну, слей з трекером. Думаю, нормально коштує. Дорогий був? Ти в кого питаєш? Тебе. А, у мене Слей з стартреком. З Це стартреком. читер. А я його вибила з цього, з якоїсь киська. А, Бля, ти черечок, я тобі клянусь, тільки він мене вбиває, блядь. Я його вже, блядь, скільки раз бачу, кожен раунд, блядь, бачу. У мене два таких є, я один хотіла продати, ну, обміняти точніше. угу. І це, напевно, залишу. Ну так. Кайфово. Что? Охуеть, на отходе мы не дам, блядь. Это я лежу. Чушь перед тобой. Бу-бу-бум, бу-бу-бум. Ну, нахер, хедшот, вантап. Все, я ластавлю на міду. Угу. Та ну що ж так? Херово.
Я не А, ж мені КСП запустить. що, виходь, Ще пішов. перезапускаю КС. От зараз перерва буде. Отак от, і лівнув. Отак А от. я даже червячка забив. Нарешті вивів гостів. Блін, Кіта, Як не не соромно. проблема. Боже, я зараз на тебе вогник кину. Жарко, жарко. Це жарко. І закінчення. І мишка розрядилась. І мишка, і монітор. Монітор розрядився. І колесо розпадається, коли назад відкачуєш. Да. Спинка з 60 градусів откидується. Я упав просто. А, ребята, ви мені бомбу скинули на хуя. Я щас вам її просив. А це тобі місія. Піди в центр Львова і скажи, ти Да, руки, бомбу руки, на вирве. $1 мільйон. Чи як там від бомби до цього? Від скріпки вже дійшла до бомби. Блять, ну гандон. Ой, Наливай. Ну, давай на сальчик. та ну. О. О, бомба. А, Блін, до бомби буде рухатися. бомба. Бомби немає, буде. ребята. Тобі не можна вмирати. Я, у мене 17 хп, я вже вмерла. За 35 стриг. Наганяємо. Ёлки-палки. Це наш. Та що ж, ну. А червячку Іваний червячок остався. Найс. На нахрен. Mega professional. Ой. Молодець. Шашличок. Спасибо. Да. Не, анекдот про Бангладеш, але мой скромний внесок. Ну. А що за анекдот про Бангладеш? Ой, вырвы, а можешь еще раз написать? Ой. Нехай Ксю побачить кор. Дякую. А чо я? Я, блядь, ну куди я? А що побачить? А, вырвы анекдот зараз напише, я думаю. Не страшно. Та ну. Я дивлюсь за професіоналом. Ж інтернету не вистачає. Знаєте, в цьому в роздовбаному кошки стоять. Роздолбана макошки. С горы, может быть, справа сидеть. На те нахуй. Ну, вот выше. Недольот. Оу! На те гранату, гандон, блядь. Ну, сидіть, я ж кажу, ну, выше, дурак. Дід вже не сидить. Во, у чатику анекдот, все. И кор. Боже, ви що, я так читати не вмію. Я дебіл. А, інтернет Це підключив на слишком. телефоні. Сложний. Дякую, вырвы. Здорово. Ну що, хоч хтось прочитав уже? О, А в чо? Ну тут мені навіть Так, по-ангельськи поняла. треба. Що, Дороги, да. а де він Дороги написаний? там жив.
Ну, 3 миллиардеры летят на приватном самолете. Я Открывают шампанское и кажуть: сегодня мы накіроўваемся у Бангладеш. Уваходить подлеток и каже: до руки мое імя Ладеш. Банк, ну, трошки Боже. гэнгбэнг, вось гэта ўсё, ну, блядь. ну. Мяне ўчора добра раз'явала яго. Боже. Да боже, блядь, 3 человека, червяк, блядь, мне въебало. Як справа, Бджу? Дякую, Гер. Судовний дід. Щось убивають якось. Не справляють. Боже, ну наш інтернет Я не грює. можу нікого вбити. Шмар швидкості інтернету Перший не раз мені, хватає. сам розумієш, да? Вже не перший. Ліпі, може було перекласти по трапі йому ти Бангладеш, ну ладно. Ну, это чмо просто сидит. Ой, боже. В Києві, в Києві. Котик зліва від тебе, да. Та ну, І бля. на котавік. І позаду тебе ще. І перед тобою. Вони тут четверо, блядь. 3 на Б. Гэнг-бэнг, короче, я Ладеш. Вітанки. Задушився сьогодні. Окей, А що? Удоті там Блядь, теж? так виходять по тобі. Дуже А. биває. Покликав. Dark Souls, ну конечно, задуш. В мене 100% цей хедшот, але мені похуй. Магом грати там ізі, то тільки звали. Но сама гульня сама за собой. Не такого. Чому я не хочу. Я чуть включила. Ну, Так, я запишу, я вам покажу. Ей, мучавики. Вероятно, запчастина, но... Він дивиться нас чи на нас, як думаєш? А, він там на з КТ-сайду. Не знаю, На Ей. скажу. Херенно. І він, що, двоїх прострілив? Да. Ебануться. Сейвом. Вот это мы команда. Помираете на вот разу. Я ж могу авік оформити тобі, хочеш? Ні. Страшно. Корх. Персонайся. а біжу. Тебе важлива Я місія. думаю, що з інтернетом. Вони запишили. А, То щось сильно плачевно насилається. А, ні, може не запишу. Оператора, блядь. Я подивився на мапу і тип вийшов в цей момент. Ну йобані рот, блядь. ебучий Ну, червячок. Червячок виповз. Все, ізі, папа, ізі, папа. Там З ноговиць. Ширинки. Блять. Так. Так, ну репорти в цій грі безкоштовні, поэтому. О, кидай на мене одразу. добре, саботаж. Тіклу надо з цим інтернетом. Ну, я не Може уверен. виграємо? Бля, а чому ми як лохи? Ну, лохи. Ти виграла, тобі, блядь, мало? Ну, хочеш виграти, делай 40 кіло, тоді виграємо. Ага. Це, ой, Ой. це Б, кстати. Мгм.
Да, Только ей, один покемон. докладней. А. Блядь. Казалось, що в сайті теж постійно пишуть. Дивись, флешбен. Throwing flashbang. О, пригожа. Пузо. Ебашь его, у меня пулек нема. Перезарядочка. Дефьюзь? Изи. Изи. А. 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 Twitch кліп це. Кліп, Twitch кліп та. Як це по-англійську-то вимовити? Ти, блядь, ти чого нахуй? Twitch кліп Z. Twitch кліп А, так. типу голосом можна цей? Ну, у меня уже выскакнула плашка об тем, что ну, это самое. Теперь такая функция ее. А чё не на соловьине, блядь? Ну. Ладно, я на усілякі. Ну куди цей мужик зупинився, блядь? Це Ну стопа в пиздец, я мене. час Що, впустил, кака? пока команду выводил. На, А соса, ну- червячок, Антошка, блядь. Червячка убив. Я в голову А ну. попала і більше я туди не вийду, він в окопашний должен бути. Изи. Ой, кто ты тут ЛХП? Let's go. Як, блядь, перестать пригать? Laying down Не, да? Ой, найс, мав. Та ну кончена ігра. Я лоу хпшний. Мид 2 на A заходит. deploying flashbang. Я не з іншого коридору заходиш. Да, я понимаю. Блядь, слева стоит. Ну, тип Да идиот. ви чо, блядь? А, Ладно. Лайки. Ну, я его... Нормально. Нормально. Почали вигравати, коли Ксю сказала, що чити впочила. Що? Много силы мыслей было. конечно. Блять, у мене так дохуя цих гранат, так тепер в них розбиратися. Навіть смак. Ой. Без здорово. Здорово. Дякую. Є ще раз. Здорово. Дякую. Все, починаєте. Горло болить? Ні. Вийшов один на... Угу. Мені похуй, я йду в Фіга ти там. Нормально. Нормально, Ага. нормально, нормально. Нормально, нормально, нормально. Нормально, чё они лезут на мене, блядь, дебилки. Все, червячок, гандончик, ласт. Права немає, бо мені ще буде входити. Throwing flashbang. Флешка на КТ. На міду на КТ. Асайдо. А ну гробаний пі. Ай, пизде. Хорош. Реально щось з цим інтернет не то. Я оту коли на кухні ото сидів на тому тижні. Я ж без дрота сидів. У Мгм. мене інтернет був кращий.
Ну, не ведаю, може бути не потім роутер. Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves. Ну, це... Grenade. Throwing smoke. Куди, блядь, пригаєш? Да, на хранте. Ой, там ще один, там куєсос. Ой, блюх. Угу. Вони вже на Б. Буде пікати сюди? Не пікає щось? Не, кладь оргі. Нас двоє. Ну, это та, ну охеренно, блядь. Весь раунд туди дивився, і челік виходить, коли я не дивлюсь, нормально. На КТ за віком. Херово. Я лук. А, ну це ж мене цей шторм вбив. Да, так я вже репорт кинув. А що там, типу, новий аккаунт, що, блін? Він летить, блядь, їбашить всіх наліво направо. Хочеш, я тобі дам оператора? А, ну, Конечно. не дам. Тебе 7 тисяч казав. І що? А бить мамі, що, не каю? Ні. На Б кидаю, що ти. Отбивай. Ладно, біжу не в сторону Б. На мені двоє тут ходять. Ну, конечно. Та ну, Да, блядь, ну я не встигла прозрядитися, там один зайшов в цю хуйню. Да. Ой, перепрошую. Та їбать. Лас на Б. Как по тобі знають інфу? Ой, молодець. Найс. Забери авік десь зліва від тебе лежить. Справа. Бля. Вот Алло. Бля, не поспел. Я тебе можу купити. Давай. Ну ладно, тебе 3000 вже купляно. Let's show them who we are. Ой, я забула штучки покупляти. Ну, вкусно. Бля. На міду будуть мейбі йти. Через донат. Один пройшов. Топніть. А, блядь, боже, топніть. Я дура. Червячок ага, топніть. це... Ой, Нема червячка. Червячок топніть і двоє внизу. та ну. Червячок топ. Да, ясно. Спавнились. Найс. Жди. На нахрен те, блядь, по башке. Ой, найс, молодці. Боже, Все, тут соло. Унікс. Антоша. Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it. Laying down smoke. Grenade out. Throwing a А це тобі трейд предложили? incendiary. Що?
Да, двох його тімейтів, щоб я собі забрав. Можеш мене до нього перекинути. Ні. На руки, лакномор. Пропонують чи оцього, чи Я думала, він подарунок. кидає флешку, блядь, це було їбана Ради граната, большое блядь. справа. Ой, боже, як лагає. Холера. Throwing flashbang. Ты будешь гулять, лакномор? Єбать. Да, блядь, я не можу попасти носкопом, говно ігра, не лягає. Краще би прицілився, зламайте мені Ну, пальчик. я тут не вывезу. Не Вивезеш, дивись, коротше, Ізі, один, бажики. один вон там, інший тут. Он сидел, блядь, Сказал, курва слушай. в кутку. Ну, майже. Це була дезінформація, без таки. Одну катку? Віктор питався тебе на цей, на її бабоньки, так би мовити. Ксюша, можу ФАМАС, да? Та сам собі помаж, блін, я не знаю, що це таке. Smoke. У мене Так, на... мені похуй, ціла срана, я пішла пушити. У мене на А є. Да, і на міду є. Двоє на міду. Ёбаный червячок. О, я О, не вирви, вступила сама себе в вирви. стінку. А це наш. Я дебіл, боже. У вас ще один близько. Ізі. А я пушка. Ну, блядь, уб'єш мене, ти єбаний вонючко. Все, отак. Я вже позасейвила, кому надо. Понятно. Може фіолетовий хочеш? Фіолетовий буш або не буде. Здається, моя твоя не понімає. Да. Портал, do you wanna AVP? Окей. Блядь, як грати з цими AVP блядськими. Grenade out. І я. На хрен. Та, ну, Помоги. Я питаюсь. Іди нахуй, блядь, Єбо. своїми AVP. Секуні, блядь. Не щоб піти на Б, як пацани, блядь, постріляться, а не тут. Давай, виходь, блядь, дебіл. Дві мама пульки, нас бачу, вважає. правильно? Правильно. Оп. Ну, їбать, попрятались хомячки. Тебе смокли. Ой, Ну, я намагався, на 29 настріляв, не 40. головне не перемога, а участь. правильно. А ще щоб карта була не офісу. Ну це так, це нормально. Мгм. Зараз лакномора по цепі. Можемо, до речі, у прем'єр тоді погнати, коли вся тема У собрана. нас буде жорстко приймати, тому що у нас повторюють 4 гранати. А що, першиню? Не, ну ладно. Делаем. Делаем, не боїмся. Я боюсь. Не Та не хочу, я не боюсь. хочу, щоб Ладно. мені пісюни Ладно. рисували, я не Не хочу. будуть. Та не буде. Так, а хто вийшов? Корк вийшов. Не буде добре со мною в прем'єрі. А. Ну, можемо тоді компетитив, ну як кажуть. Та нам ніде не буде добре, розумієш? Дякую, Смайл, до руки. Нам Добре, там, де завжди нас нема. нашують. Да. В Росії. Ні. Ось пісні.
поглядеть каліштом. І надо мною так само є. Ковбої я не такі. Прикольні. А ми у моїм дискорді. А, чекай. Мені здається, там закритий цей канал для людей. Ага. Ну да, це закритий. Ну давайте перейдемо помявкаємо. Ну, добре. Я перетягнусь. Що, які дозволи? Боже. Я ж не знайшов вас. Ну, там это, прихованные стримерские каналы. А, ну добре. Так. О, подкаст оголошується відкритий. Не, прэм'ер, я думаю, гэта вельмі дрэнная ідея. Ну, нават, Окей. як лічыце, калі вам будзе падабацца з 18 з 20к граць, тады пашлі. Але Так, ж знам- Я, так і мабуть, буде. вийду. добрага нічого не адбудзецца пасля. Ну, напевно, так, напевно, не варто, це правда. Ой, я спать уже, мабуть, А. Тоді компі. Того примерчик, ми що, ну биті? Ні, ну вирішайте, я не веду. Піздець, я вас не чула, мене забанили. Мене Discord сказав до побачення. А Ну, баня, якого а щас ряду? Ти понімаєш? Да, Ти ж я прикольно. попригала і, ну, хто не скаче, той цей, ну. що? Каверна не зробити. Давай, продовження фрази. Хто не скаче, той... Та я, блядь, не знаю, що на цьому твічі Сидить. можна казати чи не можна. Я б То все й не казала, вельми ну я боюсь. То я й повинна боюсь особа. цього. О, нюк, добре. Ой, боже. Може я спать все-таки? Хто не скаче, той мускат. Мускат? Мускат? Мускат. А як буде орех на українській мові? Горіх. Так і буде. Горіх. Горіх. На, ну. Можеш так. Нават я ведаю, як будзе. Боже, ну ти. Я нават адразу заўжды пачаў казаць не соль, а сіль. Сіль. Мне Так. больш падабаецца на украінскай мове сіль, чым соль на беларускай. Кажи суль. М? Кажи суль. Суль? А чому суль? Суль. Ну, це Суль. на Закарпатті так кажуть. Ні. Рампи Суль, пайшли. продичка, замочав. Мені більш подобається увімкнути, вимкнути, чим ти, звичайно, включить. Бустед. Дропдаун. Хто? Я? Справа от тебе, синий. Та їбать. Та Два на вулиці, йолки-палки. в мені. Ого, Ну, використовувати і що чесно. ви Давай, скажете? їбаш. Робить, Тут, у тебе блядь, тут один. У тебе тут один. От, Ну, уже не один. Я, до речі, смайл Я, блядь. граю тобі Оп, оп, поглядіть оп, оп. кліпи електроколбоїв. Ой, ну то 79. Я ж Ого. сет дав тому, Такий ти веселий був. повинна була виходити до його і знішати його. Блін, я що знала, що ще? Я тобі По-перше, казав, що він кальон. по-перше, вона нічого Ні, нікому не Ні, повинна. знаєш, я вже привикла, що в КС кажуть, Кажеш. ні, дивись, я привикла, що в КС кажуть кальони, коли -2 зробили, блядь, Ні-ні-ні. і все, кальон. Ні, так завжди було. Я Там, просто не знаю, в домітив ножку нового якусь володаря. попали, і все. А тут дробовик стоїть. Ти поміняй скину? До тебе Не похоже на секрет, усього. секрет зліва. Жовтий. Up, down. А, Ой, Свой. Ти не роби таких. Кевин. Нема. Їбать, мишка не повернулася. Та блін, дай випусти мене, Behind, господи. behind. Секрет Власне, буде. на цьому. Секрет. А, він з дробіком, я лох, блядь, я забув. Пайшов ти.
Ізі. Ти от бачиш? Випустив тебе. А хлопці в Україні 4-й рік так кажуть. Та я- Тож дивіться, я краще Зеленського, я випускаю людей. Голосуйте з мене. Що я зробив комбі, мені ще рано. Ще не розуміють, чому ён потужний. Клас. Бокс. За боксом чуть было. А, Ох, курва. Зліва бокс. Ага. Блять, тут два дробовика? А, бомба є. Не бомбу. А, ти тримаєш. Добре. Та ну. Бокс. Out of box. Добре. Кальоний один у сайді А. Угу. Прям на очі, ніби? Хевен, да. Хевен жовтий Давай, піднімається. давай, на вот. щас, я иду. Щас мы его, блядь. Нема, блядь. Бокс ти секрет? Ну, пленти, да. Под хевен пленти. Я не знаю, що ти бачиш, так? Да. Вінти. Подожди, я даун. Венс. Ой, сорі, ну, вниз А, то- впав. Блять, вниз сюди, Просто. вниз нахуй, блять, Ні, вниз ну я нахуй. впав. Ні, ну він мене вбив, і я моє тіло А скільки ти йому дав? Ну, я тільки 75. мінус 40. все правильно, что 25, такое 20, улыбок 18. почему? Трохи. А, до речі, Я А як взагалі- ти можеш йому 75 дати? Чи Ні, я? ні, ні, я не до того подивилась, 12. Мінус 88, І то ти мінус 41 і мінус 12. Та я 12 дав. ти як шариш ще людей. Я як Віслюк з Шрека зараз такий. 12! Записати там, вибачте. Пум. Та ну йокар. Один тут у мене, і один на рампах сидів. Кіто, ти як шариш ще людина, да? Можна питання? Який лох, який лох? Спробуй. Недавно була новина, що Деорт начебто прибрали А на тут твічі. от, Це правда? Де Кого? пошні? Скоріше за все там, Кого де... прибрали? Але я не знаю. Ну, от слово яке означає по-англійськи вони Да. Добре. з банвордів. Я ще раз, якое? На якою літеру? Ну, диви, є англійське слово. Да, Да, я воно вниз. переставила ПК, короче, я переставила диван, я вообще, я женщина. Ти за це така? Що його Сама начебто. просунула. Так, його начебто Я не прибрали чув. з усього з панвордів. Я не чув. Так, я як носьбіт, куди мені? Подорож. Я лука теж не зверху сидів. Да, руки, да. Я з тобою повітався. А, ззаді, блядь, алло? Добре, АВП дед. На Де? дев'ятка. Йолки-палки. Курва. Ну ходьте до мене, ну ви ж. Ронк. Ах ти ж, курва. Почекай. Да, руки вольно. Хто не пише співчуваю. Да, руки. Да, До речі, на вони наступну мене запушили, у нас, я так розумію, слоту будь вольний, коли хочеш, можеш виходити. Ну, ззаді табус. Чи я маю час? Ні, не маю. А, блядь, а дякую. От курва.
Ах ти ж собака. Бляха, я 84 ці курки дала, що на цій сі. Ти курки. Амаль що зробив, братце. Вже навіть не знаю. Мгм. 60 я їм дав. Дякую, дякую, Валь. Ну, зай. Опошньому. Ще раз дасиш мені таку ненужну штуку, я навіть не знаю, на яку кнопку нажимати. Тримайте, я дроп дав. Кому-небудь. А нащо ти не продав? Чого ти не продав цей? Гроші зря потратив. Я не купляв. А, ой. Корхіт багато сім'ї. Ні, ну понімаєте. А коту Ксюша не дала дропчик. А, почекай, кот. Оп, А. забирай. Навошта? Я Забирай. все не подарую. Дякую. Ні. Мадня. Мене пушать іноді. Я ще один з рампи. Рампи кальоний. Ладно, деревная. Я казав. Добре. Ну, ти там всіх Ходім на. вибрала вже. Пойдем на. Ні, на. Ще комусь А, мене як він в винесли. саді їбать був. Я не понял. Ну, Що кричиш? Коргі. Коргі. А, ой. Бомба на А. Ось він вже роздефав. А, на, Ну, все, Сашко, там, да. дякую за Значить, ти бесіду. лише Чекай, все добре. Боже, я ще віще. Почав. Під тобою зліва. Та Ну, Їбать, ми 4 дебіли. Ну, я ну ще одну подарую. ладно, гэта была не вельмі добрая думка пайсціна. 4 дебіла проти одного дебіла. Але ж я йому дав 60, я не ведаю, що ви мене вбили. А я не поняв, де він. Так, а я теж не поняла, я думала, що вона трошки далі, а він типу прям піді мною, ну прям. от. Ну да, ну я ж з Хевена дропнув сюди, поставив бомбу, а що мені я повинен був робити? Я думаю, він десь біля вінтов стоїть, типа лівих. Не, ну коли ти пішов на Б, это вообще було нечто некого. Ну я не Виграли, знаю, де все тут добре. Б, тут А. Блять, він близько стоїть, курка близько стоїть, maybe запро... А, ви без бомби, кстати, йдете, вам нормально? От кіт мінус. Секрет. Один сайт. І там, і там. Один сайт і на стоїть. Один на вулиці був. А ти... Двері. Сайт дед. Все, і курка на рабак була посильно. Все добре. А, на аватарки курки. Я думаю, які там курки, коли тут нема попадається, ті курок просто не існує увогуле. Якщо треба, Ксю тобі найде. Я А, прям бачу, да-да-да. гэта прем'єр. Кіт, а це що таке? Де що? Доуни такі. Хм. Это певник. А що там було А, яшчэ? ну. Ніякі трошки посинівши. О! Бокс. Кіт там кака висить. Хевен. А, там. Та ну. А, як козел. він мене прав. На вулиці один. Аутсайд ТВП. Бомбу дропнули. Гайс. Ксюшка чого Бачу. работает просто. То яке, блін? Не пік... А, не пікнула. Ще один може бути. А, ні, це він не був, ладно. На хевен. Вантап. Ізі. На нахер. Ой, все, пригожуня. Пощипаний заморожений. І відомі. І от. Понятно. Що Що я ти зробив? зробив? Нічого.
Я кажу, give it to me, you what? We kill them, and then we go home. Так можна було сказати, I like it. А, Бокс. Ой, Бокс. Єбать, дебіл на 3 кілометри з калашом стріляє. Бомба, Здорово. поглядіть, де. В асайді біля мейна стоїть. А, іще. АВП аутсайд. Кого-то хлопнули. Виходь, виходь, Чарлі. Ось, вот, А, ну. твой. до свидання. Блядь, Твіч кліп, да. 79. Короче, ви всі лохи, нахуй ви здохли, блядь, все. Що піврать. Ну як капти не змогла у спину знищити. Іди в жопу, без негативу. У дупу пойду, у жопу не пойду. Коли жанчина кличе у жопу, О, дропдаун could be box. Блядь, мейн запушив на айскот. Пуш. А, бля. Зверху на будки сидить. Ксюшка, я з вулицю розібрався ночі. Та мені все равно, я вообще нічого не понимаю. Де бомба? Зараз я навіть пойду на Heaven, знищу ці сайда і аутсайд. а ну бляха. От там зверху був. Гляди на бокс. От там, да, ви бачили його. Бедет. Я пішов на бокс, добре. Все, в спину вбила. Я все, короче, жопа. Бібу. Знаєш, Мені як дали було? бомбу. Тому що це курка була, а курка це мені зайший враг в цій грі. У Skyrim тобі ліпі не гулять. Там забудь курки, это Що то злочин, за які штрафують. Ксюша, І- достріла. Ув'язнюють. Бля. Та козюл. На рампах стоїть обично. Ми Бо бачимо. що за зоопарк? То черв'ячки, то курка. Буває його гранатом туди йому. Так, Ну, в зоопарке, звичайно, червячков не виставляють. опа! Все, і біжи на Б, біжи на Б. Я ще один лобі, ідіть на Б, іди на Б, там нікого. Лобі один, і він навіть може дропнутися. Смоук кидай направо і пленти. Смоку. Ну, можна і без смоука. Да, один здесь. Ксюша не курить. На хрен вон там. Другий може бути там, ти не... Сама носом з куркою. О, він Бля. відкрив! Йобана курка, яка що, блін, Нічого, як я начиню. Бля, Може під час пальби. я курки мінус 87 дала, кстати, я десь по ній попала. Я мав його вбивати, Ксюшка, дай мені колашик, будь ласочка. Якщо тяжко, то я можу і з діглом побігати. А я можу даже ще комусь дати, якщо треба. Навірно. Можеш, да? Можу. Заберіть. Можеш. Готуйте, пропустіть мене, будь ласка. Дякую. І що, нафіг мені калаш? Ось пиво і б'ється з Бля, там вайшу. Блядь, що? Блядь, я охуєла. Що він ззаді? Корх, блядь, ти ззаді мене. Та Чого? єбана курка просто. Один аутсайд, один на КТ стоїть. бачу. Пішли на Б, корх. Курк тут ні до чого, это я флешку зловив, він тут там... Ой, Ні. приколіться. Я поглядів на міні-карту. І гэта вийшов, блядь, таймінг поймав. Ну давай, клатчер кік. Не, клатч орстрей, давай.
Ні, подожди, щоб тобі більш страшніше було. F1. Ну я допомагати буду. F1. Понятно, криса F2 протиснула якось. Ну, сказали, що допомагати будуть. А ну, блін. Це ж пішло не за планом. Я допомог. Ну ладно. Пікніть мене вже, будь ласка. З авіком я грав. Я ні разу авік не брав, тільки з калашом і тільки вантапчики. Поэтому зараз, блядь, я їм покажу, нахуй раки зимують. Зараз їм покажу, блядь, гадам. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it. О, я з діглом тільки що стояв. Чекни, блін. Ти будеш Мгм. страждати до Я кінця. пойду на Heaven. Мабуть. Чи рампи. Я в мейні буду стояти жорстко. Я сюди. Хорошенько. Та роки перекрив. Ай, нас чухається. Лобі. Бокс. Боб. Бокс 2. Ебанечко просто. Я не попав просто. Да, сука! Мідренно. Ой, Я бачив. Опять курка? Я курки 60 дала. Ой, ізі асіст для кліша. Я зафоршу. А ви як лічите? Потрібним чи ні? Let's move out. Біглі. Взяв біглі. Я взяла свої великі яйця і піду за пушером. Throwing smoke. Стоп. На вулиці, Outside, напевно. А, ні. Тут мене каже. Лобі. Ну, блядь, ну як я не вбила? Я чоловіки не Блядь, можу ще один на вулиці, я їм був би. Мейн вже вийшов. Ой, О, курва. Оце курка, я тобі казала, я казала, з нею щось не так. а курка Не асасин. курва, а курка. Ні, це чи так. Курка Я асасин. кажу, ця курка це просто, блін, якийсь мій незакритий цей. Ну це просто піздець. Ще як асасин появляється. Знову вулиця. Не рамбах теж один. А, молодець. Я продав сайт. Та бляха муха. Вони лобі. Лобі, да. Руф 1. Та хай сидять далі в лобі. У мене пачка. Виходять. Де? В мене один. Так, не на том руфі, не на тем. А, їбать. Та, блядь, я їбала. Все, я не вижу цього рух. Вона просто бігає на Просто біжить. А, блядь. На нахуй. На Почекай. нахуй. Що тут цікавого є? Де? На мені якась бомба була. Нічого. А що я не лічили? Що все буде так добре? Ні, не буде. Вийди мене. Вий мене. Не буду я тебе вбивати. А я скажу Біла церква. Не буду я тебе вбивати. Блін, навіть скоз... Ой, А ти нащо мене вбиваєш, блядь? Тінгалдор і... ой, Вже один рампак. багато ходовочка. Каже, вбий мене, потім просто врий мене вбивай. Один в сінглі був. Где был? Ну, я Хевена боявся. Я ж. Ну, Весь раунд просто в сінглі просадів. А що у нас рампи завжди пушать у кожному раунді? В смысле, в кожному раунді. Один раунд він запушив, я сказала, запушив рампи. Один раунд він запушив, кстати. Ну ладно, добре, добре.
Не хвалюйся ти так. Просто питався. Кожен раунд, блядь, просто питався, Ну конечно. ось, гэта агрэсіўнае пытанне было. А ты больш ніколі. Laying down smoke. Incendiary out. Laying down smoke. Та ну, блядь, хамуха. Дроп даун руф. Сингл. У нас там аутсайд щось пострадало. Ну, так, так, так. Поверить у гэта трох сторон сайт. Блядь, наїбаний про цей. Один зверху стоїть, а тобі на боксі. Як вилізти з цієї хуйні? Зверху це де, блядь. Один сайт, Час один бокс. можем. У нас Двері не а закрили. один Бокс і хевен. Бокс апошній. Дифуз. У, джаб. Дефай гном, На дефай, тоненькую. давай. Побежали. Ой, я випадково. Охуєнно. Та я випадково мене помилий, блядь. Помили. Жанчына зрабіла свою працу. Дефуючую працу. Так, дівчина Вибачте вбила, мене. блядь, последню дівчину сіськами. Хуя собі. Не На дренно, якому не світі? дренно. Throwing smoke. Ой, я хуйовий, вибач, я лох. Ти на А, якому сайті на дивишся? руфі Все, один. іди в жопу. Все, ти мені за руїну, нахуй ти зі мною йдеш на роботу. Та ну, Все ти виноват. що пробіл, не Да курва. Там ще один, що там ще один. відбувається? Лев, Бляха-муха. Давай, кік, оркік. Вони не... А, блядь, я сам. яешка левая отвалится, коли не зробиш нічого. Охуєнно. Вона собі... Ну шукайте тепер, куди я не повинен. Кикайте мне похуй, кикайте, давайте, блядь, давайте. М. Ну, Ксюша, да, проголосувала, понятно. Я почала. А, блядь, ти починала. Все, я беру авік без армора і дивлюсь аутсайдік. Як там на предвиборчих виборах? Ваш голос вирішальний. Та, блядь, то куди вона прилітає? Блядь, подивився аутсайдік, нахуй. Блядь, смаками Бомба на мені, закинь. бомба на рампах, бомба на рампах. Алло. Ага. Блядь, все, немає бомби на рампах. Ще один. О, Корк, давай, делай свою ключу роботу. Ізі. Я ще? Ну, Сингл. Ні, ну вилетів ти як герой. На Iron Man був один. Аутсайд, сингл. А, курва. І Амейн був теж. Аутсайд, да. Ось, ти бачив його. Біля мейна, да? Угу. Ну, секунду, Ти не маєш я, бомби. блядь. Бачив. Найстрайк. Ну, конечно, блядь, у мене впритик не стрільне, у нього, блядь, буде стріляти. Ну ти мувнувся. Так, конечно. А ну, блядь, Там- не вигаражуй мене, його вигаражуй, блядь. Ні, все добре. Я не вмовився, а тактично відступив вправо. Все, я Іко, доразив. іко, іко. від'єднуюсь. Move it, son. Ладно, так що бить без армора його. Пошли пушить, пошли пушить, пошли пушить, пошли пушить. Да, блядь, а за Ой. що мене? Ну ёбаний в рот, блядь, А, почему уже такі? А, я двох. Блядь. Ну А, ні, ёбаний одного. мать. Все, я дограв.
думала, мене вантап на мене, блядь, а мене нахуй курах, блядь, просто з дробовика. А, Є хедшот, каже. А тепер от, на своєму потренувався, тепер ви нами давай. Мені вельми подобається гэта гра. Я ж зараз так награю, що мене в рівном заблокують. Ти вже не Та я вже прикрила завжди забавлений. зарепортив тебе. Пу-пу-пу. Ні, Хорх, уйди звідси, будь ласка. Я боюсь Ні, тебе. давайте я перший буду йти. О, бляха, це розвідка. Ой, то ж, наверное, кричать не Я треба. не з тобою пікаю, я тут стою. Я не пікаю, Алло, акурат. Ой, я тобі хотів МК дати. Я взяла якусь хуйню. У нас на криші є. Де? На Б, Нема. наче на Б, Бем? А, добре. наче на Б. На аутсайд я ще один. Редбокс. Хай бігає, що він мішає. Ну, гэтага я не чекав. А, їбать, так ти всіх убив? Так я всіх я розібрався, блядь. Ой, не надо. Ні, уйди. Давайте, ще 3 раунда. Вже на що я порентував ноутбук? Да, ще, блядь. Так, мені треба ще 6% цих хедів. Блять, почни грати з оператором, будь ласка. У мене денег нема, блядь. Все, тут нема нікого, я... Бля. Да, уйди. Коротко теж можеш штати. Він біля секрета. Ну, мене не рігай в голову, блядь, долбоебо. О, дякую. Що, все дренне. Десь мертві. Блять, ну він сидить за їбаним смаком, йобаний ти в рот. Один рамбак. Ой, Один та ну бляха, козьол. кого-то. Один рамбак, може. Один аутсайд. Знаєш? Козьол. Я не опошний. Я не ведаю дзе, але ж ён тут. Мабуть, уже ушов. Обережно там курка оставась. Якщо ви програєте в курки, я вас двох кікаю. Аутсайд, аутсайд. Курва, з рампов обійшов. Пробіг. Хевен може бути. Може бути. Угу. Ви їбать. Ух. Найс. Пососешь, блядь, на. Где бомба? А, Вже порнографія якась нера. А, 93 я йому дав. Ну, добре. Unix AIM IC 100%. Мгм. Мгм. ну, ёбани. This is real life. Laying down smoke. Grenade. Я не то кинула. Я не то кинула. Руф дед. Руф дед. Ну, поїхали, блядь, розбираємося. Ну, нахуй, тут дебілам. обично ходить уся от MVP хас. Аутсайд, редбокс. Редбокс. Да, А тут you хтось sure? є. Знаєте, Аккуратно, там гранату, придам дебіл. киші. Кіло аутсайд. Я Ой, казала, що я ти там придам встать. киші. Та я розвідку робив. Ксюшка розбирається, на. Так, блін, він проходить нахуй сюди кожен раунд, ти сидиш. Ой, сюди, блядь, тут, дурак.
Все Не добре. попав. Дякую, оранжевий. Ти зробив шмат праці в гэтай грі. Калі б не ти, ми б ніколі би гэта не выйгралі. Ніколі. Блін, дякую. Зато у Корга Ні, 6x7. я без негативу, О, да, все добре. 667. Так, диви смок. Оп, оп. Ізі нахуй. Ізі. Я туди ще гранатку так от оп. І мене щас уб'ють. А, ладно. Ну, нормально, нормально. Я професіонал. А от сайт Ой. нікого. Я теж гранати. Так вони в сайді вже в сайді. Ага. Це нічого, а? Да, на. Я навіть не Я- поняв, яким чином. Це відбулося. Йобаний. Верспорт. Я люблю гранати. Бля, прям в сайді стоїть, Блять, долбойоб. мене 6 хп було, один мені. Ох, курва. Сайт. Та ну, Нічиє. Ну, добре. Праця зроблена. 21 смерть. Чуєш? Блять, я найменше вмерла, ти можеш це повірити? Чесно, блядь, скріню. Зараз навіть Dragon Lore мені дропнеться і все буде добре. А, і по хедам я тебе догнала, так що сосать. Ой, Лакі. Ти марнотратник, найбільше витрачених коштів Тому що я 65 вам купляла, блін, пістолетики, блять. пістолетів. Не Dragon Lore. Так, Вольт. Ми уже вольні. А мені до кейса скока. А, єбать, до побачення. 2 драгонлори, а по одному на кожну руку. По одному на кожну руку. І пінає. Все, я пішла пісять. Я, до речі, долучуся до цієї важливої справи. Навіть хлопці і дівчина. Дякую Мгм. велике за гру. Я пойду. Ти що? Ага. Тобі дякую. Дякую. Вам доброї гульні. До побачення. І до побачення. Давай, До бувай, побачення. здоров'я, да. Мені жарко. Все, ну бас уїхав один. Щось машина, бас. Чё? Ты чё? Самое главное, бас в этой игре. Я. И всё. А я?
Ні, даже ти зі своїм убиванням з дробаша мене в жопу, блядь, не сравняєшся з моїм. Корх, ти Так. сосеш. Знаєш, дивлячись, кого я вбив, я не здивуюся, якщо завтра буду йти по вулиці і мене вкрадуть, я буду все робити. Да, я вкраду тебе. В Рівно? Кріво. Вкрила. Блядь, Ігор. Якщо мене кудись з Білої церкви хтось вивезе, в принципі. Що таке біла церква? Хуйня. Я не знаю, але мені не подобається. Вони постійно White- говорять про білу. А, ми грали з якимось White щеліком, Church. коротше, він А, там з теж щось Максимом. про білу церкву. Да, А він з з Максимом. Білої просто. Тож. White Church. Не Я біла не церква, а знаю, White таке Church. воно місце. Після Івано-Франківська особливо, боже. Ксюша, Жив не у 10 плавно. хвилинах від центра. Всі магазини поруч, парк, торговий центр. Мене теж, мене Все, я на місці. Кіт, зайди в чат цього голосового каналу. Ксюша, мене Е. не плавно. Давай. Що, якого? А, В цьому ти ж голосовим все дійшло. Дивись, у тебе є другий монітор, і в мене Ага, другий що? монітор. Да, лоток, ну. Що? Ну, а ви як Запускай думали? полот. Пошли копать камні. Так, звичайно, У мене прем'єр. комп'ютер розривається. Не хвилюйся, мене теж. Мені все алло. одно, як хочеш. Кіт, як А. хочеш, мені все Алло. одно. А ви? Так, Кліптону теж все їбаш, одно. нахуй, їбаш, блядь. Мені то конкретно. Ладно. Богу, що я болею, і в мене на роботі завал. Стартуй, поїбать вообще, нахуй. Був у чумацькому шляху і купив собі замороженого сала. Ой, Зараз би на чумацькому кайфово. шлясі сала покупати. Мацький шлях це Що, цей. прем'єр? Це що таке? Ну я запитав, Знаєте, прем'єр чи звичайка? Чумацький шлях — это наша галактика, блядь, аля. Блять. Ну там же ж сало не покупають, але блін. Чого? В чумацькому шлясі знаходиться Україна, блядь, по-перше. А там, де є Україна, там є сало. Ну, правильно. Правильно. Ой. Все, баню Енш нахрен, Анубіс Інферно нахер. Інферно першим і ділом. Даст. Інферно ми Інферно, можемо, Ні, Міраж Інферно. Міраж. тому що Інферно. ми сторону обираємо. Все, габилово. Блін. Та їбать. З яку б сторону це Я не хочу було інферно. питання. Ну, все, ми стартанем на міража і нас оттарабанькають. Читаєш. Корходіний терорист. Тот самий взривоопасний. Корх і Київстонер. Що? А, Горгу не можна дробовики давати, тому що він ходить близько біля своїх союзників, і він може їх онтапнути. Йди в жопу. На, візьму, понюхай. Все, без. О, в китайському фейсіті можна і ножі викидувати. Виграйте 10 матчів, це піпець. Я виграла аж цілих 5. Ти з читами. Ні, проти мене один був читер, і один раз Ну ти поза пропав. минулій катки сказала, що включили чати, і ми почали виігрувати. Ну, то що ж сказала, я ж І сказала. пофіг, що я там по 30-ку фрагав. Да, ти весь час Так вона тобі підтягнула. Що ти сказала? Ти мож... Тихо. Так ти мужлан. Ти Маршрут перестроен. Не мужлан, а бебі-бойчик. А ти думаєш, що тебе там не спіймаю, блядь? Там на, іди на... А, мід. 2. Що ж ти там Рампа буде, розбереш? толпа не буде, да? Рампа вийшла. Ой. Я хотіла, але там не думаю. Перейдіть на А, будь ласка. Ти я питала. Тільки не на «ей», чи на «ді». Та я за Я тебе не люблю роботу один. зробив, ти так їх чисто. Ну ти куди ви полетите? Блядь, Не охуєли. Ой, помогите. Я Майкон. поможе. Я сама. Ксюшка. Молодець.
А ну і все, ну йдете в жопу. Тобі ще на. Да, блядь, я б гранату підібрала, а ти гандон, блядь. Шурс. Ейс. Ну і нах. Та щоб не розслаблялась. Це що? От бачиш аватарку там у Дімона? Це я. Ой, у нас тут стак на получився. А це буде Б. По-любому. Це буде Б, да. Давайте позицію якось не свапать, не знаю. Визначимося, хто де катає. Я просто спамилась прям, бля, із цього побігу. 2 пробігло. 3 пробігло. 3. Я вниз пішла. Стріляють на Б. Ну і хай вкашер. Наче було А. Ще 2. Ну все, ласло где-то тут. Да, в сайті, прям в сайті. Ну, прирезала його, потому що я накоцал. Кнопку не знайшла, плен потеряла, извини. А помніш? Блять, ну тільки попробуй, у мене шериф і цей, і пукалка. Ну, стрельни в ногу, блядь. Та ні, уйди. Пригай, танцюй. Ну, дивись, що в мене. А, ні, я тобі нічого не дам. Ладно, буду не бігати. Нічого не даш. Гроші багаті. Я що, дурака викуплять? Я візьму собі он. Емочку, флешечку. Та на, можеш робити. флешечку. Та ні, нормально. Потім тут хаєшечку на 49-й. В піту є. На міду смок дав. І тут 2. На міду флешку. А, смок теж. Є смок Медалі напалося. Ні, я витратив його. Ну я тоді сиджу, воно пало, все чекаю. Яма вихід. Я морожусь. Мене з коннектора вбило. Ну, у нас Я ж сказала, на міду дохуя. Такий тут Звук. один, блядь, і вас Там двоє. двоє було. А я за за смоком стояла, теж сказала. Бувай, що за Ксюш, смок. блядь. Я калаш і паш, давай. Та й доба. Знизу один під тобою. Мгм. Ну, почему я його не побачила? А потому що у нього очки є, а в мене немає, отак от. Ну, вірно. І пофіг, що ти в противогазі. Ти противогазні очки. Накурили, суки. А ну, Корик, давай, блядь, показуй. Давай, ізі. Боже, ну майже як мене було, майже включили. Ну, твої ціли це краще. Бля, купив бавік, нахуй, виграли раунд. Я щось забоявся. Ладно, потім беру діл. Опа! Я знаю, хто буде моєю тіллю. У мене якась ножка літає в квартирі. Incendiary out. Flashbang. Deploying flashbang. Smoke. Вибачте. Шорт? Та, Ой, блядь, там ЛХПшні. ой, ох ти ж. Та переді мною якась хуйня літає. Мене Дімон убив. Що, на Ладно, неї пішли? ЛХПшна. Ні. Ще ні. А що Один ти? пройшов і в міду один. А, може в смок забурився. Він може бути справа, кот. Да, справа може бути. Або він на КТ пішов. Такий. І рампа має бути без голови. Ох, їбать. Бля, такі флехи. На КТ, да? Не змовить.
Тебе 6 не добил. Right on. Розтаяли знову. Мінус 4, капець. Та це все тому, що я мінус 70 дала. Не це тому, що ти мінус 70 дала. Ну так, да. Ні, ну я ж таке сказав. Remember, this isn't the killing house anymore. Блять, корк нахуй, не лякай. На 49-й. Laying down smoke. На Б пушить. На Б пушить. Бля. Я ж туди соскочив. Скажіть, я не почув, да? На А, на. Іди в жопу, блін. Блядь, всім на мід. Боже, в нас 3 Бачиш? опорні та Б Мене ставили смок за чекає. секунду. А, на карі стоїть. А, Блять, я знов 62 дала ці. опа, Все понятно. операторі. Та які оператори? У мене грошей немає. Половини грошей немає. Які оператори, блін, викинь како. Ну, ё-моё. Чого ви всі бомжики? Та що Воно просто порога, все одно да, бабок гроші? не буде. Let's make this one free. Ну, що там у нас посилка? Опять Б пушить. Під Б2. У мене флешка. Ух ти ж, бляха-муха. Ахуєнно, допоміг, блядь. Та ні, вони все, вони не підуть. Вони обіжають. А ти чого обіжаєш? А, я О, не калаш цікавлюсь. якийсь. Ну, нічого мені не кажеш. Можна і ні, я ж случайно когось убила. Дурак. А, ні, не случайно, я Дімон, мінус блядь. 100 дала. Ну, Дімон, блядь. Та Дімон це моя нова курка, кстати. Нова курка. Ладно, тепер Авік без армора. З першим буду. Good to them, boys. Smoke. Вийшли? Throwing smoke. На, і вийшла. Ну, Да. Та як я місно. Та єбаний рот. Ого. Як я люблю гранати. Блять, тут смок. Да, конечно, иди в жопу, Димон. Опять Димон, ёбаный, бля. а папа може. Боже, я все. У нього одна пулька, їх троє. Я тікаю отсюда, блядь, добавят на 4, иди в жопу. Капець, міг клач взяти. Отак от можна? А подожди, а я... Ты вроде не. Блять, нахуй. Чуть не здох. Надо репорт кинуть ему Димону, а то что-то вообще... Я думаю, ти зараз ну на Ліптона будеш кидати репорт. В смысле знаю, на нього кожну гру кидаю, його до сих пор не забанило. Не знаю чого. На шорті смог, вони десь під мідом грають. Да. Мне опять гранату. Да, ну. В обличчя. На меду духаю. Палас кон. 2 кон. Чому я не попав, блять, в тіпа? Дай йдете в жопу. Як він виліз на цей маленький заборчик?
Это пиздец. Куди я не запланчив? На Вікно. На, Та пізд... Блять, я думав, это гранати, блін. Ой, боже. Пізда. Так, а ну, хватит помирать від Дімона, блядь. Не можу. Аня, ніга, я цей раз померла від кінга якогось. Мені 50 хп зніс гранатою, якийсь мужик, а прям цей кінг. Виліз на забор, блядь. Отам, от зверху, блін. Хто так вміє? Я так не вмію. Ти так я щось керешком дорогу, не? Опять на меду смоки кинули, вроде. Да. Стілець. Мид. Deploying flashbang. Шорт ідуть. Корох ображений сюди, скоріше все прийдуть. Бля, тип в апсах був реально. Ой, ну На йобана літері що? дитина. Ну, Чим там був? Да, все, голове. Я казав на. О! Мінус 13. Хорош. Читери. Кікнем, пліс. Та, блін, ми граємо всі свої, ти можеш Discord це сказати. Ми тебе обов'язково не кікнем, тому що страждає з нами. Move it, son. Incendiary. Throwing smoke. Так, то мене життя і так уже наказало. Можливо, на Б буде. Дай пушить. Дай пушить. Ох, ти ж бляха-муха. Я бучше Дімон, блять. Я дурак, да? Да, блядь. Ізі клач. Один ззаді за... А, ну понятно. Понятно. Ми програємо через тебе, Я? бо вони не виходять на мене. Я всі рази прибігаю до них. А, я типу 93 дав от этому дебілу з Савіком. Я дала мінус 8 кінга. Чому ти його не вбив? Тому що він мінус 8, він сховався, у нього мало хп. Я пішла в дорогу Ай. з рибаком. Два гені. Як у метро. На міду флешку вроді. Моя. Ну, там наче. Є мід. Конечно, ні. Смок на прилетів. Ух, Б, 2, Б. Один спаун. А, ти дурак, він упав. Опять Дімон. Дімон в сайті. Звісно. На машині вам надо буде. Найс. Ай, курва граната. Да. Ну мене не регать. Ну це Дімон, я кажу, це Дімон. 53. Вони в'їбали на Б ходить, блядь. От я щас піду на Б, вони підуть на А. Ну, блядь, ну давайте, ідіть, Все, ідіть іди на Б, стакайте А. іди на Б. Стакайте А. Не дай Бог, я, блядь, прибіжу, а там буде поле трупів. Буде. Так і буде. А поки ти прибіжиш на А, вони вже прийдуть на Б. Я не хотіла затушити вогник із-за того. А, це А, кстати, флешкіна. Палац один. Ай, блядь. Ой, блядь, я все, я йду в жопу. Так. Ліптон, приходь, гора трупа ламаль готова.
Пуста Як і ти ікона. замовляв. Рампа. Ой, бля. Я понятно. Ох, короче. 90 Дімон. Ні, я 92 брухи. Та їбать, ну ви коците хоча б когось, нахуй в когось стріляю. Я мінус 30 дала кинула. Гарний вечір сьогодні. Я потім уже перезайду в КС, щось я не розумію. Мені так руками всі частково йдуть. А так там були. Що? Йо, пуш мід на шорт, я кидаю в это. Але наче-то перезайшов краще стало. Ой, ні. Ага. Все, пуш мід на шорт. Все, Закошти. побежали. Ну, стреляй, Тот там самый. лох, мы просто бежим. Нахер, Ну, перший. Ой, ай. Та проходьте. Ой. Ну выйдите, шорт, убейте. Та я вийшла, блядь. Ой. Слушай, покажи яйця. ну. Та я нахуй не маю яєць, я... Да давай, у тебя 6-7 Трансформер. HP, ты должна его сейчас просто оттарабанить. Такі 6-7 не бачить. Ну все, изи. Ла шорт. Окно, наебал. Еби его. Короче, ти лох, все, пока. Чого ти не вбив цього чала? Боже, я Дімону мінус 4 дала, там його всі вбивали. мені О. кажеться. Я не вмів. Дімона можна про усього продамажити. Ой, боже. Наміт? Ну, я сейчас на особо быть одного. На нахуй, даже не бачив Дімона, в'їбал по ньому. Блять, мені дали в голову. Я проскочила. Ой, Казі. Блін, ще й ноускопом. Почему долбоёб? Нахуй на миду, блядь, як тип на миду. Я ж сказала на міду, долбойоб. Так ви ж долбоёба на миду. Коли я сказала, я втекла. Так ми тупо прорашили, вони вже Да. пізніше вийшли. Это пипец. Ми ж вікно дошили з апдауну. Слабо. Я вбиваю самого главного Дімона, блядь. І все йде не по плану. Значить, не в ньому справа. Справа, походу, в нас. Та ні, Та ні, ні. блін. Та ні, херня ніяка. Там Ага. Флешка гамно. Дал хіти може. Може на біп спробуємо зайти. Та там Дімон стоїть, не страшно. Справа. Ага, мені Ух ти ж. голову дали. А, мені Та ти- другу гранату дали. Да, мені ще флешку дали, да? Ідіть ви нахуй. Хаєшки. І тебе копію. Найс. Ну і ладно. Ну не надо, на шарте був. Та єбучий Дімон, сука! Блять, як запрыгнуть? Так я набі. Ну, шкода, що дід мене набрати. Хто мені не вірив? Шорт. Кажу, шорт. Ну що ти там дивишся? Щоб ти поняв, Піздець, я ви я тільки відверну. Може бути у тебе зверху, да? Опа. Все, ви вообще ужас. Нахуй ви Дімону? Блять, я не ейс взяв. Подожди, щоб ти поняв. R.Y. Броуді. Капітан Джейк Воробей на аватарці. Коротше, я сижу, дивлюсь шорт. Тільки відвертаюсь, він виходить в Б. Ну, просто щоб ти розумів, як. А я трохи Слухай. перед цим сказав, мабуть, ділей. Та ні, ти сказав нормально. Вроде. Ні, я вже. Да за що, блін, ти, блін, чо? Дивись, і біжить же за мною, і біжить же за мною. Я їбал рот. Дімон, ти де? Ясно. Блядський Дімон. Попав. Ой, На шорті, ні, на шорті, на нашовся. шорт. Та, ну, є краще. Дивись, ізі клач, ізі клач. Почти. Ізі катка, дякую.
Ой, короче, вот этому репорт накинуть, вот этому репорт. Так, я перезаходжу. Це, до речі, не Джек Горобець на аватарці. Ні, Придивись. Не знаю. Там внизу маленькими літерами навіть написано, але навряд чи ти прочитаєш. Федор, Ведор, Відор. Это Федір якийсь. Мадяр. А, це Мадяр. А я навіть не знаю, як він в обличчі виглядає. Лично не знаком. Так, ну нас отарбанили. Це дефолтик. Ну, так Непоганий я ж сказала, що результат. так буде, ви мені не вірили. Я вам казала. Не, ну Правильно. початок був нормальовий. Это все пінг, нічого не видно, і лапки. Та взагалі вони всі читери. Вони поняли, що вони проігрують ці 4 голи і все. І, Ну, так і було. Да. Я ще без монітора граю. На зарядки ж. Я взагалі з телефону не граю. І вместо кресла у тебе газліфт просто. Ну, трошки незручно, ну. Виключу ще можу. Все, я вернувся. Ви ж стартуєте, да? Пульт не у мене. Цей. Блядь, почему пульт у Даня, ти- мене? Як каже, слышь ти нахуй. Ти зі мною нахуй в одній кав'ярні пила кофе, блядь, і не пам'ятаєш, як мене звати? Так Що я мені не знаю, як запускати? тебе називати, я не знаю, блядь, Unix, ти Що мені запускати? ти читання. Прем'єр, Та що по-моєму? хочеш. Так, я беру вот это все говно. Все, я тепер тут командую. Офіс треба. А, ми ж... Блядь, ми ж- убери ту ой, хуйню ми ж і прем'єр собака. граємо, точно. Постав Ми ж тільки прем'єр офіс, граємо. постав тільки офіс. Ну, Я тільки прем'єр поставив. Блядь, сука, як тебе звати нахуй? Корг, блядь. Я найду тебе, блядь, і, блядь, нахуй, і піздець тобі проще. Давай, да я зараз знаходжусь в маршрутках є 4 рази на день. Дивись, кажи Приїжджай. адресу, завтра Там буду, блядь, заборонене завтра назва. буду. Та Заборонене стоп, місце вже закрите. наті- Я зараз- Да похер, він уже, блядь, раза 3 сказав, що заборонену хуйню, блін, і все одно. А я Никіт, я живу навіть ще. не там, я ще в гіршому місці. де? В селі. Під Білою церквою. Так, а ти ж Ага. казав, що ти десь квартиру зняв, ні? Ні, я ходив дивитися. А. Але там Ти ж давай я адресу кажи, ти їдеш завтра. квартиру, Ні, квартиру, це- яку я це далеко. дивився, Понятно. Ти дивився квартиру на щасливому? я, до речі, дивився варіантом, але. Блядь, ти фу, нахуй. Дорого! Чому не кашбані? Так, Ні, ну, чого, мені я читаю. понравилось. Ой, ні, нас ні. Давай, вирішуй. Бля, ну, Бля. бля. Так, я пішла пісять. Let's roll. And we're off. Look at us go. Хтось там незадоволений ворогом. Хуяна, пиздюк, блядь. Хуйово. Drop your bomb.
Можемо оставити. Ой, Ти що, не Не можемо. гониш? У нас пісюшка пісє. Давай, Ксюша, ізі клач. У тебе є ще пару секунд, поки вони тебе не знайдуть. А чого боїшся сразу нашив тіло? Мікрофон не забудь включити. Все, можеш включати мікрофон. Мінус 80! 0 хп ви йому знесли, 0. Ну да, нас оттарабанили. То не кажуть, якої ох, нахуй. згадую блядь. дитинство. І час виграє. блядь. Трудовик. Ой, вибач. Так. Ой. На яку кнопку бомба? Ні. Давайте фаста, да і все. Да? Да? Не надо мені бомба. Біжим. Двері. Давай, будка. якщо нещаслива, то який район? Та блін, чого ви зупинились? Ау! На що ви ріжете? Я випадково. Ласкаво. Я з рівного пам'ятаю щасливе. Зверху. Ой, Блять, я заплантила, мені похуй. я вбив. Я трошки зробив пів-пів. Я не їбу, де хто. Я вообще за кого? Ой, бля, муха. Все, то який хп. район ще щасливий? Хіро. Боже, підбери пукалку в когось, то була пукалка. Да, молодець. Які це райони є в Рівному? Ахуєнне. Прямі Ну, ладно. рівні. Я думала, ти мені калаш даш, сам спокій. Ну, ладно. На, так ти ж не попросила, на отримай, звісно ж. Просто, щоб гроші не приїбали. А вона сидівша, невірно бійся, не про. Все, всі гроші на тебе витрачав, яка катки тільки. Сміло. Козюл. Прилог, блядь. Ламаємо обличчя. Я їбу, що це відбувається тут в Амені? Як залазить на Я цю думаю. Давай, делай. Не страшно. Угу. А? Він цей чекає, як її. Лобі. Я не Ага, чув. щас уб'єш. А, ладно. Нахер. О, А мені казалось, що він чув мене, типу, як я звідси сюди прыгнула. Так він дебіл. Він ж вообще ума лишенний. Я не бачу калаша у себе в руках. Бля, ладно. Та денег Так уж і много. бути. А? Ти все одно денег много. Спасибо. Да, блядь, все, я йду помирати, ну похуй. Ой, я допомог Ну, трошки. чого? Ну я не хочу просто. Ой, так... да хватить мене! Блядь, Ти шорс. блядь, 22 хп мені оставив. Та я ж по ворогам. Рампа ласт. А Трампа все, ламаємо йому обличчя. Я біжу з бомби на А. Давай. Ой, єбать, я читер. Куша Всё. встала. Так там, блядь, А ну Там дай кіт- ти по ногам, а ну дай ти. кіт дав йому мінус 99. Ні, Я 73. хп знесла. А, да? Ну ладно, я модно хп знесла. Побіжали, команда. Щось не вельми означились, куди бігти. Йобані стіни, блядь, мішають ходить. Два вулиці. Ти, блядь, в это, на. На рампах ходимо. А хто двері закрив? Ще два вулиці. Я за стінка, був. Мейн є.
Давай Набрался. крутися. Ой-ой-ой. Цей раунд тривав лише 37 секунд. Корха, ти чисто в Battlefield фігачиш, да? Я, бля, ото Євротрак. Дайте калаш потримати. Таке. От. Я верну. Так, Типу, кому так, ще GTA. дати потримай? Кіт, тобі дають клас потримай? Ні, не треба, дякую. Ні, ну, ладно. Так, Дякую. капець якийсь. У мене ж 3000 гривень. Клепі притримає, більш користі буде, чому. Ти дивне. Забирайте Ой. калаш. Я казав, верну. Та ну бля. Як ви появиш півнайс? А тут в смоку, Мгм. близько. Угу. Він уже втік. І 9 має бути. Єбаний механік, блядь. Один вулиця. Да, блядь, она... Та зайоб його. На мені... Там. Раз Бог так вирішив, так і мало статись. Піздюк ти. Я хочу сказати свої 5 копійок, кстати. Мені треба Не 10 треба. вінів. Та мені теж. Багато хочеш. Кого? О, дивись, зараз ми, коротше, тебе задебустом. Дивись, ми тебе задебустом, і ти будеш, коротше, зі мною. Мені там. буде по мінус 100 знімати, мені так 160 зіграти треба, блядь, в програш. Та зіграємо, боже, ти що, в нас не віриш? Та, Дай нам 2 дня. ти. Близько тут. А, блядь, знизу двоє на рампах. Двері двоє вибив. на рампах. Один зверху, один знизу. А ну, козю. А, ладно, двоє знизу. Єбать, А вони миші пікають. тупо, вони двоє на одного нападають. Крису. Я ж кажу, я думала, що він тільки зверху стоїть, а там ще знизу чоловік вийшов, а там ще вогник горів, коротше, і, ну... Все, коротше, все. Ходить вони не козли, вони криси. Криса. Ладно, скажіть, де вас убивають? Везде. Ну, то ж саме думка. Можна? Не можна. Ой, так куди ж ви? Так куди двері вибили? У нас тут тип смаку. Ой, та ти. Да, йди теж. Один з вулиці. Блядь, ти плентін де бомб, а я на Б нахуй. Мій навік. А і зверху. Хевені. Да. Ой, блядь, ну яким шанс, що чел просто буде на хевені АФК стояти? Ой, блядь. Ладно, похуй. Блять, я цьому що з майна йшов 87 дала. Так, блять. На. Мені діглі. Ні. Та, блять, забери. Я того, все. Забирайте тоді це. І в кінці все одно. Ой, я забула. А, ні. А як сюди? Тихо. Щас граната, диви. Пам. Дверей нема. Вони там в офенглі стоять. А! Блять, говно і по... Блять, я Два рампа. чел. Блять, не міг раніше вийти, господи, ну. Якого кольору? А, зелений. Мгм. Один в мейні стоїть. Это от там, де бомба лежить.
Ви знаєте, чого? Чого ти мене Чому мені підпер? Угу, угу. Ой, здоров. Ой, Не бачу. Ага. Чому я його не Оце. бачу, він мене бачить, блядь. Ножик, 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 ножик. Ать! Курва. Допомагаєш просто. Ну, я думаю, второго успею найти. Брянська. Залупу. Забери авік, забери авік. Дякую. Давай калаш. У мене сексуальний рахунок слід. Нормально? Дай пройти. Ой, а на що мені? Да я не вірю, блядь, на мені ці префером їбаш просто. ой, Ксю, там до тебе спина. А, ні. Вже. П'єць. Мені страшно. На Б зайдіть. Я вже як- зайду. Тут стоїть Як не чел. зайде? Ну, є Б1. З рампи. Знаєш, Без потому хп. що- Пу-пу-пу. Планчируй. Бо він зараз винти побіжить. Зверху буде. Где мне тут ховаться? Пизда, да сюда. Почти. Я ж вам казала, що нас будуть їбати. Коротше, давайте виходимо швидко ада і все. Просто ми нормально не виходили, а по-людськи, так, щоб швидко. Мгм. Он там молік вилітає, в молік смок і все. Тобто там двері. Ми їх вбили, вийшли, поставили. Так опять мене бомба. Блять, ну як її плентить? Боже, нахуй ви мені її скидаєте? Там ти береш в руки і налів. Так я її не Ну, беру, помийся. блять, я вам її скидаю, ви мені її відкидаєте. Ще гранату все А, я думав, кинула. Да ну їбав. я думав, то в тебе з кармана випало. Я цього провтикав, там смок був. Удачі. Трипік упав. Пу-пу-пу-пум. Ліптон так сумно лежав там на підлозі. Жах. Нікуди не вийду, мені усюди вантап в голову префом, блядь, на ходу прилітає. Ну я їбав рот просто цього Counter-Strike. Ви просто хвостики, коротше. Будем такое компетить вище видно. потім. Да, блядь. В сайті вони. На. Та ну. Блять, курва, со Скаром справа. Там Авик позаду. Конечно. Ладно. Тут ближе есть. А де Скар?
Зверху А, на. вбили. А я не Зверху можу на бути, коні. типу. На бочці сидів. Піздець, з двох сторон. Хевен і діжка. А, я міг просто, блядь, зайти в мейн. Та ну залізь Так ти, я- йобаний! Я теж міг. Я пішов скар вичислять. Який мертвий. Де хоч хтось. Флешка. Та ну, Нормально, то ми за слабку сторону грали. Да, ну зараз точно буде камбек. Та ми за самосильно грали. Waking up this morning. Саме за себе. Ну, за мене. Так, як мені почати вбивати типов, блядь, я не розумію. Іди там по соло грай, всі типи твої. Підтримайте Збройна петицію гра про Counter-Strike на заборону території гри України. Counter-Strike 2 на території України. А може ліпі на болотах, ні? хай страждають. Салам. А? Ну, так ліпі вуголі забороніть любої вулині. А як же ж Атомік? Ми з Ксюшею, блядь, Ксюша одному в п'ятку дала. Вони, може, на бі пройшли? Про заутсайд, бо я тут смаками закидали, я Ну, куди ця граната, ризикував. блядь? Я думала... Ізі, блядь. Дивись, мінус 19 і мінус 19. Ну, І нормально. мінус 21. Така позитивна гра. Треба молік в двері, вони можуть зараз кубкою виплюнути. Let's go. Якщо ти йдеш на мене рампу, я кидаю смок, і ти з оператором засашкуй. Мені температура. А, ладно. Ой, На руфі. ой, на бочці, на бочці. Два на руфі. Походу упав, Б. Гараж є. Що таке гараж? На вулиці ангар великий. І мейн. Так, Ой, спасибо. коротше. Бля. Да, єбане. Нормально. Чого в нього МК нахуй? Моя, напевно. Бо хтось купив. Та багачі, блядь. Мама купила на день народження. А чого в тебе немає М-ки? Ти що, ще бомж? У нас самого крутого оцю людини класу була М-ка. Let's go, fellas. Ой, боже. Що я за херню несу? Пошли пушить, пошли пушить, пошли пушить. Пошли Ну, пушить. Пошли. У мене МК. Ну, вона похуй коштує. Ми всіх уб'ємо. Вони сайло. А, сайд один. А, ну не один. Він мені хід Все, дав. і... Мейн Ой. тікають. Єбать, Ой. я 4 хп, Ксюшка. Я лох, я не вмію з цієї хуйні стріляти. А, все, ну ізі. Два вулиці. Блядь. Найс. Ізі. Я казала, пошли пушить, я казала, ти. Я запушив. Привіт. Молодець. просто Такий Ну, ризикований виграли, момент тому був. Ми виграли, тому що ти запушила, бачиш? Ми виграли, тому що ти запушив. У мене в глазах почало двоїться, коли я в зум зайшла. Примольте двері, коли відкриють. Що таке двері? Ну, Я двері купила тут молік. є. А це що? Ну, і- А, да. На двері, да. В тому раунді був дуже ризикований момент для мене. Коли Ксю з Уніксом вибігали, я чуть не Я стягнув. промовила, а? Ой, Вийшов. Найс. Молодець. Ще сайло може бути, я дахчу. Outside, roof.
Бочка. Ну, бочка, сайло. Блять, я за небо не бачу прицел. За небесом. Бо він так само Ну, блокить. звідки він, блядь, нахуй? Вулиць. Ага. В лобі стоїть. Я нахуй все прочекав. Кожен кутик. Розвертаюсь, мене тіп зі спини просто вбиває. Пойду поганьблюся. Зайком. Это я не знаю. Кому що треба ямку там відбувається. скину ззаду? Ні-ні. Я вже узяв. Мгм. Потім Авік з мене забереться. Throwing fire. Throwing smoke. Забирайте. Блять, я думала, Двері, рампа. це флешка, рампа. А ти забрав Там вже. пушить. Законтрите рампу хтось. Там пушить, там було акуратно. На хевені один. Ай, Та, блядь, конечно, нахуй. Хотів авік забрати, там уже сидів, нахуй, крисів, котрий з авіком вже стояв в чергу. А хто ближче, той. Той забирає. А це що, Б стоїть? певно, да. Блять. Пиздец. Що вони там роблять? Він там Ні. весь раунд стояв. Я думав, Тому ж сова. Так Корха, дай авіпі постріляти. Я можу дати стремнянку купиш. Ладно. А мені вже дав. Так, а я тобі на твоє любиме. О, каже. Слешер, дороги. Дякую велике за рейд. Вітанський рейдерам. Що, як ся маєте? Як у вас КС прийшла? Я так розумію, ви там калібровку вже, напевно, пройшли, бо Там, де ми вже... зараз. А, Ну так, на оце. тільки дороги. З КС-ку, КС, так. на лобі. А ну, Два лобі. козьол, сука. Сайло лобі. Б ставить. Йобаний в рот. Блять, ти йобаний Все. гра. І це твоя така цього доля. Бо мені, Ага. блять, що нахуй скручна ще? Це ворог в вінтах був. Кіт. Ме. Дабл двоє. Погано прийшла добавити місць. З 8 на 5 упав за 15 зон. Баларот просто. Я пікаю сайт, нікого немає. А хіба так... Хіба у сезон уже 2 тижні йде? Я собі час пролетів. А вони на Б як зайшли? Звідки? Я не знаю, з вулиці, напевно. З вулиць. Чать, я дивився вулицю за авіком. Так, а я на рампах сидів стояла, ніхто не прийшов. Я одного вбила. Ну, А, чув з Чи ще вулиці. думаю? З рампи. З рампи. Та З рампи. я А, з рампи, висі. блядь, якщо я тут стояла. Так, з от. рампи. Ніхто сюди не зайшов, алло. А Дивись звідки? реплей, там ніхто не пройшов. Та Я пофіг, одного вбила і пофіг. другого вбила. Я вірю тобі, я не буду сперечатись. А вони через цю, може, через НТ. Вінти є. Да, вони опять через НТ, не да. Ні-ні, тільки один, я його вбив. На Б убив, типа.
мене 1 HP, будь ласка, don't shoot me. Блять, Мазіла, блядь, фу. та йди нахуй. Дабл. Тобі авупу Мало. взяти? А, ні, це не авупа. Що це таке? Це вупа. Це Да? вупа. Я взяв. Тоже. Да, О, я йди тобі ти ж дав, нахуй. диви. На. Блядь, я не Блядь, вмію. я... Забирай. Це ти вмієш. Ні. Я за ВП вбила людей 10, напевно, за всю свою кар'єру. Ну, нормально. Laying down smoke. Що флешку? Що за лоб? Блять, еле-еле все убила. Як гранату кидать? Так. Бам! І щас на мені в ебучку. Ладно. Я вообще ничего не боюсь. Я вообще ничего не боюсь. Вентиляцію зайшли. Вентиляція? Да, ну да. Угу, на Б. Б плентіть. Ебать, як він вінти пробіг. Throwing smoke. Вікно. В вікно. Не влучу. Мене завіка не рягає, подоба його. Дефай. У корга кітів нема. Та де Помадів. Говорю, у корга кітів нема. Успею, я думаю. А, Нема. sorry. Да, блядь, там 0-0-0. Серйозно? Дивно. Та це піздець, там просто, блядь, Я просто кажу дефай, а корг бігає по сайду, я не знаю, круги Так я її давай. нащупать бомбу так. Її слухать Нащупать. надо. Так я слухав. Не знаходилась. Та, от іде компетентів. Ну, як хочеться. Які ти казала, що нас будуть їбать, тому що всього. Ну, спробувати. Нормально це. можна грати, то цей. Будете краще гецать потім. То які кращі Ну, грати? то, Блін, як я скажеш. зажала, блін, просила, як дура якась, блін. У тебя М-ка какая-то модная. Я не знаю. Некрасиво. Ще фу. Блядь, а мені ще... О, Як ще подивитися? продати на ринку спільноти. 4 гривні? 2. 2 гривні. А то цього мужика, коротше, який з нами грав, випала оця от як це закрить, блядь? Випала та от хуйня, що з цього, як він називається? Пам'ятаєш, я тобі розказувала, що в мене гостик випав прикольний. От, а в нього випав, коротше, гостик, тільки такий, в мене був пошерпаний, в нього ні. Гондон. Да. Ой, а як закрить, блядь, Steam, нахуй? Окей, відкрити. Shift-up. Шифтапи на крестик, у тебя просто закріплене Добавил. вікно там. Мгм. Да, убрать закріплену каку. Ти не встиг дуже сходити, кстати. Ні, я ходив. In position and covering. А, піздець, ти мені всім написав, мені повідомлення тільки що на телефон пройшло, якщо що. Ну да, я ж тобі то казав, що я этот. А, їбать. У мене в... Та, блядь, корк їбаний. А, чи це не корк, це кот. В сенсі, ні, я у Гоголі на бі пішов. Так, а якщо я піду АФК, що типу пісів, хорошо? Ну, да. Давайте на шахтах тоді, блядь, пішли, щоб час потягнув. В картах. Блядь, поїхали.
У нас ще й два АФКшника. Кор, доганяй. Бля, це на фізкультурі ото було Уськом чи як називалось? От і пригоди. Що тут тільки нас на фізкультурі заставляв так ходити. Ну, От же дій пригодили. все, чекаємо. Кожен взяв позицію і Кожен дивиться. там за себе. Ладно, йому на бочі просто сидіть. Все, просто сидимо, чекаємо, поки кшишка попічкне. Нехай вони там на паніку сядуть, почнуть нас пушить. От смок вже кинули на. А, це не смок. Мене вже пушать. То уходь. На КТ-сайті, боже, я не Ксюшку забили, напевно. А чому мене убили? А, да. Капець, ви мене не захищали, понятно, ви всі, короче, лохи, все. То в сенсі, Не ми переживайте, чекали свої на себе. вибори. Я чула, я старалась, я як могла, блін, там цей. Забрав мейн. Як етешік. Блін, а де це було? А, у мене ж є ця питка. Маруся я на себе забайчу і все. О! Вони теж пісяють, походу. Я йду Тобі шукати. отаке треба. А, от І нашов. ти в чат закинув. Чекай, викид. Викид зараз буде, тікай. Чекаю. Блядь. Так, а зараз в мене кіт на руках, сорі. Все, давайте знову. Контрол. Ой, я подумала. От. А. Ти що робиш? Ти що робиш? Ти що робиш, морда? Ти така. Він щас не гризане, блядь. А, це мене На голову. було проштарано. Хелпа і голова. І вінти. Ну я ебаний, да. А, помогите. А, єбать, Сайт. сайт. Мінус сайт. Хелпа або хевен, має бути. Треба Ох, ти ж. Ой, ти він. Ой, чи що воно? Вентиляції. Він ж не впав. А. Світ, А, там ну, в чат конечно. закинув. Німбовий стульчик. О, пригоже. Це все тому, що я тобі чити включила. Мені чи ти включила? Да. Дякую. Що ти за павука в чат скинув? Це стульчик. Не та павук. Ну що, мід пікне? Давай, флешку дав. Міг пройти. Ні, Да. кстати, Ні, не пройшов, хевен є. Хайвей. Там за боксом хтось спить. Ну, Пройшов, як йобаний. я і казав. Ти прикинь, морозився скільки? Гніда. ух ти ж, бля. Та я ж одержав. Я ж не за тим дивився. В міду був. Ти ж Я давай, забув йокарний купити. бабай, зроби. Та йобаний в рот, а як ви всіх померли? Ну, ізі. Кросфайром вийшли і вбили всіх. Ой, на КТ ласт, все, тарабань його на. Що таке тут, да? От там, да. Отвечаю, верь мені. Іди нахуй, дезінфа, єбаний, іди в жопу. Ні, Я не ну більше. це бан. Бан, репорт, де там, як, Отвічаю, подожди, відвічаю. ой, не здатися, я голосування вигнати, а, от. Що, саботаж? Що я вкатав була? То ти кажеш, що Правда? по цього голосували, що гречку будеш роздавати. Кота забили. Що? Всі, хто проголосує Дайте за, буст, ні.
Кіт, дай буст мід, будь ласка. Не присідай одразу в куток там стань. Охуєнно. Я просто, блядь, свапнув зброю випадково. Буває. Ой. Мертвий хтось. Мід один. Ох ти що. Під винтами і мід. Прикольно. А откуда? Оттуда. Що ж, іди в'їбимо, нахуй. Просто на шарком пікаєш і в'їбашиш. Это це наш. Притягуйся, все, на. Блять, заплентів. Там зараз Можна деф'юзить. притягуватись, там убий того, що в спині біжить. Я не побіжить. Побіжить. Не побіжить, напевно. З А це типом. ще рижий кот був. Там 2 кота. Так, ну Я щось там нас ще рижий, а я це. пінають. І твої родичі нас бувають. We must win. Это супроклевые котиные банды. Один тип пробіг КТ. Ух ти ж. Та ну. Вона просто жме нахуй чмо. На міду двоє. Зверху. Блять, 6 хп. Я не здохну. Я казала, я не здохну. На Б двоє. На один мід нас пропушив вже. Клас. Він в смок вийшов, да? Чи там смок закінчився? Ні, там був просвітик. Мгм. І вас на. Їх два. Ігор. знаю. Ну, коротше, там де я здохла. Я не сміла дивився. Ну тут має бути. Блять, іде він в спину ко мне пішов? чи що? На хебені. Над Ну, тобою. вроді, Ага, щось ага. вроді. Блин. А я хитанув раз. Так, Орк, ще раз напишеш кік мій пліс, блять, я тебе нахуй того всього, поняв? Так Ой. ні, а в чому проблема? Я не розумію. Ну, от іменно, чого проблема? Ні, я маю до про цей рофл. Кікмі. Він Нахуя? хоче, Це ж не щоб- смішно, Корх. Ну хочеш, щоб ми кікнули так вліво? Да він Я мені не знаю. префайром єбашить, ну воно з читами, блядь. Я не доложить пістолетів. Я забайтив на А, коротше. А, вони бомбу бачать, да? Та там тип з китайськими символами з читами грає, мені здається. Він мене тільки що По-любому. префайром єбанув. Так і є. Блін, не провірив, прикинь. Щас би зарізав мене. Ти диви. Одразу вже почав стріляти. Едмі, тут нас Корк, блін, щось чуть літанув, коротше, ходить, каже, щоб його кикнули, ми його не кикаємо. А ти думаєш, що я тільтую? Бо не кікають. Та кікнись сам, ти завжди можеш кікнути, якщо що. Можна Ну, не інтернет грати в грушку. Все, на цьому мої повноваження, все. Ти так не вже на моєму стріму. Ой, Джаджаманом іду АВП. я поняв. Хайвей.
Та не надо одну делать. Справа корг. За ящиком великим. Короче, От там, да. Тут? Да, зараз прийде, чекай. Або ні. Але він там був. Ой. Проглушити хтось, щоб воно не висіло. Та є бурот. 1-1, б. А той, мабуть, пропушив мейн. Ззаду хтось є. Ну, бомба все одно під Б. Ай. А дайте буст, будь ласка. А хто мене там підблочив? А ти упав просто з коробки. Ні-ні-ні, я коли запригував, хтось цей, я не по таймінгу вже мишкою скролив. Ти під цей? Неважливо. Ні, давай, я тебе. Та мені. Ну ладно. Та все, пізно. Давай тут такий смок кидаємо. Бля. Ой. Авік Пошли, мене. блін. Кон. Бери пачку десь там, бери пачку десь там, бери, давай, давай. Activating the bomb. Хайвей авік. Ух, блять. Значить, КТ авік. А їх троє, почему я думав, що їх двоє, блядь? Ладно. Надо було. Ну, блядь, я стою, типа, чекаю, вона просто не пікає. Всі завжди йдуть, він не йде. Ну, я балдею. Нам надо срочно выиграть 5 раундов. І що буде? Сексуально. Ага. За кожен раунд Боже, чого що? гроші платять. А, ти мене хочеш підсадити, окей. Все, Ну, якщо не треба було. Я розібрався з Б. там флешка. Ну що це за флешка, блядь? В сайті, ні? Чого ви до сих пір не в сайті? Я ж Так, розібрався з Б. Тому що я в тебе питала, чи він в сайті, чи ні. Ти кажеш, А, ні, ні. блядь, я ніхуя не кажеш. Хевен і Я хлопа. розібрався. Знизу і зверху. Зверху. Давай, це твій раунд на ізі Там просто. авік. Мне тут мольота перед монитором. Граната. Нема. Нема. Ща прилетить. Граната. А він не мобільний. Да ну, З пістиком. Граната, давай, ща прилети. А в нього теж, походу, нема гранати. Блять, масло за жаба, нахуй відбувається якось. Ну, тепер нам треба виграти 4 раунда. будет наоборот. А я пішла туди, Білорі. Ага, мене там видно, понял. Нема нікого. На міду ще один коннектор.
is what we have been working for. Кисують мені. Ізі, кор просто в смок тарабаня. Боже, ну йований так от, він зверху стрільнув, ну? На Б1 точно. Один на А точно. На Б був на Хевені. Давай пробираємося, жук. О, Де стріляє. вона, якщо щось кереш? Зверху. Ну, Він ти I'm planting the bomb. так і знав, бля. Тебе попку віднесли. Оп, у нас -1. да, мені може світло, да? Чимось. Може. Та я думаю, він просто не витримав. Ні, він грав з нами ще до тебе. Він точно витримав. Напилась піва. У мене ще одна бутилка стоїть. Ми граємо КС, я ніяк відійти не можу. У мене 4 бутилки пива вже всосаних за 2 часа. Я тільки 2 купляв. Та, блядь, 80 гривень коштує, я їбав. Де це видано, блядь, щоб пиво 80 гривень стало? Класно. А я сьогодні була в топі. Там ще картом за 74 гривні, по-моєму, тому що я шиканула. Так, ще що ти пила? Ще картом. А. У тебе ще морозильники, от. Не забувай. Я боюся доставати, мені здається, це, знаєш, це як бомба, яку я, якщо достану, в мене квартира буде. Залишай для майбутніх інших власників через півроку. І ти в мене теж не віриш, так? Ну ладно. О, заходь. З вертанням. Раз. Мені треба спати, так сидіти. Так, Ксюш, по-перше, я не вірю, я кажу твої плани просто, котрі ти тоді казав. А по-друге, ти що, спати вже підеш? Буде завтра чуть-чуть не дам. Не знаю, або обязательно не пильно, я не знаю. Все, я приніс собі пиво, кстати. Можна. Дякую. О. Да, я знаю. Я таранюсь во всі щелі, які тут можна таранитися. Не похуй. Да, мене теж пошли. Мені не похуй. Ладно, мені похуй. А, вже на окні. Сіті. Хайвей. А як мені назад? Нема хайвей, я ошибся. Ну я лох. Ну, Я а треба було докушав. раніше. Я докушав. Точно. А! Схевана, зі сторони зліва, да, отут. Ну, по інфі просто боги. Боже, нахуй її. Are we rushing in? Or are we going? Холодненьке пиво, і горло просто заспокоюється від болі. Кайф. По-моєму,
До речі, їсти морозиво, коли п'ють горло, це норм. Да, я знаю. Да, я знаю. Це хороша тємка. Як мені кажуть, от я ходив нещодавно до мами і сестри моєї. Там щось забирати. І вона каже: ой, чули, ти захворів, горло болить, тут не пий холодне, тільки тепле. Я говорю, ага, блядь, уже на. Йо, фул Б. Як відкривати двері, блядь? А, А, There's no stopping us. ладно, ну, типа. Ліптон тут усе розібрав. Ну, я так, лягончик. Е8. Right, lads. We're on. Ой, Smoke. хороший смак. Ну, міду. Ми в нього отак от залітаємо, і просто пушимо. Буст? Пошли, пушиш. Ну почему тут ще один, блядь, вони троє тут були, що? А, мене з ножиком задній кот біг, я не почула. Де? Ну і мейн виходить. Меню, да. Nice. Блять, я думала, це мій долбойоб біжить, а на карту я ще не подивилась. Я думала, все, короче, все. Надо перестать это. Що таке кажеш? А ну іди рот з милом помий, блядь. Кур, ти Щось навіть тобі, не за блядь. ухом. Та повезли тобі міцно. Та, блядь. Граната Ура, я тільки відкрила, далі, я відкрила двері на фонаді. Один з мід пішов. Зустрів. Ты бывает, подожди, F8, да? Я тебе покажу потом. О, 6-9, а не ваши 6-7. Возь, это нормально. Да. Я 6-9, це вообще не то. Ну, это най. 9-11. 7-11. 9-11. Let's go, fellas. Ну ладно, банан. Сука. За що, блядь, я ж случайно. Я спеціально. Осторожно. Що, це мід або А? О, Тебе. Наїбав різко щось вас. Помогите, я один. Давай, бери Перший. намік. Бери за життя. Дивись, 6-5 в тебе. Ну я все Гномик зробив. умер, гномик умер, гномик Ну умер. ти просто мене порізала. Flashbang. В сайді вже в сайді. Ну нахрен. Ну, купешний був. Не рігає. 82, блядь. 83. А, ти іншому дала, я думав, лукава. Що понятно? Лукава груєс рол. Що сложно, бобер? Move it, son. Сюшка, там народження. Блять, нахуй ти давай. Laying down smoke. Ложа. Ну, Мейн один, без хефа. на БН пішов. блядь, там ще двоє мені. Два мейн, один гараж був. Ого. Ого, шльопнув.
Ой, Ого. не туди стрельнув. Фоткав. Ну я того все. Через В. Ні, там тоді ще гірше буде. Бач. Блядь. Мінус 81. А бля, Та я я завіку не чекав мав. цього. Я просто не люблю бути зверху. Що, давай буст уб'єм в 2 рила. Чи в 3. Як часто вони туди бусяться? Ну, через раз. Зараз не бустять. Або не пікають. Охуєнно. Вміють пікати? У нас на скорих там розбирає, блядь, а ви сидите, буш чекаєте. Так, чи ж ти поки йди, на хто фраг не зробила? Блядь. Я дивлюся, їх немає. На Б? Отвіч... На Б, бля, буду. Ні, на А, точніше. Або на А в спині буде один. Ладно, на А. Да я Пропиздівся, виходить. Тебе впритик може бути, кстати. На нахуй. Моя школа. Ну, все, Майстер easy. ДЗНП. Easy клач. Да, конечно. Блядь, не знала, що там буде хтось. А ти думаєш, чому я сказав, що easy клач? Тому що ти одразу на тебе дивилась Костянку. Я ж читав. Да. Так, надо ще один фраг, а то как-то 29 не солидно. Я тебе казала, надо 40 мільйонів. Извините. Стимул. Надо стимул. Ну, не стены, блядь. Ну, да. Та, блядь, Раз... Ей. вони не стріляють в себе чи що? Вони з ножиками, блядь, виходять на тебе? Нет, я просто жорсткий. Да. Я не. На. Хочете, ми програємо цей раунд з першої секунди. ППК? Буст. А як я не вбила кота, блядь? Кот в дверях. Супер-пупер лоу. Надіюсь. Да, блядь, не флікну. Маняна. Ну, все, Нет, конечно. 4 фрага до 40. Ну, это конечный, хочешь, не хочешь. Не, я в тебе вірю, я в тебе вірю. Ти щас роз'їбашиш всіх, давай. Тобто, короче, топ-інфа. Один там. А, ну бачу, да. Ну хорошо, хочеш прям топову інфу? Один сайт, один мейн стоїть, все. У тебе вся інфа. От, ну все, Ладно, все, я уже. до побачення раунду. В мейн убежал, Тільки топ ти не- телепортировался. Блять, я стал ровно по межиме, сука. Ну просто эти ладеш. Той якийсь Так, бен. дивись. Найбільше вирішальних убивств у мене, так що ну. Ти пан вирішайло. Ти Чисто. пасахіст зі своїми 36 хірами. Ти містер рішала. Не, ну анакнула. Ну нічого. Найбільше засліплених ворогів у Войта. Він флешки кидав. У Корона найбільше виконаних цілей. Які в тебе цілі були, Кор?
Я не Високо, знаю. та більше відсоток в голову, 68. Все між все заб'ю. І все. Бля, навіть не 6-7 і не 6-9, о май гад. Так, мені здається. А, що ще одну хочете? Ну, я можу довго. Поїхали, мені якраз ще одну треба зіграти, і в мене буде кейсик за 20 гривнів. От він долетів. Ні, мені ще одну зіграти. За 11. Розогнався. Ой, опять це понял. Ну, можете не приймати і ставити на ньому іншу карту. Як хочеться, я поки на лоту. Що ти зробив? Ну, так. Ну, в моєму випадку на диван. А, корк не прийняв. Корк, ти на сюди грати не хочеш? М? Чого ти матч не прийняв, алло? Ой. А що воно пише, коли не прийняв? Ну, бачиш, було знати на матч для вас, Ага. на корк не прийняв, не прийшли. Нормально, А нормально. зараз кіт не прийняв, тому що у мене тут що. За нього біля лотка кнопка, як ти знаєш. Ну, люби. Бля. Що, не пройшло там? Тирі-ти-тем. А вообще дошли, напевно? Не, просто що ні. Що, корк щось не прийняв, не прийняв. Та я манав той кеш. Ага. Міраж ще більше. Все, Нормально, і може, я знаю смок. Декілька смаків, не забувай. Тише, я вже забула ці смоки. Не переживай. Let's roll. Куди там треба? Учиться. The guy. Майже. О. Right, that one. Bro, I don't smoke weed, you know? Боже, армор I don't smoke. купила. Блядь, да ёбаный в рот. Боже, ще в'їбав. Oh man, okay, I have been waiting for this moment. А почекай, ще Капець. треба п'ятку. Yes. Ну, П'ятка, ну, на ноги, або п'ятіха така, типа 50 гривнів. Порадьте ви 50 гривнів. П'ятикметка це 500. Let's move. А, ну да. Ну я не шарю просто жаргона. Смог за миража на вертига. Я думаю, ее таки. Два. Паночку. Джанговий. Вікно відвічаю. Бля. Черту читер. Пока, Там читер. корги! Там читер. Пока, корги! Опля! А вони тупі, вони Опля. думають, що вони тебе вбили. Опля! Мені треба смерть з моєю Жаною Артігон. Я такий, та, конечно, я, ти що? Ти думаєш, я не вмію, блін. Я даже не знаю, що таке вертіго, но я по-любому сделаю. О, я тобі кажу, він читер, кстати, от оцей Леші, він мене вбив, Леший. короче. Леш, Він читер. леш. Так, дивись, відкриваємо профіль. Ну, кстати, по-любому, аккаунт 4-й нуля, левел. Чен, глянь. Читер.
Ну, Ну, це все. Я кажу, я вам зразу кажу, хто читер, тому що, ну, типа, В своїх Я же чувствую- справах я бачиш, чувствую. Где смаженная Бувало. бульба? Ти на чизерах вже собаку з'їла. Звісно. За яку смажену бульбу там розповідають? Де у чаті пишу? Не знаю. Єбать. Ой. Ну нормально вообще? Ой-ой-ой. Да, блядь, дві голови, блядь, я один раз Ой. вигнала, він мені в голову дав, другий раз вигнала, він мені в голову дав. Нахуй. Спасибо. Так, от. Що хуйня Це теж ніяка? читер. Це теж Новий читер, це новенький. лос. Да. Та, я думаю, Мені здається, єдиний не читер це засипає під порт. Це свой пацан. Спасибо, блядь, на. Оп, все. Подожди, блядь, і дам тобі нахуй, так, Цікаві, коли б я ну ще засинав під час зйомок. п'ятку. У якості Я тобі актора. п'ятку дала. Стрельнеш в голову, дам Убил голову. знизу вийшов. Ну так поможи, блядь. Так я убила нахуй. В п'ятку теж не убила. Ой. Спина. Блядь. Йо, Хороший шахсол. Отож. Топ А, в мене бомби немає, блядь. В мене ман немає, в мене бомби немає, в мене ман немає. Боже, нахуй. Кухар профі. Юся, знаєш, що ти хочеш проспонсірувати цей раунд? Дякую. Зря. Будете ви винні. You know, we have started the round. Пойдем мид уничтожать, давай. Давай. Охуенно. Обычно прям за Я на тобою. твоєму місці. Обычно я на твоєму місці. Да, все, там читер, мені похуй. кон. Я йому 59 дала. Ще один раз хтось таке зробить. А по якому тут целі це не пам'ятаєш? Ні, Давай по цьому буде нехай. я подивимось. Давай, ми вже який раунд дивимося. Не попав. Чи попав? Нормально, зато не здохли. Ну я Дайте вогник. сліпий. Да боже, нахуй. Єбать, вони просто втроєм пікнули одночасно, ахуєнно. F8. Відбулася на кібератака, це кібернасилля. Ух ти ж. Я не знаю, чи можна таке слово говорити на щось дуже погано. Ну, кібергвалт Ну, у нас зараз, чи... Да, у нас зараз гвалт відбувається. повний пол. Блять, у мене 2 кіла, 5 смертей, я на хайтабі сиджу, боже, Ксюш. Чао. Ти зі своїми 4 кілами просто посасуєш де-то там знизу. Я пішла пушить Б. Корох, пошли пушить Б. Ну пошли. Я хто со мною не хочу пушить Б, понятно. Так ми всі Пошли, на пошли. погнали. Так, все, пошли. У мене є пукалка в руках, я вообще нічого не боюсь, я безстрашний чоловік. Да, блядь, я хотіла пушку скинути. Я би допоміг, у мене. Коротше, стопило. один на в окошки, один з міда. Джангл. Ви цей. Боже. Коннектор. Ти пізда. Я... Там кор А, ні. спину йде, чекай. А, я не покоцал, блядь, лохи повипалася. Пуп-пум. Опа, мід. Да. Бля, я порнографії 86 дав. Ну йокарний балбен, блядь.
Треба Бен дати 100, щоб вбити вроді. Бангладеш? Я теж так. Так, дивишся смок? Зараз буде. Давай. Ча. Давай, я зберусь повише, щоб сфоткати. Нет, я сюда повыше, блядь. А, не, подожди, я ж пониже должна. Подожди. Так, Ні, подожди. ти повинна бути зверху. А Ні, кинь на метку, окошко куди ти целишь. знизу. Подожди, а так Чорт. якось? А, та ні, Нет, вообще не туда, вообще. єбать, ти куди-то на міраж. Да. Да. Да на вертига, як і просили у чаті. Ір... Тіна, може, надасть навод прилетіти. Шорт іде. На Windows 1 сидіть. Хуй. А заходьте на Б. А, немає бомби. Windows. А. Блядь, він долбоёб, блин, в кичен. Ушел кичен, да. А, Вітя. Там оператор. Дивлюсь двері. Елевейтор. хуй. Ногу дав. Найс. А тому теж дав, да? Походу, да. Угу. Даблавік? Так, давай мне оператора, я сейчас пойду выебал всех на дом. Давай. Веришь? Только Конечно. ничего не купляй, пожалуйста. Нічого не купляю. Иди за мной. На, Поїхали. что- Нахуй. Давай. Просто показуй. Фотографуємо. Немає нікого. Немає? Не Значить, бояться мене, вони мене бояться. Вони тупо в два рила пікають, ти прикинь. Один, походу, коцаний. Немає. Кон має бути. Забирай оператор свій. Ще один. Ладно. Та ну. ладно. Короче, я запуталась. Сорі. Да Я мені опять по ногам дав. Капець, блядь. Ну, я відволікся на фразу «забирай свій оператор» і порозвернувся, а мені кажуть, та ні, да. я його викинула, потім случайно подобрала, тому що я ззаді обійшла. Там ніхто не пікав, ти бачив, да? Вообще ніхто не вийшов. Да, смотри, фотка, как меня сейчас убьют. нахуй. Дивись. Давай. Ну, Блять, просто ну так не всё. чесно, нахуй. Він просто вийшов нахуй сюди і все, а в мене ніхто не виходив. Ще один. На шарті лох убіжав. Смок, нічого не бачу. Курва. А то це погано, що ти помер. Блять. Боже, Денис, блять, Мефедронов, блять, іди нахуй. Що? А, Давай Ні. тебе вийдемо. Пососеш. Все, біжу до тебе. На ТВ пішов. ух ти ж. Блять, зверху на шарті, короче. Він андер, походу, пішов. У мене Він нож попушив. чухає. Або не пішов. Спасибо. Ні, ну він пропушував. Це останнє, що я бачу. Дивись, сколько там сейчас? 2-3 авіка? Можна запушити десь, да і все. Так вона. Все, я зараз кину. кидаю смок на КТ. Чекай, там розкид пішов. Все, смок на КТ полетів. Ой, вибач, Спасибо. блять, Нормально. ти пробіжав прям. Каут моїм вікно. цим. Джангл Коннектор. каут. Коннектора буде один. Пеншу. В коннекторі. Ксюша, не стріляйся, будь ласка, не стріляйся. Я умер. Сука, є! Бля.
Речка. Та що вони всі на короткою пікають? Я вже третій раз так, коротше. Ну, unlucky. Я думаю, їм треба ще один навік подарувати. А тут по якомусь з цих штучок надо кидати. Блять, мене стіни стопають, я не вмію ходити. Порнушку вбив. Андер. Не встигне ще смок купити. Блять, боже нахуй. Там ще один близько стоїть. Знаєш, все. На КТ смок упав. Один Не вбивай, зон. не вбивай, не вбивай. Подожди. Подожди. Ой, не це. Чесно, я не поняв, до чого ти кажеш, не вбивай, не вбивай. Можеш мене з ножа зрізати. Єбать, ну. Блять, я тебе. Я по колінам стріляю, блять, не по голові, ти, блін. Все, кидаю смок окно. Гранату охуєнную. Блять, чого вони сразу Хорош. просідають? Ти вообще красава, бро. Ай! Двойна. Все, на бас. Ідіть Да, на, він- ідіть на, ідіть на. Джангл. Точно в джанглі? Ну, джангл або КТ. Джангл або КТ. Ну, слушай, про скоты пройдя. Я там що за А я з самого начала КТ стояв, чекав. Ну він поняв, він з кічена заходив, я в нього не попав з дирки, і він спочатку почав залазити, а потім, походу, передумав. Ні, ну у нас по інфі з тобою 1-1. Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it. Grenade. Мід є. Grenade out. Б. Балдеєм щось. Що за хуйня? Ой, та піздець. А Слушай, вони ти можуть ніколи не визначитися, хто, блядь, пікає перший? Я весь цей час сказала, що це Б, блять, в мене був виключений мікрофон. Ага. Я раз Я див- 30 сказала, а потім я ще й дивлюсь, блядь, ви всі нахуй на міду стріляєтесь полчаса, блядь, з челем одним на міду, блядь, коли вже бомба стоїть запленчена, думаю, блядь. Я вас обозвала, коротше, а потім поняла, що в мене мікрофон опустив. Я дивлюсь на вебку на стрімі. Сидить, улибається. Я вмираю з того, що ви, блядь, 3 часа нахуй вбиваєте того міда, блін, коли вже бомба стоїть. На міду. На 2, 3. Сендвіч, 2 паласи. Двоє на міду. Ну
ти крутелик, блядь, з калашом, нахуй. Бабку свою поставив на аватарку, дебіл. Я вже поставив лапку. Ну, що делать не? Боже, ты бэйби метал в одусюль запхались, я бы. Такую серьезную. Вони піт не пікають, ну, блядь, що це за... Зато мід є. Бомба в цьому у мене тут зверху. Боже, богиня. Ми б забрали, я не знаю. Хоч у нього дробовик є. Да, забрав бомбу в цьому. Зверху. Чекай, граната. Ось. Ну, треба Б комусь піти. Я гадаю. У нас Да, бомба и на зверху вже медом, там, Завик, на скрине. Бомба апси. Угу. На це молік, бля, щоб не втикала дура. На це флешку. Він бля. вікно поліз, я гадаю. Я повірю твоїм гаданням. Ну, смок лежить, він або те, або це вікно. Добраніч, у нас був побачить добре починком. Дякую за бітік. Дякую за підтримку. Всім ради. Вікно. Да, побачення. Ось. Так у нас взагалі хтось в вікно грає чи ні? Типу кидать флешку мід чи забити? Ніхто. У нас Ксюша грає через що. Я не цей, я в прошлом раунді не була. На шорті обично перестали пікати, тому що вони йобарі. На міду нікого немає. Смок на старті Вони лежить. А розкидають. Вийшов вже, да, вже вийшов. Не Два видала. вийшла. Ну все, от. Ще Не видала один. хпшний. Кон. Бля, там ще один на міду. І ще Плюс один, ще один. один. Да, блядь, ну. Він просто стільки часу чекав. Дивись, коротше, вікно і десь на. І вікно. Да, ну. 96, блядь, Денис Мефедон, блядь, иди нахуй. Що таке 5-7? Це пістолет як 6-7, тільки 5-7. А типа він як що стріляє, як цей? Як... За флеш чи мід я постріляюсь, раз на те Як пішло. пістолет, блядь. Кинув флешку. Не Руки. пікають. Ну вони, блядь, напікають. Ой, ну я їбав рот. Не поняв. Я перший раз пікав, заліз на стейрс, Ой, одразу я всі проліз. розпікались, блядь. Та як пролізти, блядь, Денис Мефедроном? Опа. А кіт Як же він тебе хоче пизда. пікнути. Позаду тебе. Кіт позаду тебе. Ну, бляха. Ну, мишку розвернути. Вот он, наш самый главный. Оп! Предупредил, чисто предупредил. Если бы я так в кутку стояла, він без першої в голову попав. Так потому що присіл По факту. натренований. Якби я так став, він би мене з кирте вбив в спину. Так я, коли ми на нюкі останній раз грали, чуть не дав той хедшот випадково. Так да, я ж кажу. Ну я вибігаю, а ти з. Боже, з ким? З Уніксом бігла. Я Блін, випадково. біг Юнікс і я Знову типу, Юрік разом. виноват. Да, попав в мене. Вікно смок.
Та ну, Палаш, да? Біля коннектора забігає. На лавочку запригнув. Стіна має бути. Я дебіл, я ножик. Ну тут, да? Ой, їбать, Ну, да. ви нахуй. Давай, ізі. Ой, ще один. То що там? Отам, о, да, отам. Впритикувати, оп. Забрав бомбу. Ну, ізі. Понятно. Що це не прощає, калаш забирай. Я не понял, по мені інфа була чи що він так прифайрить. Ще й лівим боком, сука. Це хто тебе вбив? Бабка. Ой, а що усі не біпишно. Так, Смак Вих на її прилетів? прилетіла, Молік прилетів, я не на її. А, Подождите, вы где? Ну это такая херня, блядь. Ну тут ладно, тут вони хоч типа прицела цвілі. Удвох пікали. ну, флешку. Все ще в мід один. У нас один в спині буде. Кстати. Боже, він Дефолт. Воно буде рухатись, блядь, хулю на місці стоїть, бабка, сука, вкопана. Ага. Так а на що йому Мені, рухатись? мені кейсик Він дали. стоїть і з ВХ бачить, куди ти бігаєш. Це жирно. Ну все, мені дали кейсик, в принципі. Counter-Strike на тиждень. Що далі? Не знаю, що скажу. Я і був навіть трохи пропускав, я взагалі щас мишку тримаю в руках, як не знаю, як жабу якусь. Ну, дали не 20 гривнів. 15, да? 80. Кажи, 80. систем. А, оцей нічні кошмари ще. Да. А чого він так в ціні впав? Він зараз 76 коштує. А, ну слухай, так ну, почекай ну, трошечки до п'ятниці чи щось таке. Ні, навпаки, Середа. зараз буде падати ще трошки в ціні, тому що зараз таке повипадало, а Ну, так. ну так Треба- не у всіх. Зараз Ну, воно так- обвалилось тільки по першому, а зараз ще інші ще залутають, хто ще буде грати. І ціна зараз ще обвалиться до середини тижня. Ну, Наш динаміка трохи сохраняється. зачекати. Та просто зачекати, не Нескільки днів. продавати сразу, на хіба Ну. почекати, поки він по 300 буде, врешті-решт. 300? Які 300? Та запросто. Ну, як ці зелені брейкаут, чи як їх. Я пам'ятаю, по скільки ж, ну, коротше, копійки вони коштували, то я їх складав, а потім попродавав на верхах по 500, по 300. Правда, більшу частину по 300 дурак продав. Ага. А тепер думаю, треба було взагалі їх не продавати. До косаря почекати. На передсвапі якісь по 6 гривень. Ні, Dreams and Nightmare максимальний 83 я бачу за тиждень. Ну і все, і не чіпай. Хай лежать, що вони жрать просять. Ну. Чи грошей на щось не вистачає? Місяць, другий, третій рік. 1,5. 12 это було неделя. Ще неделю там. Скільки зараз, до речі, брейкаут? Гривень 500? 12. Але На вихідних. вийшов в Counter-Strike. А, ти вийшов? Да. А, так ти усьо чи що? Я все, да. Ну, я вже багато зіграв, плюс, Ага. блядь, мені на роботу прокидатись, і я хочу Окей. піти собі по курсу щось накидати. Угу. Дякую, тобі за годину. Будьте здорові. Та я тут ще залишаюсь, тому що Ага. тут одна баришня сидить, скучає, плаче на кріслі. Вон. Так, ну я включаю усю херню тоді. Крім аверпасу. Стоп. Ти тільки що я побачив у контру зайшов. Хто я? Ні, ні. Може, свої там. Та- називаються. Та Ну, ж ще ці метри, іноді блядь, підлагою. за 3 копійки.
Я буду бутерброд зробила. Коротше, запускайте, там все делайте, що я почую, я прийму. Фотку бутербродів потім оформіть. Не буде. Понятно, дякую. Ну ладно, тогда запускаю пушку. Давайте нам офис. Италии 1000 годов не было. О! Бля. Може, ну його. Блядь, я клянусь, я прям хотіла не йти з кухні, щоб не приймати цю хуйню. А, ладно. Ось просто мега намявкав. Не Так, а чому б ні? узгадував. Ну. Ні, так просто при шпілі тільки сказав за довгий термін на конт Італії, і вона одразу випала. А от диви. Блін, чого тебе так тяжко попасти? Ну, скінчик як у Ліптона, на ту ж літеру починається, ту ж, ну, короче, майже що нічого не не змінилося. А перші дві. Отак. А, ну так. звучить, кіт, я понял. Underkitten, where are you from? О? Ой, блядь. Так. Там десь велосипед був. Блять. Щось не відказує Андеркітом. Ну, я щось мявкнула, але там не було чути. Ну, это я сказал, коли что. М, Смачно есть. Дякую. Що не Там його відчував? нікнейм засвітився. А, Смачного, Ксюшка, я не смачного. почув. Да, він же жовтий, да. Смачного, Ксюшка. Дякую. Щоб ти наїлася цим чарівним Кіт, бутербродом. Кіт теж казав про війну Трампа і басейна. Ой. Ух ти ж, блядь. А, коротше, Трампу цього ще 4 мільйона виділив на басейн. Угу. У нього цей ножик. Єбать. Ну і як Ліптон із Дігла роздає. Ну, ж кажу. Ліптон просто перелогінився і на рандомі з нами затаців. Цю. Да боже, блядь, а як їх убивати? Наводиш, забиваєш. Так я навожу, стріляю, нічим не випадаю. Що він сказав? They are cheating. Impossible. Ксю, а чого він твій хліб забирає? В смысле? Учительство виновачує. Так я по факту кажу, що... Ага, ти диви, диви. А тут, ну, ніхера.
А, ну реально щит. До речі, Ліптон у Дискорді мовчить. Ось це він просто зам'ютився і розмовляв у Ні, він гульні, їсти, він розумієте? їсти пішов. Ні, Ліптон Він знає. просто. заварюється. Да. So wait, where are you from? Kitten. Чому не отказує? Where are you from, Kitten? Throwing smoke. Не признається. Да, потому що він Ліптон. Потому що він Ліптон. М. Вірю, я повірив. Найс. Зверху двоє. Вроді. Заложників збрали. Ні, ну Корх, ми з тобою молодці. І опять навіть зламала, які ми будемо. Блять, там ще один. Боже нахуй. Таймінг ідеальний. Я бачила, ти прям на голову. От оцей ножик мені подобається. Тільки там я, коротше, такий фул чорний. Так, Люка, до руки ще. Налепки на Азимов лепить, ну ё-моё. Ух, Може, це не він не випивав свої. Типа з скриньки випив. Мгм. This is so gay. You're gay? Why you are gay? Who says I'm gay? You say. Та ні, то ж в мемі там.
Блять, ну там двоє, там двоє, там двоє, там двоє, там двоє. Блять, на 2 флешки кидають. Ой, своє. Я подумал, там со мной Ксю и забили. Иду, подумал, что слева Да. никого нема. Come on, let's go. Ух ти що. Та блядь, його тряску. Вірю, я провірив. Там 3 тіпа перед цим прочекали, блядь, пройшли, а цей сидить, провіряє. Да, бля. Together we can do this. Я не знаю, до речі. Він забрав, да? Угу. Ой. Я не побачив. Корох вкрав. Да ладно. Хер. С этим АКМом. На увазі. Блядь, ну хули я в іншу боку, блядь. Тип на респі просто сидить. Тут стоїть у мене один. Театр тенів. Боже, ну почему все нажимают ёбаний контрол, блядь, і сидять, і просто, блядь, нажимають, блядь, і в них все залітає, як це працює?
Блять, 79. Не помню. Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves. Так об'ясніть мені, нахуя ми цю хуйню граємо? Про мапу. Італія. А, про мапу? Це просто у пулі було. Gear up. We're going in. Ну, разностай. Не все ты даст ты миражи, ну. Ні, ну там, не знаю, нюк, інферно, оверпас, що завгодно. Ой. Эфирный жар. Ого. А, думаю, я в кашу. А, бляха, шип, я забыл. Витя, Стильно. Ты мне блядь. ну, час задает с калибра закладника. Ну, нормально. Шокер. Фигурк маршить есть. Go green, go, go. Даже 4 хп, блин. А куда брать? Где брать? Что брать? Escorting the hostages. А там того щось було, да? Throwing fire. Green, where are you from? No, bro, where are you from? UK. А, Георгій. з Туреччини. Ти чекай, він сказав Джорджія? Блядь. Ти окей. З Туреччини. Знаешь? Вы на чем заложно, пошукай еще до того, я не знаю. А?
Да, тут. Да. Блядь, 69. Не дочекав. Я не Ё-моё, расшусь. Where are you from? Yes, where are you from? No, where are you from? I'm from yes. Where are you from? I'm from no. Oh. Let's have it, lads. Що ти поговорив? Я. Hey, it's fucking cheating, what the fuck? Блядь, я звичайно. А чого вони на спаун побігли? Не помню. Так, це мені надав туди там На- спамиш. Угу. Блядь, мене хуйня на голові літає. Ну ось, до питання, навіщо ми это гуляємо. Проїбать на Італії? Чек. Чек-ліст виконуємо. Не знаю, но мені даже ця Італія не така противна, як цей офіс вонючий. Ну, хуй, Я блядь, загалом далеко. цей режим не дуже люблю просто. А цю нову карту з собачками пробував? Ну я настоїть у пуля. Ну, це прикольно, з собачками. Тому там хоча б собаку піднімають, а не якихось менчиків. А яка іменно из этих трьох? Могу тільки її поставити. Це шелтер. Шелтер? Угу. Да, це з собаками. Але не став такий. Став нормальний. Ну, в плані, Ну, я просто не сильно люблю заручники. де? Ну. Прибрати до офісу табіо. Мені якось мова залетіла. Я думаю, літаю, коли виділа мене всю ніч. Let's roll. Deploying decoy. Decoy. Нюк, йо. Decoy. Deploying decoy. Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it. Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like? Throwing fire. Рампа. А, блядь, боже, я з ножом вибігла. Дропайтесь на Б. Піпідастр.
Move it, son. Блять, я дура. I'm ready. We are out of here. Smoke. В цей вентиль вроді би. Він не упав. Ну, бака, що ви бетонуєте? На вулиці. Теорії міг пройти навіть. Щука. Залетів, блин. Да, да, окей. Ага. Я тут не верю, просто тямли, где тут какие лобби, хуёби и все такое. Готово. Внизу двері відкрив. Плантить на Б. Ой. Ой. Move it, move it. Laying down smoke. На рампах. Блять, его шара. Grenade. А, вроді двері відкрили, ну. Incendiary. Стоит. Молодець. Grenade out. С пистолетиком, ну что там лучше? Момент бы меня 1000 разов забил за іншої зброї. Причому дуже двері. Принцесс. В будке... Ой, там два... Не, вообще. 87. Ау. Блять, кіт, вибач, будь ласка. А ось не треба махати під час ходи, я не розумію, як ти живеш. Треба, треба. Ой, там заходить. Ну хули на префайр заходить, заебали.
Ще один рампа. Зверху, бачиш, корх, бачиш зверху. Да. Добре. Мгм. Там ще так сейвить буде непогано. Nice help, mate. Ну так, він сидить. Смачный, конечно, вибух пробіла. Скільки? Окей. Це не було? Угу. Фізик. Що чекай з города? Я тут не взорвусь, да? Ну, як бачиш, ні. Це нова бомба. Ні, так ви ж унизу бачите риску під ХП? Ось коли там буде те саме, яно буде мільгатіть і показувати, скільки буде здимати. Просто зверніть увагу, коли будете Вони побачити. навіть так зробили, чи що? Так. Капець. Яно буде показувати, скільки буде здимати у тебе ХП. Така дурня. Яким радуєшся. Ну, плюс є ще і працюють тепер укриття. Крустена не забиває. Блять, мне смог ровно у нос прилетел. Один рампа. Что я просто стрелять, блядь? Да на рампах вышел, потом надо идти. І де воно? Туди ви. Ага. За рампу там что заберу.
мене ще й набоїв не було. Да. Клас. Go, go, go. Incendiary. Ура, я прийшов, їбать, нарешті я їсти приніс. Все. Ну, звичайно. Дякую. Бо я не став їсти, бо, блядь, Ще не було, нікуди не знаю. бо не було чаю. То чекав, коли вода закипить. На вулиці був один. На вулиці. Зайком. Напевно. А, блядь, я одна. А, їбать, такий мені бомб приніс. Восемь дивізій. Let's go. А за що? Laying down smoke. Flashbang. Smoke. Throwing smoke. Бля. Ще є ж. Мгм. За небесом не бачу прицел. Зверху. Мав би бути на Зверху, даху. зверху, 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 зверху. Даху надахує. Бо десь на бочці я щось таки був зараз. Ксюша. Ну? А можна стрімчик в Дискорді, бо я заколебався вже 2 рази тебе чуть. Замуть мене. Де? В Дискорді? Куди-небудь. О, все, велике дякую. Тут ти тільки що казала зверху, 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 я це 6 разів підключив. Ти дуже не тебе спать. Come on, chop, chop. Який шанс того, що Сатіра ще спить? Хто? Що? Incendiary out. Можу дізнатися якось. А, так ти можеш в Телеграмі глянути, коли на останній раз онлайн був.
down smoke. I like it. Це не моя. Привіт, Це якогось китайського челіка. Дякого. Що китайського челіка? Музика. Give it to me? Мгм. Сука, китайця. Throwing fire. Зараз пахне. Єбать, там 3 телепузика. 3 телепузика рампу запушили. Набили. Бля. Throwing flashbang. Бля, що за байт серед. За даблером, даблдорс там було. Може він уже перейшов. Меня поняши забила. Йо. Тупой. Дуже поняш, пожалуйста, бывало. Гости. Що, блядь, поняшились, да? Да у него никнейм красивый, еще поняшка на тему. Конечно, не буду убывать. Бля, я не ведаю, як напишеться. Там де сходи. Всередині. Ага. Шагрель. О, здорово, здорово, Макс. Що ти як? Алло. Здорово, здорово. Алло. Ісагійович. Що ти як? Але ви на стрімі. Ти на Я стрімі, так? чудово. Я чудово. Послухав балістику, вернувся в квартиру. Блядь, там Побачив компаний. Ксюху, зайшов. Так би не зайшов. А Да, это ты жопа. все вірно, все вірно. Ця гадіна, а ця гадіна навіть привіт не сказала. Закрий рот, будь ласка, ти Просто щоб ти розумів, Кит. зараз скажу привіт. Почекай. Ну, он замутился. Вот этот замутился хлопчик. Блядь, ну ёбаный в рот, ну почему это ёбаный гетто, блядь, нахуй просто убиває мене? А там реально є челик с ником Исаги. Да, да, да. По приколу сказал. Привіт, привіт. Це мені щас буде привіт? Ну да, кому що. Офігеть, блін, привіт, Ксюха. Вже не Я вже не жила. актуально. Ви таки старались. Я розумію, що це була тактична пауза. Ага. А, ви фулпачкою, да? А, нормально. Не, один рандом. Ага. Я зараз буду уходити. А ти сука. Я вже все, я не можу. Ой, це наш. Щось я не можу. Та за що, Кайф не блядь? можу, чи ти спать хочеш? Щось роботи в нас. Слухай, ти ніколи так рано спать не ходила. Що? Ти ніколи так рано спать не уходила. Ну, так я раніше і спала днем, а не вночі. Зараз я ну, типа сьогодні я вночі поспала. Охуєть. Бля, як же клімат змінюється, ви прикиньте, як Ксюха аж вночі почала спати.
Я сам... Да, я просто... це, я Один просто- персонаж, а уже они увечері. Я просто переїжджала, потім це сьогодні теж. Ти вже переїхала? Да. Офігеть. А куди? Ну, просто іншу квартиру? Да. Краще чи гірше? Чи така сама? Краще, набагато краще, але Охуєнно. набагато дорожче. Набагато дорожче? Ну, X2. Піздець. А краще X2 чи X1,5? X3. X1,5. X1,5, блядь, невигодно, Я скажу. Ксюха, блядь. Я скажу, що X. Інвестмент невигодний трошки, по-моєму. Та ні, Ксюш, як будто в X3 краще, ні? Та ні. Ну, типа, якби тут був прямо клинер ремонт, тоді да, конечно. А так, все блядь, розвалюється, класер, розвалюється. Блять, що А я ти бачив, хочу? яка у неї квартира, чи що? Угу. Мастер, Дайте нахуй. там мастер просто не якийсь роздолбай був, блядь, до цього. Якийсь ремонт зробив косметичний, мега херовий. Ти за мною соус там був. Ти помагав виправити, чи що? А? Ти помагав виправити, чи що? Ну, і він не мав допуститися помилок таких, блядь, коли він робив ремонт. Ксюша, скажи мені прикол со стиралкою. Короче, чел поставив стиралку, підключив її до води і забув зняти предохранитель з барабана. Типа, знаєш, при транспортировке. Я поняв, що він не крутився. Да. Ванну поставили нову, коротше, по итогу забули герметиком пройтись. Я хуєю просто. Я теж. На кухні ще якась хуйня з шкафчика сипеться. Мгм. А де бомба? У мене Котика, Шикаю. у нас якось... засаду тут робив. Там просто чал підкрадався, я бачу. Чув. Grenade. Де на мені було? А, на даху... А, не, ой, блядь, убуться, короче. Блять, ще один. Блять, ще один. Як же вона їбе? Ой, плохо пала. Це як я типухи. Ну, блядь, я ви не ж тут знаю, безпечно. яких тупих помилок можна допускатися. Це як я типухи, блядь, збирав компа, поставив кулер. Щось у мене там не вийшло, щось не так, треба було зняти кулер, я знімаю кулер, блядь, і бачу нахуй наліпку, блядь, зніміть перед встановленням. Я такий, блядь, я ж тільки думав, тільки говорив за те, що треба не забудь зняти. Хорошо, що, блядь, прийшлось його знімати. Розумієш, там просто, ну, от, наприклад, Такі тупі двері, да? помилки. Нові двері, блядь. Я чуть пилісошу, а в мене просто, типа, ця штучка, яка возле двері, я не пам'ятаю, як вона називається, це косяк двірний. Він просто отвалюється, блядь. Штори. Висять штори. Я їх закривала, відкривала, ну, хз, може раз за 3 за всю жизнь. Тому що, ну, я їх як закрила, типа, так і так вони там і закриті обично стоять, але вони вже теж з одної сторони почти відвалюються. Ой-ой-ой. Наверх. Кіта, ти будеш іще грати чи ні? А чого він? Да. Ну, я не ведаю, як люди тут. О, базануло. Ой! А що ти сказала Так я нічого не сказала, все. Ми не бачу. Халіп і вор? То ти ж, напевно, просто озвучували нікнейм ворога. Ти підастер, у нас же ж є такі. Да. Там хвороба Тихо, була. я озвучила нікнейм. Алло, я тут. Вона сказала, що чоловік її вбив внизу.
Блять. Не виявляю, ладно. Піпідастер. Це я скоро переїжджаю, блядь, вже всі основні речі вже відправив. Пошли. Ну, коли уже, да, ты ж так не сказал. В смысле, я казав, десь 23-25 плюс-мінус. А, Хіба в 20-х числах. ну, One more outside. Бля, що ця гадіна робить? Ксюша в соло. І в спину вбила Слухай, наконец-то. скільки тобі платять за буст? Скажи чесно. Так, Ксюша, Скільки скільки я ти плачу платиш за буст твого буст? аккаунта? Ну, я заплатила, дивись, я, коротше, купила пару пів і джин. Це оці четверо, чи скільки? Ізі на куль. Бачив читер? А хто грає? Хто? В смислі? Подожди. У вас тут 5 в войсі, якщо мене не считать. Ой, Один Що ви- сказав, що ми- один не виявляю. Хто рандом? Хто не грає? Я не а граю. це я. от Ліптон рандом. китайський А. челік. Ліптон не грає. Хто? Липтон просто Зацепав мене. в Китай приїхав. Кіт. Коротше, троє. Кіт і двоє, кого я не знаю. Корпіволь? Скільки ви заплатили Ксюхі, щоб вона вас бустила, скажіть чесно? Оце 2 піви і... Ми заплатили Вольту, щоб він нас бустив. Кому вольту? Ти бустиш, дура, блядь. Хочеш 20 на 12. Піздець. Я бачу, що ти їбеш. Навчите бустить у компетісів. І мене теж, будь ласка. Ж, блядь. Що за хуйня? Блядь, я знайшов прикольну ігрушку. Смішно, треба буде колись з кимось пограти, але я ще не знаю, коли і з ким. Яка Про пасажирський самоліт? розміновування вибуховки малком? Що? Пасажирський літачок? І що? Наверно. Пасажирський літак гра, блядь. Не знаю такого нічого. Я в тіктокі бачу пару відео. Дика що за гульня? Я не знаю, я там зберіг, блядь. Зберіг, треба буде пограти колись з кимось. Ой, Ну, блядь, а як? Почему мені ніхто нічого не каже, блядь? ой, рижу дубцю треба буде в ханту чи грати, то буде тема. Ну, шакаю, ну. Ти просто хочеш, щоб дограти вже швидше. М? Я захочу Є дограти сюжетки. швидше. Ні, я кажу, Ксюш. Ти наче чуть-чуть не Ксюш. Блядь, мене нахуй всю тьму їбать в жопу, я не побачила, мені ніхто не сказав, блядь, хоча я з ними дискусі сказав. Ви проїбали, піздець, Ксюха нахуй. Повертай гроші, бля, які тобі заплатили за буст. Я які заплатила? Я вже не поверну ті гроші. Буст Повертай, блядь. компетенції. Пропиті про колишні. Ти вже всі пропила, проїла, бля, піздець. А я правильно Ага. розумію, кстати, що ми сьогодні за 4,5 години всі катки в'їбали, да? Добре. Ви серйозно? Та у вас просто мене не було. Давайте, от я ще зайду, супер мегаластов. Давай І ми вже мега ультра. точно.
Да? Серйозно, Ксюха? Давай. Ебать, забайтив дуру, бля, пиздец, щас. Ти просто вже 2 часа ночі, мені немає смислу йти спати, наверное. Лос. Не, на нюке были пермогли. Ні, Блядь. нічого була одна. Нічия була. Блядь, А, ну да, нічия. Поразка. А, это не шия, да. блядь, ні, забийте, у мене 10 гігабутів оновлення, а гра стоїть на ХДДшнику, блядь, це буде 15 минут, ні, забийте. Дивись, давай, якщо я піду по піші, зроблю бутер, зажду його, і ти встигнеш, то ми будемо. Не треба ще буде Бля. покакати і повалятися ті, хто кидають. Ізі. Та блядь, іди вже спи, нахуй. Я скажу, я не знаю, мені немає сенсу йти спати, я або далі в касу, або піду в колор. О, Я просто не засну. Що, підеш? Палворд. В кого? Палворд! Кимоны. настоящих мужиков. І для Кого? Кого, блядь, я серйозно не можу розібрати. Pal World. Палворд! А, Пал Ворлд, тьху, блядь. Я не знаю, уші по мої наушники. Ну, в мене є. Я, блядь, тобі щас їбало отмию, блядь, ти, блядь, сука. Стара баба не чує. Що у тебе є 10. наушники? А ну-ка. Вже в мене є наушники, пам'ятаєш ці котики Razer, по-моєму? Ой, боже, який жах, давай. Справляй. Давай. Що ти, тебе чекати чи ні? Кажи. Мені пише, залишилось приблизно 5 хвилин 30 секунд, Ну блядь. то все, я йду пісять і зроблю бутер. Ну, так само это было. Сікуха. О, Фоксі, привіт! Фоксі зі мною теж не здоровий, ніхто зі мною не вітається, капець. А я вітався? Не знаю, але я думаю, ні. Здорово. О, привіт. Давно не бачились. Ну я кушав просто, я не можу. А, смачного, брат. Дякую. Бля, от чому? Чому, блядь, я відправив макохви? Ну, я, типа, все, що мені, типа, якби не треба, вже все відправив. Я от відправив макохви, да, які я не пив. Єбать, я залишив 6 пачок, і мене різко прорвало на макохви, бля, я починаю їх пити, блядь, кожен день по декілька штук. Що за хуйня? Є не Є не цінимо. Да, я хотів сказати, я не ціню. Трачу, блядь. І піздець. Макохви це не кава. Макохви це не кава, блядь. Це кавовий напій. Це, блядь, навіть не кавовий напій, це просто напій, блядь. Я не знаю, це окремий напій. Це от як є кофе, чай, блядь, газірована вода і макофе, блядь. Це навіть не кофе, як на мене, типу, ну. Це ну, напій богів, блядь. Укрзалізниці. Сам Jesus Christ, блядь, макохви пиздує кожен день, я вам говорю, блядь. Це я не знаю. Він його придумав. Так тому і пиздує кожен день. Блять, ти так багато Можна раз сказав халяву дасти. маккофе. Маккофе. Макохви. Я даже так не скажу. Макохви. Макохви, макохви, макохви. Макко. Та Бля, не я не виговарюй всі ки, просто скажи макохви. Маккофе. Да, от воно. Ксюш, якщо ти хочеш додати іменно шарму цьому слову, то треба ще букву Х сказати. Макохви, Так я да. питаюсь, Макохве. макх, типа, я не можу це Ні. Не макхи, а макохви. Маккофе. Макохве.
А, Фоксі. А вже ж віталися, Фоксі. Ні, конфети це ще норм, я привчила. Довго буду? Так само, як і конхвети. Я не Та веду. ні, це Та так само, так У само. КС? Макоху з конхветами, ну, блядь. Може, це правди зараз ласт. Може, я Легесенько з рота Пишу, вилітає. погуляю кое-чого. А що Та таке? не надо дві там макохве. Макохве, там одна ки. Одної достатньо. Другу, блядь, загроза балістики. Ка нахуй дебілстика, блядь. Сука, блядь. У мене сам Ага. займався. І не у мене питали, Да. на кон довго Коли буде. хуй. Мене Графіків теж сьогодні нема, не нічого було. нема. Мені дуже це ж кажу. А ні, вчора, ладно, вчора всі години це окно. Хоча теж графіки не було нічого. Коротше, скам'ят по повній. Я за що Мені гроші? взагалі, мені здається, що... Ну, в після мене КС районі буде можна більше визайти. включати. Мені на тому районі Мало. більше якось повезло, тому що там хоч і були графіки, але вони не завжди їх включали. А на цьому районі Сорі, я тебе привідав. Так, у тебе на тому місці проживання, де було чого відключати. Ні, давай так. Що? Коли я не запускала машинку стиральну, все работало. Ні, коли я не запускала машинку, комп, холодильник і все поняли, то все работало отлично. Бомба. Усе це що, лампочка? Фонарик кармани включила світло. Дуже дохуя люминов у тебе в кімнаті, блядь. Мгм. Смачно. Блядь, ну яка нахуй балістика, ну сука. Ну, у нас ну ластовує, хватить, напевно. блядь. Ну їбали ж 12 штук по Ось Києву, після ну її що, можна, блядь, ну я ліміти напевно буду ще черпану гуляти, навіть, ну ну, яка хватить, разниця, я їбать. можу скулити. Так, Дайте почекай, нахуй. куди ти переїжджаєш? А в їбеня. Ну, не у КС. Білу церкву. Який ще більше є, ніж Київ, скажи мені, будь ласка. Харків. Серйозно? Ну, в область. Ой. Ой. Із двох зол обрав саму найкращу. Мгм. Блядь, а ви заїбали. Там нахуй. Мені здається, там спокійніше набагато, ніж Київ. В Харкові, в місті, ні. В області, да. Ну, типу, села ж не будуть бомбити, правильно? Ну, як сказати, на Чернігівщині їбашать тільки так. Ну, блядь, ну хуй знає. Ну якесь їбане задрібане село, ну. Ну, в смысле, в зібаному задрипаному село можуть бути корови, свині, Не звертайте увагу. а це... Так от, навряд чи будуть Фіга. їбачити якесь село, я не договорив. От, то, ну, типа, в селі спокійно абсолютно там. В Києві ж це піздець, блядь, кожну ніч мінімум 6 їблістик, нахуй. І причому дають тривогу, або, блядь, за 5 секунд після тривоги починає пиздувати, або, блядь, за 5 секунд до тривоги починає пиздувати. І хуй ти що зробиш, блядь. Коли пишуть, що балістика їбашить по Києву, вже пізно, блядь, даже спускатися. Воно вже нахуй через секунд 20 вибухне. Я це, коротше, коли їздила до друга, ми проходимо мимо його дому, і я дивлюсь, типу, там вікна, типу, ну, майже в половині будинку, типу, вставлені. В плані не вставлені, а такі, типу, ну, коротше, дерево, просто фанеру поставили. Блін. І я така кажу, типу, це що таке? Він такий, да, от уїбало там пару днів назад. І йому ще настільки похуй, типу, от нього будинок, ну буквально от оцей будинок, який уїбало, і його будинок. Ну, типу, там, ну, через дорогу, типу, ну, навіть не дорогу, блядь, там менше, це потім дворів, типу, будинки, бля. Кажу, да, уїбало, там ще похуй, типу. Ну, блядь. Я щось розказував, не знаю, хто із вас чув. Хто не чув, що, типу, в сусідній двір прилетів дрон, їбать. Місяць тому, може. Я тоді якраз спускався, йшов в укриття, чую дрон, ну, типу, приближається, і все гучніше, і знаєш, такий звук, наче прямо на мене летить. Я, бать, пригинаюсь, воно яку їбе у дворі, блядь. І чую тільки осколки, блядь, по хатам їбашать. Потім питаю колеги, типу, бо десь у неї. Ну, я знаю, що, типу, вона в тому будинку живе. Питаю, що ти там десь, блядь, по вам там дрон прилетів? Ну, каже, да, в двір прилетів, в окна нахуй вилетіли усі, блядь.
Типу, вона тоді спала, блядь. Показує, типу, запис з камери спостереження, вона чисто спить. Як уєбе, нахуй, вікна вилітають, вона там, блядь, разом з тими вікнами, нахуй, з ліжка вилітає. Не. А может быть, вчера чи позавчера, я не помню. Я что-то сидела на работе, десь в 1:50 ранку була. І, коротше, мене чоловік, типа, який теж з нового міста, типа, але він живе на іншому районі. І він каже, бля, щось літає, типа, а тривоги вище ніхто нема. Щось літає. Я щось таке думаю, бля, ну, голи в тебе прилітає, знаєш. А потім така просто чую, як щось таке, прям, ну, близько, бум, ну, типа, таке бум. Я кажу, коротше, мене кот сидів на подоконнику, він з'їбався отак от через мене, через стол, типу, через моє крісло в коридор, тому що злякався. Я вместе з котом, кстати. Ну да. Ну теж, типа, ні тривоги, ніхто не дали. Що, блядь, насправді, типу, у нас в місті доволі типу спокійно, типу, ну, тьфу, але щось мене нормально. У нас мало щось таке оцей. Ну, бо ви в їбеня. Да, я коли чую цю історію з Києва, там це і так наче піздець. Я, до речі, заходжу в це гамно, бля. Ой, дякую всім. А я сьогодні подивилась твої Здорово. тіктоки і лайкнула теж їх. Я такого не роблю весь час, що я, блядь, в тіктокі знаходжусь. Ніхуя себе. Спустилася з небес на землю, блядь. Перший Ні, приход я правда, Ксюхи, типа, блядь. Якщо мені хтось надсилає тіктоки, поки вони мені не скажуть, Ксю, блядь, подивись, от знаєш, як Сніжа. От Сніжа любить, типу, от в Діскорді, коли ми сидимо, вона любить така, типу, Ксюша, ти подивись, блядь, останній тікток. І поки ти його не подивишся, ти не можеш продовжувати діалог, типу, з Сніжею. Мгм. І тобто ти должна зайти подивитися. А всі інші люди обично просто, типу, от у мене є 2 чоловіка, з якими я от підтримую, типу, цей вогник, типу, я їм просто пальчики кидаю і все, типу. Я не знаю, я не люблю дивитися тіктоки, це безсмісна трата времени. Ти їх не дивишся, але ти поставиш лайки? Ну, я даже лайки не ставлю в основному. Ну, типу, палець вверх, я маю на увазі. Да, я просто, знаєш, типа, якщо цей вогник треба підтримати, я просто пальчики отак от херачу, от лікнем так що. Ну, типа, я просто Так, ще пальчики тут? херачу. Угу. А вон тут він щось мовчить. Дейкорк мовчить. Чо? Корк А, приїздив. ні, не мовчить. Вольф? Що ж ти хочеш сказати, що ти не дивилась 2 тіктока про котиків, котрі тобі кидав, правильно понял? Дивилась. Точно? Ладно, чекаємо, поки Вольт откаже. Вольт. Да, дивилась. Ну ладно. А що він виходить? Може, світло знову? А може він просто вийобує? Дождались мене, щоб потеряти ще одного, типа, по дорозі, блядь. У нього гроші О. закінчилися на ось на курс від Ксю. Понятно. Ой, ще на тренировка. Вже я вже забився, який його нік був зараз. Зміняв. Щось там. Ба-ба-ба-ба. R.Y.Brody. А, бро. Якщо ж треба дивитись в цьому. Отам у тебе є справа знизу конвертик. Він Це лівий. останній. А, ні, часик. Ну, часик. подобно, що на Нещодавно товариш. світлоті щось таке. А, так я думала просто, що не є твій. Точно, що в мене є, але не пам'ятаю нічого такого. О, заходять знову.
А, ще, коротше, я заказала 2 футболки прикольных, анимешных таких всякие. Там Жинксо, короче, с одной красивой девочкой. Я заплатила за них 1000 гривен, а вони, короче, с таким принтом галимом. Я чуть-чуть расстроилась. Ну, в плане, я Мене знаю, не чим пускає галіма. в лобі. Та Ти просто рить, в напевно. опір зберемо. Короче, так. Все, вигнали. Чуть-чуть расстроена. Розстраюся. Та його просто рекламувала, коротше, дуже красива дівчинка, цей бренд. Типа, я не знаю, чи ти знаєш, але на Кого Твічі забувся? є, Нікого коротше, не забувся. така блондинка дуже красива, типа, вона українка, але зараз живе в Америці. І от в неї є подруга, яка в Києві, вона моделька, вона робить всякі, типа, ну, реклами для бренду. Ось, я на неї була підписана. А це якийсь типу український цей бренд, який робить пункти на футболки. Я ось у них замовила і ну, коротше, я постираю раз 10, і так і скажу. Ну, поки що мені не дуже подобається. Ксюш, а тепер згадай, як ти забатилась на рекламу Вога. Що, блядь? Тихо. Тихо. Що, вона хотіла, в смислі, Бога? Заправки, блядь? Ота, хот-дог. Вона хотіла, блядь, Бачила? піти підзаправитися, в неї машини немає, ніхуя немає, вона сама, блядь, машина. Тихо. Я хочу на такого права хотіла. здати, кстати. Я от коли в Київ, блядь, на машині приїду, ти охуєєш. Ага. Так мене в Києві вже не буде. Ти права Бро. купиш машину, а потім раз і бензина не буде. Да, факт тоже. І куди ти, бля, приїдеш? Ти з хати не виходиш. Ти Ну не розказуй, я сьогодні вообще там магазин ходила і не бачу. О, ой-ой-ой-ой-ой. Бля, їбать ти суєти по місту навела, блядь. Як місто нахуй живе, блядь, після цієї двіжухи. Ксюху би подрезать. Ладно, не буду. Хуй з тобою живи. Да, блядь! Ну ти бачив? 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 Їбачу. Я F8 нажму, я тобі покажу. Нажми F8, нажми F8, нажми, краще нажми. Ну, ти не бачив, блядь, ну конечно. Ау, їбать, це постріл був хороший. А що Давай, F8 робить? Убиваєш голову мужика і, коротше, все, його. А що F8 робить? Та запис цього кліпчика. Блять, нас ззаді стрельнули. Угу. Чорта. Хороші постріли. Вже якось цим 2 пістолетами стріляють. Сука. Не вбив. Кстати, голову мужика якраз таки не вбив. Чи тихо будь, я 2 фрага зробив. Алло. І Лакі. цього не дамажив по-любому. 0 дамага вбили. Щас Вольф скаже. — 85 дамага дав йому за 6 пострілів. Лакіч. Хуякіч, блядь, сука, блядь. Тихо, блядь. На скиллухи, Скільки блядь. можна мене обзивати, блядь, заїбав. Ладно, извини, пожалуйста. Я хотів. На скиллухи, блядь, типа майже розмотав, блядь, розказує Лакіч. Майже. От ключове слово майже. Ой, 3 типа, 4 типа в міду. Бля. Я заїбалась за ним, блядь, металяція. Кіт, пошли отсюда. Трохи. Нам не надо. Блядь.
Давайте не підемо на нього, він страшний. Ксюха, це піздець. Було заруба. Щоб ви розуміли, що тільки що було. Я виходжу в мід, декілька разів пострілявся з типом в вікні. Ніхто ні в кого не влучив. На мене виходять іще 3 типа. В общем, Вітанки, 4 типа в міду ворожих. Наш тімейт. Нормально справиться. Наш тімейт, хто? Не знаю хто. Виходить з підвала, блядь, починає всіх розйобувати. Я виходжу і даю шот, блядь, в тімейта нахуй. Давай так само, я виходжу. Ну, майже. Кон. Блять. Палас, кон. А я один? Єбать, Ага, ну що? що Палас? Давно дуже. Блядь, підбери. Там аух чи що, ні? Нема? Я десь чув. Блядь. Ну, чи він Знаємо, щось яка була. скерешкує. Ой, дякую. Ну нормально, я дав типу голову через стіну, блядь, хтось добив його гранатою. Прикольно. Не треба. Ксюха, грати сьогодні Конечно. будемо в ігрушку чи ні? Яку ігрушку? О, Counter-Strike. Я, блядь, нахуй, ти сюди нахуй пройшов, я тобі кіли віддаю вообще. Скажи дякую, ну, типу. Дякую, Ксюха. Та блін, дякую. Тихо будь. Блять, у нього у цього типа, що перескочив 1 хп. Там тип. Піздець, ще на голову мені став, давай. Не втикала, бля. Світик. Та піздець, блядь. Та в мене 22 хп, блядь, пожалуйста, нахуй не надо. Не, ну дивись, поругав, блядь, і фраг зробила. Молодець. Слухай. Хороша Тоже робота. Лаки. Чел вышел, начал стрелять мне в ножки. Ай, боже. Та тільки був. Я відімстив його. Не сці, все нормально. Ти, блядь, успокоились, блядь, всі бігом. Спасибо. Пиздец, блядь, я А чого вони- сюда пробила. Щоб мене в Классно спину поиграю, постріляти. вроде бы, цей. Голый мужик. А я 4 фрага зробив, дайте ейс. А, так у нас... А я не дам. Єбать, ти гніда кончена! Бля, Ксюха, я тебе базарю нахуй. Не дай Бог, упаси Господь тебе, блядь. Попастись мені на очі, я тобі фофана заряжу, такого, що лобік тресне, блядь, я говорю. Офігеть, кожен не дам, я бере, просто зажимаю мене з калаша. Да в тебе 9 хп было, там случайно получилось. Да, блядь, иди нахуй, блядь. Там 2 кошки облако было. Не, ну не б'є. Так що ти па.
Блять. А що хто сказав, що? Тебе 4 кулі. А в нього одна. Блять, у мене нема грошей. Я можу купити. Кого? Я можу купити. Мені на авік нема грошей. Ну, йдемо. Ну тобі й не надо. Я собі. А ну-ка, блядь, сейчас подивимося, кому не надо. Класс, ебать, сюда Не нахуй. надо, бачиш? Блять, сколько їх там? Боже, там двоє Та внизу. відійди ж, бля, з прицілу. Да там нема нікого. Я бив через стіну в голову, блядь. Там вообще-то я замажала. Я уверен, там 999. Ой, 99. Не спорю, але суть. Тихо, ебать. 54. Ну, почти. Я просто ніхера не роблю. Я случайно, я махал. А корги за ножиком что? по приколу. Я ножиком по приколу махал, я случайно. Сорі. Не вбивай мене. Блять, він на мене дивиться, він хоче місті. Я случайно, я ножиком махав. Корг, скинь йому молік, скинь йому молік. Зробіть вітер якийсь. Вітер це що? А, типа в спину засвітився. Ёпта! Губ компанія. Останній тут в шорту. Блять. Ну я мене твій оператор, блін. О, забери авік, ззаді, Не забирай, не забирай, Топ тобі ні. не треба. Ось не тут, треба. зліва, Давай, зліва. давай, Ти- давай. Боже, і, боже. Я кожен єнда нахуй на мою граю, це просто капець. Ні, лошара, конечно. Сейчас одна легенда отлетить, блядь. Летить сразу дві, в тебе ж це вже третій кіл буде. Ні, чого? А, ну, Я один всю знаю. вбивала. Пиздец. Блядь. Там Що, одного ідіть попасть. Ну, ззаду ідіть подивися. без бомби. Бомбу А, забрати. ні, не ззаду. Що, бля? М, Блядь, 97. Боже. А якщо ти дев'ятку перевернеш, яке число буде? Тримай своє. Кіт, я Спасибо. не очікувала такого... А, бля, ні. Такого я не очікувала. Ну, Та йоба. Що? А що там?
Такое у нас же. Ой, ебать! Я дура. Кони під вікном. Чому я один? Дура крыса. Блять, Що він про там свои косметические зартел? дела делал, а ты их там разбрушил. спарывание было не идти. Виртуаль. Ух, ебать. Блядь. Блин, жизнь чья из модов. Ужас. И ты коли играть научишься? А ти коли ворогів убивати научишся, а не тімейтів? Тихо, тихо, тихо. Так, все, показую скілуху, раз. Разу ніколи, блядь. Так, а ну з'їбалися всі нахуй. Флешечка раз. Флешечка два. Не знаю куди. Смок нахуй віконці Пиздец. залітає. У мене турель, блядь. Блядь. Кіксі все бачив. Ти це бачив, да? Что здесь слева? Ага. Я типа гранати задамажив іменно прямим влучанням, блядь, один дамаг дав. Я другому 97, блядь, дав, бля, у нього 3 хп лишилось. Пиздец. Так, ладно, показуй скиллуху, блядь. Знаєш, Пишіть, скільки надо пишіть, зробити, Ва. щоб побити? Ну, скільки надо. 150. Фастом виходимо одразу. Після моліка. Сейдь. Дефолт. Да круто. Ага. Пизда, блядь. Справа в кон. В коннекторі. Обидва. Обидва на стерсах. Ебать, дурне на Ксю, конечно, чуть-чуть. Блядь, а що мені там оставатися нахуй ловить гранати в зубу? Ні, ти дивилась, ну, типу, в джангл, а вони обидва були в коннекторі. Ого, хорош. Боже, наш Офігеть. кізяк. Що, до речі, важливе питання, важливе опитування. Що ви думаєте про Six-7? Хуево думаю. А що Що там не значить думаю? X7? Six-7... А ти знаєш, що означає X7? Six-7... Не треба знати, що означає сексем. Six-7... А ти ручками махаєш, коли говоришся? Конечно. Молодець. Не, нахуй. Следующее мне Нам давайте. ідуть двоє. На, нахуй. Следующее мне давайте. А ще 16 набоїв, блядь, половина нахуй. Ще один на міду. Палас бомб. Ще одного Не дати давайте. поставити. Блядь, в спину не стріляйте. Блядь, мене вбили. Блядь, я по своему стріляла. Не сюди вибіжа. Як дефюз? 4? Да нет. Пиздец. Подождите, а как дефьюзить? Народ, є інфа, як дефюзить. А який код? Який код від бомби?
Одиничка, четверочка, 2 восьмерочки, Ксюха. Ні, ну я йому дала мінус 44, а ви вообще... Ні, ти йому просто дала, по-моєму. Ні, мінус 44. Я зафіксувала. Один на Б. Це Б, це Яма Б, це Б. багато. Я верну ж себе. Я максимально Вийшла. безкорисно. Для мене это ластово. Шум. Та що листово? Мені надо кейсика вибити, давай ще. Куда вже? Та ладно. Ой, боже ж. Бля, що? Тут схоже один тут. Коник это. Ого, блядь, Ксюха нахуй. Ти що, іграти в ігри вмієш чи що? Пошли Valorant. Ні, Valorant я за собі, бо ти, блядь, ти не хочеш зі мною грати в Valorant. Це все ужас, блядь. Я після того, як почала грати всю хуйню, блядь, я перестала грати в Valorant, це слово совсем, і я щас там, ну, прям бот, і мені прям жорстко не нравится. В смысле? Ну, в плані, типа, я почала грати в нормальні ігри, я закинула Valorant на місяць, і я перестала грати в Valorant вообще. Єбать. Ксюха, я тобою пишаюсь, чесно скажу. Подожди, Я під нормальними собі не іграми пишу. це ти про Palworld? Ні, про... Про Що я КС. грала? Ні, не про КС, боже, фу нахуй. Да, Life is Strange, ну, блядь, всякі ці. Ні, типу, давайте так, об'єктивно. Будь-яка гра краще, ніж компетитив Сендвічі ігри. випалось. Будь-яка не компетитив ігра краще, ніж компетитив ігра. Та ні, Да. в плані майкально. Тетрис. Ну. Ліміт. Ну да, Тетріс, типу, в рази краще, ніж КС, Valorant, блядь, і нахуй Дота. А, все? Ебать. Ну так, якщо об'єктивним буде. Ти ж ти стрив в повітрі, як робиш? Я не роблю. Понял. Несподіване запитання в 2:30 ночі, правильно? А, 2:30 уже, нихуя. Стріляй. Та якби це був цей Максим, він би вже хуякнула. Корг, тебе чули, до речі. Респа останній або А, або Сміда прийде. Бомба на Я думаю, що він на. Блядь. А, палець другим. Надо перезарядитися. Хорош. Та, блядь, іди ти нахуй, в тебе 20 хп. Ти в кого, блядь, хуяриш? Блядь. І мене і забрала гадіна, блін. Я тебе спасла. Ти мене і забрала на 4 фрага, блядь. Мені Я все 4 одно. голови поставив. Доїсть. Ти мене другий, блядь, спіз... Єбать. Так а що, все? Боїмося виходить? Так, Мід би почула. на Эй. Ні, є там мід. Так ні, чел почув авік, боїться виходить, все. Їх там 2. Палайся. Блять. Палайся. Попалайся, блять. Молодцы. Ой. Палас отут? Ну, блядь. Что там боль зарезанину учинил? Зарізав, блядь, а ми зараз ще раунд проїбемо, да? Да. Ну, а чё він в сайті, блядь? Блядь, не можна ті бегать. Сюха.
Цього. Я зроблю вигляд, що я цього не бачила. Здорово. Ну, я це запам'ятала. Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like? Throwing fire. Sneaky-peaky like. Laying down smoke. Throwing fire. Smoke. Непоганий смок, до речі. Де ти інста прилетів? Incendiary out. А! Упала! Андер. А, це не Андер. Я На мідо. Ти що, давай? Хороший. Где нахуй? Я Дебіл нічого не нагуляний. побачила. Мінус Ні, 4 блядь. дала. Ну, блядь, ізі. Throwing a grenade. Ну, от гра без мене зразу виходить. Ну. Просто того бустера. 28 на 10. А дивіться, скільки в мене грошей? У мене 6-7 на грошей. Та ти лох, в мене більше грошей. Incendiary. Ой, ебать. Да почему я, блядь? А почему едет он? Сначала бежать нахуй, бам-бам нахуй, зажал и в голову, блядь. Чекай, не убивай, не убивай, не убивай, не убивай. Не убивай, тобі сказали. За себе авік. Clear, lads. А нахуя, блядь, ми... Боже, їбать ізічно. Їбать в солярив, блядь. Ой, соло, нахуй. Боже, блядь, пиздец, нахуй. Ну, Грейдер Слухай. завжди тримає планочку та топ по хедшотам. Якщо Хто? говорити цей. Ну, Ко? а найбільше я затопив голову. пиздец. Цей, що я хотів сказати. Ну, блядь, цю Ксюху, нахуй, блядь, керить, конечно. Ну, срака тяжела, блядь, неподъемна, нахуй. Це І вообще собі. дуже складно, блядь. Ну, я зміг, я зміг. Це сіпі, блядь. Ти ще будеш? Ах, ладно. Ну, мені ще... Я такий Мені, зайобаний. мені ще одна така сама катка, і я лутаю кейсик, я туди нахуй ліваю. Ну, так, якщо- Так я, мабуть, ластову вже був. Ну так, так. Уже ультрамір. Ультра супер ласт. Куда? А що? Куда? Що таке? Куда? Не сказав ластову. То хвостова це має бути зараз. Та ні, бачу, не онлайн вроді. А, його у мене в друзях нема, забий. А він Дискорду теж пише? Ні, ну у Discord не одразу. Алло? таке. Може його лицей? Ніби онлайн. Добренько, тоді добра Мені ніч. треба когось видалити. А, друзі. так ти усього. Все, я зрозумів. А як же чи ластову? можу? Скажи ластову. Чи може ластову? Ну так ми зараз не ластовуємо. Похер, давайте зараз. Не, якщо я удалю когось із друзів в стіну, в мене буде Ну, фіксовано. Фольку я тоді перелогінюсь зараз швидко. Угу. Пиздец. Слуха нахуй. Ну і тебе я не очікував. 6-7, конечно. Блять, коли цей 6-7 появився, я так з нього горів, нахуй, пиздец, блять. Але, ну... Блять, воно мене... поглотило, блять. Мені було похуй, а Я удалю зараз якогось польського дурачка, я не знаю. хто це. Удаліть із друзів. Типу, Шагрель, рофл якраз в тому, щоб бісить, воно не значить нічого. І, типу, я це прикольно відаю. рейджбейт, блять.
Так я скажу, що ти злився, тому що не розумів прикола. Я? Ну, типу, да, приколу буквально немає, блядь. І це дуже тупо. А, за основного выходишь. Блях, я из-за того, что ранг, я не могу... Просто плашка дурная не дозволяет натиснуть инвайт. Все на снизу, и кнопочка там недоступна. Ну, кто это придумал? коли Блін, а внизу? як ти казав, називається ця гра? А треба двічі плашку Як відкривати. там? Воно прогружає Яка? тоді. А Де це там дуже строительство, два то, що я не рази. хотіла купляти. Ну, ладно. Solarpunk. Solar. Solar. Чуха. 350 на гривень. Угу. Цю. Так. Надо что-то поиграть О, нормально. Не Destiny. думаешь? Ну, а в що ти хочеш пограти нормально? Там Кіт і Корг пропонували цей. От що я The Forest. хотіла? The Forest, так. А, так. Ну, він мене якось не сильно цікавить. Треба подумати. Так, а чому саме в The Forest, а не в Son of the Forest? Подешевше. Тому що, блядь, він дорогий. Дивись, Да, так він от мам. часом на знижках не. Ага. І убила. Ну, ще Ага. може, ой, блядь, Кіт вбила. А Локі я не бачу, і кого Яна вбивати. можуть. Ой. Не жить. The Forest. Я не бачу, кого вбивати. Нічого, Ну, не зараз бачу. візьмеш авік, зараз будеш за авіком грати. Молодой Тімпл. Я йду сюди. Ти будеш молодой Дімпл. Дімпл? Сімпл, Дімпл, папа, спиш. Ого, в нього так ця штучка виділяється. бачиш? Де яка? Ну я йду туди. Ми разом ідемо тоді. Яка у тебе штучка мотиляється? Така штучка от на кармашке. Вони всі в Б Хобі. пішли, якщо що. М, І зараз даже... Підбери з мене два пістолета, кстати. Наші мені два пістолета. Вони багато набоїв і стріляють швидко. Ну і що? Давай, Кіт, два пістолета. Ні, нахуй надо, бля, я вам прийшов. Боже, Треба було зарубати. Так що ви Місні. це не будете? бомба, блядь. Я... На 4, на 4. Я не можу А, перевчитися. на дифузів нема. Так, то в кого мало хп, в кого мало хп? Блядь, я не побачила. Ты хотела добить? Ні. Как не мучился? Чесне слово, ні. Я буду от спауна Опять мене бегать. стопить. Sneaky beaky like. Deploying flashbang. Не йду. Блять, ну хуль ты там морозился так долго, ну. Маєш гранати, Кор? Один утонул. Блядь, Нема. а, Дік смол Вже не, на шерті. Грай шорт, Має грай бути, шорт. я хочу. Повернись на. Ага. Двоє на Ага. двоє в сайті. На плинту, на плинту. А у мене весь час мікро був, ну, то охуєнно. Я тут Ксюшка говорю, а вона ігнорить у мене. Ладно. Я кажу, у мене нарешті світло дало. Капець. Я записала чуєш? тебе. Да. Я, коротше, кажу, у мене нарешті світло дали, і ти в цей момент кажеш Дік Смол. Сорі. Дякую.
на мій дали. Підбає. У мене 67 хп, народ. Підбає до хуя. У мене бомба, вони в Б, у мене бомба в сайті, Я блядь. сказала, блядь. Що ти там шифтиш? Вийди вже в спину, убий, типа. Да иди ты нахуй, блядь! Боже нахуй! Так я там челом. Я з челом стрілявся, ти, блін, шифтила, блін. Пиздец. Шифтіл, это обзывательство якесь нове, шифтіл. Шифтанута, блядь. Може за себе нас... М? О, покажи ножик, покажи цей прикол с ножиком. Так чел прибіг, в смысле, який Так, може. похер сначала, покажи ножик. Да, бля. Що за прикол? Він знає. Він що-то знає. в цьому Він житті. він чувствує, все хорошо. От бачиш, у нього так обводка така. Ага. Буде мультяшна якась штука. Будь здоров. Так. Тебе. Б, так. Да сколько можно флешек, блядь? Боже, нахуй, я вообще потерялась, нахуй. Кожен раз ніки Опять отстали, пиксел. блядь, тусі. З Тесайда. Максим, она что-то чувствует. Вони мене просто бачили. О, фокус ножиком. Стоячий. Є стоячий, є лежачий, що це? Ти догінеш зараз? Нет. Сачи за показником знизу. Там вибуховка показує. Риска зараз показує тепер, які пошкодження від вибуху. Угу. Да, вони бомбу поміняли. Та я бачу, що вже і вибух якийсь класний. Блять. Ми показуємо на нахрен. Ай, подпалили пятки. Да, блядь, та вони там що-то знають, це піздець. Чел на спавні просто стоїть, ходить кругами і починає зажимати, блядь. Хоча він мене не бачив, нахуй, не чув. Що за піздець? А хули я не ти правди не спавнився? Та я може. Може, не вертаюсь. Верхня, хтось префайрив. Чи це діпой? Я лох. Вийшов. Мяч сюди пригнали? Я им дам мяч. Сейчас. Ось чим я не займалися. Да, блядь, мяч. Ззовні. 5 набоїв. Таке є. Блядь, я... Молодець, Саша. Саша, молодець. Хороша робота. Дайте ему Оксана. патронів, вона в нього обойми кине. Блядь.
хотіла м'ячик м'яким. Оксана, ти молодець. Блять, мене Оксана називала зі школи. До речі, мене вчителька завжди Оксана називала в школі. Я пам'ятаю, ти казала, що ти тригеришся на це, я Да. тобі кажу. Я не знаю, мене. Ну нахуй. Ну, типу, я нічого не маю проти Оксани, але. Оксана, швидко до дошки. А, це знаєш, це якісь такі флешбеки, такі. Спасіть. Да йобаний світ. Ще один. У мене така хуйня з Максим, блядь. От а мене батьки, типа, коли все нормально, називають Макс. Як тільки треба поругати, то Максим, блядь. І, типу, як тільки до мене звертаються на Максим, я думаю, що все, піздець, мене щас будуть ругати, нахуй, десь я проїбався. Максимка. Їбало, ой. А ти сраку сьогодні мив? Ми, блядь, тобі скинуть доказ, чи що? Чистоти сраки? Можеш кинути, я подивлюсь. Чи їбать? Ксюха, тебе не ожидав. Є топ-мід, є... Ну, то Зараз не те. буде, зараз Ксюша розбереться. Там ще один. Не розумію, Ну, чому я по-перше. на нолик не ходиш. Лох хпшний. Лох, да. Ой, їбать, я Це могла бути ти. 8 записала. Прийшов помощник. блін. Вони забрали? До речі, я колись говорив, що, блядь, сука, Ксюха гадіна, блядь, це пиздець, сука, жучара, блядь. Попукала, посвітилась, блядь, типи нахуй Не там, не там. смок на неї Бачите, нашивають. А де? Суїцид. От куди ти дивишся, то? Був там, да. Ну. Лох, лонг. Да, блядь, в голову дали, мене вогнуть тут. Та гранати. На. Бачила. Я лоха не бачу. Блядь, плохо. 68 йому дала. Могла б йому вже 3-очкову закинути, щоб не розслаблявся. Вижу гранати, блядь, я їх поки в руки візьму, поки кину, мене вже 3 стреси б'ють. Оце зі мною сталося, мене вбили, тому що я не міг, блядь, з гранатами розібратися. Не веду смок. Оператора мене. От. Ой-ой-ой, от бачиш? Ось сексуально. Так, От тут відійди. бачиш, ой-ой-ой. Ось це. Та мені, блядь, корг, нахуй, що це за хуйня? Я з дробашом, дай мені запушити, тебе прошу, нахуй. Брат, братан, братішка, блядь. Хедшот. Красава, ще одного вбив свого. Мене почти гранатою Я вбили. думав, подкрадусь, сука. Там їх 4. Всі 4 там. Да. Піздець, я нахуй. Гранатами, блядь, закидали якусь хуйню. Я, блядь, виходжу з типом пострілятися, мені по затилку починають нашивати, блядь. Мячик. Я не знаю, м'яч ганяють, їбанут. Футболісти. На нахуй. Дай гранати. А це вже не футболіст, це баскетболіст, це Ліброн, блядь. Так, нахуй, я... Вже спати. Алло, сучки. Я йду в бокс, блядь, зі мною не йде ніхто, будь ласка. Що таке Дякую. бокс? Видвигайся. Корг, нахуй. Я Я... піду на бебку. Я піду на бебку. Я Корг, я тобі ноги прострелю, блядь. Ти ж за сучок звертався, правильно? Я сучка. Ні, я. Корг, блядь. Так. Вибирав.
Вони Троє. опять там м'ячик, наверное, будуть пинати на нас. Сука, блядь. Прийшли, натопили, змусили мене пушить. На шарту пройшов чел. Блять, ну я ж знала, що пройшов, а нахуй що я тебе? Да, черт, ну что уже. Понял? Є що лежить? Оп. Я не іду в бокс, ідіть всі за мною, блядь. Окей. Я не знаю, це може реверсивна психологія треба, я хуй знаю з вами, блядь. Кібокс. Я тоже не понимаю. Я тоже не понимаю. Ну, це коли між канатами в обличчя б'ють. Бокс это прическа. Incendiary out. Та лишіть їх, вони бідолаги. Да сколько гранат мені в'їбали, не заїбали. Бачиш, де зелененький вмер? Угу. Там бокс. Это не на шарту. Двоє. Так, народ, нам надо виграти, нам надо суперластове. Я хочу кейс отримати і все. І більше не грати в КС. Так а наша? Ти щось Кейс отримати. Після нашого кейсу. Сходіть ще за пошту, обов'язково виграємо. Що? Сходіть Так, на З банку поштавай. сходити. Так, блядь, дайте я один туди піду, я один там і убиваю. Ви нахуй двоє сфідите, блядь, я один остаюсь, убиваю, типів. Ну то не йдіть же за мною, я ж за це і говорю, блядь, ще грать. Раді Бога, блядь, ну хоч не ти. Блять, може лонг, а не бокс? Я їбу і... Оце А, там, де ось мишок, це лонг, а оце от, ось оце бокс. Шорт у вас, до речі, не прикритий. Ще поміняли позицію, де зараз точно шорт іде. Да, конечно, не идет сюда. Я спамилась просто прям рядом. Блядь, чому він не здох? Ой, батя тебе дав. Пиздец, боже, блядь, я вижу, блядь, что, конечно, в Валоранте выиграться. Що кажеш? Подожди, ще раз. Ты же в КС, что в Валоранте, блядь, просто все типа. Что у нас? Що робить? Боже, бля, що робить? Боже, блядь, що робить? Я зараз попитаю. Да, Сука, unlucky. Go, go, go. Throwing smoke. Grenade out. да. Чому цей раз чел вийшов, блядь? Сука. Laying down smoke.
Маєш флешку? Ні, не. Один в мене, один на черту. Кар, Сюха! Блять! пачка в сайті. Можеш обійти, є час. Пиздец. 45. Я думаю, у нього хаєшка навіть є. Він так настріляв. Мудінь. I am so excited to set this bomb off, you guys. Ну, Так, давай, пішли кинь за флешку, мною. біжи. Пішли за мною, пішли за мною. Це зараз не реверсивна психологія, блядь, ви реально йдіть за мною. Він каже, на бі Я пішли. накину. Окей. Не запушили мід. Блять, сколько флешек? А, ні. Да. Уїбав. Він з'їбався. Блядь, що нахуй? Ще більше. Блядь, Вони всі там були майже. ніхуя собі. Ззаду буде. У мене смоук ударився об їбаний парапетик, блядь, і відскочив, і, блядь, посеред ніхуя, блядь, приземлився. Ходіть би, я забайчуло. Пізда. Подожди, я Блядь, там приземлюсь. чел! Я думав, там наш, блядь. Просто виходжу, туди, там чел. Де верхній наш? А звідки? Вони двоє запушили вниз і один з бананів. Угу. Я тут. Пишіть лон, пишіть лон. Накинете флешку там, да, всі діла. 5-10. Да, купіть. Я спробую мід попідловити і до вас чомусь. Підловила один. А, ще один мід запушив. Да, блядь, чому ти пушиш, блядь? Чому ти таке, сука, безстрашне, нахуй? На лонгу, блядь, в піту, короче, справа. Так, мід. В нашому спані є. І ще один. Залупа. Подождите, у вас корк тут это А що з коргом було? не заставив. застряг. Дарстак. У мене є флешка. А. А тут і лонг відкритий, як я вчив. Сповна нема ніфіга. Я не вмію, каже. Пушить. Уй. Один. Ну, 1 Б, 2 А по логіка. Має шорт бути. На парапеті чи де, я не знаю. Це я, Заберіть у мене бомбу, у мене хп мало. Так, ти спаун. Тут на серце. Да. Спасибо. Ну, хороша гра, хороша. Всі що раунда не було. Ой, катка була. Хуй да ніхуя експи дали, блядь. Пізда нахуй, ще одну катку грати надо, сука. Потому що перша гра була лакічна, а друга гра вже нам показала це реально стрільну, знаєш. Ну, блядь, вам уже спать пора, не здається, просто, блядь.
Катю, Ксюхи топ середній дамаг, бля, що за хуйня, Ксюха? Ти жилась. Яким хуєм, мене? Я Ось скажу, мені. теж локіть. А, лакіч. То ви більше не будете, да, ви все? То стартуйте, мені пофіг. Стартуємо, я ж кажу, я до 6 годин буду ще сидіти. Спать уже. І кіт такий, о! Все, тепер точно виходжу. Ні, оце точно супер мегаласт. Блять. Ні-ні-ні. Ні, ну це Та ультра ладно. супер мегаласт. Та ладно, все, Ні, тоді не розходимося. Бля, ну вже Там- 3 ночі. Та ладно, блядь, все. точно. Ні, та йди спати. Так, я щас піду. Я би пішов, якби не блядька робота. Я забула. Та до наступним Дякую. разом колись. Дякую. Такий завжди. Ну, добре, дякую за гру. Пошли Добра ще ніч. одну катку, алло. Та блін. Та пошли, ну чё ты? Так кота отпусти хотя бы. Пошли, Ксюха, с тобой. Кота отпусти, Пошли. блядь. Пошли. Та ладно, погнали. Та все, та, Я та все одно в іншу гулю Нет, пойду. берем вольта, берем кота и все. Пиздец. А в що кіт хочеш пограти? Не признався. Хант, да. Хуя. Что ты кота в кант начинал? Ты знаешь, что ты вообще шо? Так подобається ця ідея. Що? Що, блядь, я не понял вопроса. Чё кота в кант заставишь играть? Он же не играл. Я не заставляю. Просто є, ну. Пронеслась новина, що кіт хоче в хант пограти, ну типа. А я останнім часом дуже сильно підсів на хант. Він мені дуже нравиться. Ні, все правильно. Та, Просто я його закинув на місяць чи два, блядь, на якийсь час. Ну, типу, я якийсь довгий час не грав, типу, в нього, а тут опять залетів назад. Все добре, добраніч. Да, добра. Добраніч. Добраніч. Да, добраніч, добраніч, дякую за кат. Да, добраніч. Де там? А заінвайтіть. А, не надо інвайтить, Можеш я сам сам, пройду. так. Та й, блядь. Тихо, будь. Дякую, Ксюха. Алло, Ксюха, ти обідалась чи що? Алло? Я дивлюсь тиктоки. А, ладно, не нафиг. В такому разі я обідався. Чого? Я ще не придумав. Та не скучно, у мене хороший настрій, просто чуть. Чому тобі краще настрій? Тобі його треба зіпсувати? Ніхуя себе, ти що? Нет. Надо прикалуватися, не піздець. Останнє ще бачить вагітна жінка в Африці, в якої відійшли води. І там багато мелких челіків зі стаканом біжать. Боже, блядь, Бля. Скинь мені. Салам. І там, знаєш, я почала це дивитися, там, коротше, от перша картинка, там буде цей світ з цього з повороту, знаєш, це постійно. Бля, Ксюха, ти не знаєш справжніх приколів, ти не знаєш, ну, єбаних гемів, блядь. Там такі, сука, геми у мене в інстаграм рілсах. Боже, нахуй, люди дивляться інстаграм, рілси. Ти знаєш чому? Чому? Бо там не банять за інворди, блядь, за всяку хуйню, блядь. Пиздец, то есть для тебе інварди це хуй. Понятно. Це класно, блядь. Записано. Ксюш, реально ця дома, блядь, реально піддасть. Я ну уже, блядь, з Windows забив. От N-word. Я дала своєму голову, вибачте, будь ласка. Там 2 N-word на лангі. Інворда на ланге, блядь. Бачу, якби стрімили на кіку, можна було б нормально казати. Да. У мене можна все казати, я за кота більше боюсь. Ксюха, А хорошо, ні, давай. насправді мені Забоксено. пофіг, я просто угораю. Ніндзя, Що Шортуй в ніндзя, і сайті. що? Ксюх,
знаєш? На оценочку. Вот он борт. Подожди, адський хер. Б'юті Що значить trials? Трейлс. Сліди чи що? Понятно. Beauty Trails. Ксюх. Куди тобі кинуть? В Дискорді кидаю. На оценочку. Гем з Instagram рілсів. Trails — это маршрут. Хто сказав? Кто сказал, что? Бля, там троє. Короче, один. Так, в пізду. Ксюха, ну-ка на оценочку, Пограли. що я тобі скинув. Ти в Discord скинув? Да. Ну не щас ти вже не успієш. Я нічого не бачу. А, бачу. Та не щас вже катка. Алло. Чого в мене, блять, історія мого цього викладача з універа? Ну, смок я боюсь. А, так ви всі сейвите, ні? Думаю, вам треба в'їбнути на... Блять. Тут це просто ужас. Ну за що? ну, Навіщо так, ви мене покинули? Мід, ліворуч. Блях, я почув, я його не побачив. Бля. Чого, я не Хорош. знаю, як Чекай, відкривати чекай. цю штуку. Нажми на посилання, блять, просто. Так мене Ось загружають. Блять, Максим, нахуй, ідем нахуй. Це Що ужас. таке? Що таке? Ти подивилась? Да. Ну і куди Я ми не знаю, після такого даже Сіксевен кажеться, охуєть який мем. А пісня, як тобі пісня, блядь? Я без звука дивилась. Ти вруби змагай. Я не чую. Ти вруби звук, Ксюх. Біжи! Да сука! Да, да. А, Нахер. Ксюх, Ксюх. Бачиш. Та ну, Зі звуком. Будь ласка, оце на оценочку, зі звуком. Обов'язково. Це так неудобно нахуй дивитися ваші ці рілси під сенсорами, це ужас. Боже, нахуй. Блять, як це виключить? Все, йди. В жопу. А, у мене КС-ка завісла, чи що? А, ГГ, походу. Там авік, походу. Угу. КТ. Вообще, что за Пиздец. лампа? Ні, Ксюх, ти просто не викупаєш прикола насправді. А ти мене чуєш?
Да. Алло. А Тебе чому мене? чутно? Піздець. Тебе чутно і ти стріляєш на спавні, щоб ти розуміла. Так в мене нічого не відбувається, чесно. Ти всю обойму вистріляла. Так я нічого не Здохла. делаю. Вмерла, самовбилась через смок. Ви теж це бачили? Таке у Та фільмі. я не поглядів на лог. Бачив, що у чаті Ну, я покинули через пак. диспетчер. Ну там, коротше, оце от коли від світу помираєш значок, і потім значок, коли тебе через смок вбиває. М, Піздець. Ні, ну от просто наскільки оці інстаграм рілси должны бути хуйовими, щоб вони отак от вирубали мені ігрушку. Це піздець. Скілище, блядь. У мене ніхуя не опиться, мене це Це заєбісь. просто нефіг по посиланням усяким таке. Да, реально, Тоже вірус факт, тоже факт. І мені вже скинув там цей. Зараз, коротше, всі мої 2 гривні пройдуть на рахунок цього дебіла. Не хвилюйся, він в тебе ще й цю бумажки стирив. Кого? Бумажки. А ну, що ж таке рішку? Там 2. Боже, не. Так, що ж то тебе вранці не буде? Чого не буде? Ну, тобто ти мене і не розбудеш, ти встаєш 9, але. Ні, ну я ж маю на увазі, ти ж казала, що ти до 6. А, ти ж не писала нікому. Все. Я не почула, що ти сказав на... Я думаю, да. Та я дурачочок, я не так поняв твою інформацію. Один пройшов. Можемо Б пробувати. Я пишу, все, не помню. Блять, мене Все, більше нема. Їбать смог. Боже, як же мене чешеться рука, ще шагрелю. Якщо чухаться, треба чухати. Ти хочеш ти в Rocket League зайшов? Іди спать. Та я одну каточку перестав. Якщо можна. Шагрель непоколебим, я вам скажу, народ. Його не налякать. Чувак на яйцях на характері, я вам говорю, бля. Блять. На заебанности, во. Хорош, їбать. І я в нього влучив, шок. Флешка, флешка. Їбать, я ніхуя не бачу. Ну, спина. І спина, блядь. Так, а де ласться? На сайте был. Лови аптечку. Старт підготовка. На шорту подається. Ага. На шорт перейшов.
Хорош, Шара, ебать. Молодец. Хорошо работает тут. Кому эту хуйню? Кто авик? Давай, я збігаю лонг. Я купив, продай. А, Ну, скидай мені, мене щас ігра зіграла, просто добивачно скажу. Після катки. Папараці. Плюс 1. Там ще двоє. Та блядь, заїбали нахуй флешки ці. Ого! Боже, блядь, я не можу в спину стріляти, ну це На просто... спавні. Їх там Всі, блядь, всі з авіками нахуй. Ой. Ні, там в сайті троє чи скільки було. Один був в міду, одного я в КТ вбив. І тупо троє на. Нахуя? Похуй дальше лонг. Можливо, хітанув, не знаю. Блядь, ти. Молодець, їбать. Вистянув сюди. може випуховку же. Блять, справа. Авік ліворуч мить. Що, блядь? Боже. Блядь. Я нахуй. Кстати, один. А, це не наш. Чуєш? Я бачу, Де ти? я бачу. Да, я да, бачу. да. Я бачу. Єбать. Це коли Мікі відправив в Мексику. Потом, Ксюха, потом, не сейчас. Давайте цей швидкий Б, просто вийдемо, смаки прямо під себе викочуємо і все. Давай. Типу там не двері, вікно, а просто побігли, кинули під себе і піздаємо. Я слышите. Да боже, ну почему я, блядь, все нахуй пошли нахуй меня отъебал? Від. 2 КТ. Не лізь, не лізь. Мене хтось прикриває. Рандомно, значит. Єбать. АВП, засейвив, чел. Нігер. Ой. Засуджую, бляха, ти охуєв там ущен тоже. Ладно. Що ти сказав? Мідер? Да, мидер. Не літу стріляв, а мідер. Тачка. Сука.
Та я їбу. Та блядь, на машині. Двері 2 і тачка 1. Ой, блядь. Ой-ой-ой. Адский хер. Утихомирил, Ксюш. Записаться. Скажите, а хто це лаз залишився? Якийсь рандом. Без рандом наш. Мідо якийсь. They're gonna wish they were never born. Як Грінфілд? А саме так, саме так. Книга? Да, да. Та Дуже людина, копіть. яка любить книги. Книжечка. Gear up. We aren't going on a Така маленька біблія з ніжками. throwing fire. Разошлись. Даже на я Це була the hardest R in my life, блядь. Ксюшка, ти мені здається, ти втомила. Та я втомилась отак от получать, як тільки що Вольт получив. Я бачу. Та тип якийсь смутний піздець. Не те слово. Книги любить, наверное. Мутний, тому що його не видно? Я мутний, потому що ну скользкий тип, ну іменно. Ну він мені не нравиться. А, він 22 на 8, а ну, хлопці. І що, у нас є якісь гранати в лонг? Чи ми так біжимо на фарм? Ми Просто. на характері. Це Б, смоки на Б, флешка на Б. Може фейк? Реально чел? Піздець. Ми вже вийшли. Блин. Тут фільтр, блін. Ну, похер, просто летить би була. Ні. Ти диви, ну і чого вони тут труться? Всю карту просто бігла. Шахід чи що, блін? Цей чел, що ти він от в Бамейн вийшов, мене там убили, а так типу. Ну так нечесно. Я в нього 3 рази попав, і він в мене 3 рази попав. Ну да, несправедливо. Ну так, я йому 28 зніс, а він мені 75. Я ж кажу, нечесно. Let's show them who we are. Throwing smoke. Flashbang. Багато виходить, бо. Блядь, я типу в притул дав постріл, блядь, у нього ловка, наверное. Пряник, блін. Тульський. Гірш. Польські? Ну куди? Ну леті. Та я і херово знаю, а що гірше, польський чи тульський? Польський. Я думаю, польський. Дуже Мені рись, здається. да? Мені здається, тульський шмачний. Я тих шепелявих на Волині вертів реально. І вони то На Волині? пам'ятають. На шотландській волинки вертя. О, їбать, мені ще прилетіло зверху. Ще, кстати, нову жічку купив. Яка? Зі смаком диня яблуко. А в мене зі смаком кавун. Кавун. Я Кавун. помню.
Він тупо стоїть за їбаним коробком. Это фотка Демент стоит за столбом, его не видно. Без голови. Блять, що я делаю? Ну, і Я один, блядь. Ви що Від на? двері, отут пряник десь був, і шорт пряник. Квачер-кік. Ви що граєте, блядь? давай, пока. Ви що граєте, блядь? Пиздец. Крокодилом, давай. Бачиш, не Давай. долі тобі сьогодні. Ну, те саме. Не встигла даже проголосувати. Квачер-кік. Ну, я натискаю, F1 не працює. Пиздец, нам таких 10 нахуй каток надо, блядь. І що тобі дало? Ніхуя мені не дало, мені, блядь, ще довго нахуй, блядь, з такими Ну, катками. раундів вже мало точно. Та, блядь, уберіть нахуй їбаний Даст, я ненавижу цю мапу, блядь. Найгірша мапа ever created, блядь, в усіх нахуй іграх існуючих. Цей несіть новий, не йобаний даст. Блядь. А, Ксюша, все? Ні, я... А, комп'ютер вже вилітав. Слухай, дивись нові геми, що я тобі накидав. Можна я не хочу? Чому? Мені хватило того, що ти мені скинув. Тобі сподобається по-любому. Ти прикинь мені. Я тобі щас можу все Блядь. Можеш мені зразу на інстаграм скинути, ти ж мене. Що? Кажу, скинь мені зразу на інстаграм, будь ласка, щоб я не перекинула. Бля, як пользуюся? А як відкрити чат інстаграм? А, Там знизу по я центру. поняла. А ти у мене є в інсті? Да, має бути. Де, блядь? Я знаю, що я. Чу, ти що? Ти як підписано? Теж не знаю. Немає в інсті. Я А, молоток. є, подожди. Оксана 228. А, да, ти ж хі-хі, блядь. Що за Хі-хі. хі, блін? Так, ладно, скинеш, а потім подивлюсь по кекам. Все, я пішов чистити зубки жорстко. Все, 1, 2, 3. Так. Щас. Це, алло, це тобі все скинуть, щоб йому переслати, да? Да. Значить так, перейшли йому оце. Все, давайте, гарної катки, я маю. Давай, добраніч. Ой. Добраніч, добраніч. Я ще тепер передивлюся, що таке. Ой. Що, уже раунд почався? Їбать. Це кутка. А що ви мовчите? У мене Нель табається обратно. А що робить? Блять, ззаду на лагу, сука. У мене КСК не відкривається. А я кажу, в мене та сама хуйня була. Ну що, Макс, ти ще не без Потім кейсу. назад не змогла вернутися. Пиздец. Що за хуйня? Блять, Максим, ти нахуй всім сломав. Клас. Я при чому? Да, Тихо, Ну подивись. прийшов, на у всіх мене, відлітає. Подивись останній самий, подивись останній. Він дуже класний чувак, він тобі дуже нравиться. Він їбанутий, блядь, чувак, у нього є, типу, компанія, яка, типу, займається тим, що, типу, газони стригти, блядь. Блядь, чел дуже смішний, блядь, він там в 5 ранку, нахуй, як заведе свою шарманку, блядь, весь район розбуде. Я би Є. такого чела. Він дуже класний, подивись, блядь. Боже, нахуй він яйця в рот запихнув. Ти ж слухаєш, да? Це гандикап, сподіваюся, ти да, зі звуком? виходить, був? Я сподіваюся, ти зі звуком дивишся, да? Да, да. На колонках, щоб сусіди чули. О, вітаночки, пан Ринго, я не побачу, я літав на лоточок. Що, як справи, як мається? О, що? Він дуже смішний. Тип. Я кіберкек Розсміялась. лучший. А не кіберкотлета.
Більш-менш? Добре. От это перешлеш тому, типу, от эти Замахався. геми. Ну, тут треба Все, по ней стрелять. чавок є добіть. Тільки у нас з гэтым не ладиться ніяк. Пробуй шорт. А ви що, як погуляли там, постримили? А, вона сзади. Стоп-мид. Душить. Ага. Ну, з мене то ще виліз. Габеновская зарплата, ты кажешь. Да, мне надо было сразу пробегти, не знаю, почему я запинала, чтобы тебе учиться. Так а шо, ви, як ви там погуляли? Во що? Що постримили? Діпрок? І як покатати? Да блядський, я випу. Иди. Що там із підраном, по-моєму, типу. Ну, не доля, бач. Успішно. Файно. А шо, у чорні вірмі йшло? Ну ж мені. А, шорт. Грай тебе. Там один. Там авік, ага. Він майже Треба було, дохлий, поки блядь. рижий там був. Знаєш, що Ну, я не знаю, що ви ще в ТТ, бо ми вже зайшли в сайт, і, ну, типа, там можна... от і я було думаю. робити. Там ще двері грав, типу. Двері і дуже давно шорт. Я ничего точно не ответила. Шорт здох. Це і хз, да. Иди суть. Пиздец, що воно, конечно, ставить? А что я подобрала, блядь? Дробовик. Plant the bomb. Мгм. Бля, а як звідси закинуть на коробку, блядь, гранату, кстати? Я забув. Let's go. Щоб по катволку спокійно пройти. Не знаю, про что ты говоришь. Мід Блять, стоять. Та єбаний, сука, дебіл, блядь, на характері виходить, гад. Ксюха. Знаєш, як отсюда засмочить проход? Я не Блядь. знаю. Ладно, потом научу. Я бы забрала. Прям за коробкой душка. Не перезаряжается. Мгм. Чё? Бля. Короче, Ксюха, дивись. Піджимаєшся під стіночку, да, я не можу на мапі показати. Піджимаєшся під стіночку, там де коробки, у ті ящики. Мгм. Ну, не прямо впритул, а просто рядом стоїш.
і з розгону кидаєш в зуба. Якщо гранатка відбивається від зуба, вона приземляється прямо в сіті, типу. Що за зуб, блядь? Пішли покажу. Собі у зуб. Восьмерку. Ай, я не піду. Я жду. Що ви вам. стоїте? Та блядь! Сорі. Ебать вольтич. Хорош. Сука, сидел там. Наш боксом. Зайць. Кобзади зараз не вийшли. Нахер мені та граната? Знаєте що, візьміть хтось смок і киньте смок туди, куди прилітає молік постійно в коробці, просто на виході. Так я так Одразу. роблю обично. Та ні, нахуй, я просто виходжу, блядь, і жодний, блядь, нічого нахуй не Ну було. не цього разу я взагалі останній. Ну, може ловер бути. Ну, що по мені? Так тут чел був перед дверями. Там двоє, значить. Справа і зліва, напевно. Да, справа і зліва, напевно. Блядь. Бачу, типа, Дрімі був на аватарці. Ссылку. Це про Надір МХ. Ну, цього, да? Да, блядь. Ебать, ти знаєш Дрімі Була, ніхуя собі, респект. Я не знаю, я просто предположила, він мене вісить. А, блядь, тепер нема моліка, там тепер авік. Рот їбав, блядь, цю ігру. Там не авік, там нахуй Я не хочу вся, більше. вся команда. Блядь, а чого не прибрали їбаний даст, до речі? Після слів Один приберіть. на шорті, один знизу. Після слів приберіть їбаний даст, ніхто не Тройна. прибирає даст. Це ж найгірша мапа, блядь, у світі. You know, we have started the round. Ловер. Пиздец. Что из завика ебанул? Что всех тут? Да я ебал эту уровень. Не знаю, блядь, я ненавиджу Даст. Я не знаю, чого її так, що цю мапу так люблять, чи її називають, блядь, найкращою мапою, сука, блядь, коли-небудь створеною. Вона жахлива, блядь, тут неможливо, блядь, ніхуя вообще, сука, ненавиджу її. Та все можливо, просто ми якусь хуйню граємо. Та я А то ненавиджу що цю люблять, мапу. не люблять, це не знаю. Це суб'єктивна шняга. Це жахлива мапа, я ненавиджу, блядь, її. Та я її. Смок не попав, флешку не попав. Можна хоч щось попасти? Топ. А, це лівий тип. Кстати, останній. Це лівий тип, забий. Це рандом же. Ну, треба 3 забрати тепер, хоча б. Я ще Він не, так сука, в верхній крякає, тунелі блядь. грає.
І опять спаун такий. Давайте в Б. Тільки, будь ласка, в прохід, в самий кінець проходу закиньте. Я закину, ладно. Ви закиньте в двері. Блять, ніхуя не бачу. Засмучте двері. Нема. Трошки. Двоє близько мід. Тут. Ну, пизда. Теж Хорош. міду був. Десь в смоках або в вікні. Ну, Блять. Ну, у нас почти вийшло, бля. Зіграйте повільно піда, я смок би викачу, нижню поб'юсь, там не знаю, стягнеться пару рил до мене, а ви може потім вийдете, коли вони по таймінгу будуть відкатуватися слона. Стой, не спіши. А, блядь, це якийсь Це не рандом. наш. Блять, вони запушили двоє Капець. мід. Блять, ну я дура їбана. Один запушив геть на спаун, один так мід запушив. Шорт. І спина має у тебе бути, якщо вони вбили. Ну, в сайті. На мені. Ви в смоку чи що? Ні, я вже був. Єбать. Я вас вітаю, шановні. Пані і панове, блядь, і пановство, блядь, і хто ви там. Я вас вітаю з виграним раундом, першим, блядь. Bandit country. Shoot everything that moves. Алло, ми змогли. І зможемо далі. Що думаю по цьому поводу? Мораль як? На висоті чи ні? Блядь, Пізде. що-нибудь. какая нахуй мораль? Ты придумал такое. Ще один, плюс один. Трехал палонг. Заходимо в псіну. Ой, разом. Пік. Блядь! Два лонг. Патронів немає. Вони там всі, Вони якщо теж. що. Як ти живеш? Залупа. Якщо ми виграємо ще один раунд, Ще 11. наступний. То що робиш? То що? Виграє наступний, то що? Я не продумала, що. Цей сайт. Да. Не дам. Бомба на шорту. Серйозно. Бомба шорт. Там двоє, походу, На мені. були. Ящик. Тунель останній був зі скаутом. Давно. Ні, ти ще рано фанишся. Піздець, як ми це проїбали, нахуй. Це ж так хорошо йшло. Хуй його знає.
30, блядь, 90 нахуй досвіду. Вообще ніхуя, блядь, не дало, блядь. Вообще, що грали, що не грали півчаса, пиздец. Ой, блядь. Ні, ну ти так там ну, більше, ніж 7 кіло дропнуть. Кажу, ти так то не більше, ніж 7 кіло дропнуть. Не пиздеть, блядь, даст, приберіть ебаний нахуй, будь ласка. Будь ласка, приберіть, даст нахуй, блядь, будь ласка. А погнали якісь там, не знаю, оверпас, трейн, що ще. Да будь-що. Нет, только не оверпас. Будь-що, Я вертаю офисы блядь, даст. Италию. Ну погнали Инферно тільки трейн, що там ще є? Погнали только трейн. Ну, Анубіс можна лишити. А, Вони грали. Міраж можна О, да. лишити, блядь. Ні, ну Та ні, Міраж ми не, кілька разів заебал бігали. Мираж. А ну, Конечно, шучу. зачем Так вот трейн. нужно лишить. Ну, блядь, нормально. Я и офис поставлю, все, ничего нет. А, нет, стоп. Верти. там щось офіс випаде. Ви не хочете офіс грати. Я вам так скажу. Я не хочу виглядати, я не знаю. Это проверка доли на скам. Це Проверяем закон Мерфи. А чого тобі Варпас не нравиться? Да юники ёбнутые, они держи. Мне не мапа Не, ну, не слабо а малюется в конкретно? голове. А, Коли іншие, там раз-два пробежишься, и она уже вымалевывается в голове. Это... нюк тобі вимальовується в голові? Ну так. А чого Варпас ні? Я хуевые, да. Дивно. Там раз лінія, два лінія, між ними перемичка. Перемичка на третю лінію, яка на Б. От тобі весь Варпас. Да не, там надо все одно, ну, за великий зашмат как проходом. Та ні. Я не переконую, я просто, Ну, чи я об'єктивне замічання, я об'єктивно кажу, що ні, воно не так. Там все вимальовується. Я ж кажу, 3 лінії і ці. Вони сполучаються проходами між собою. Ну, врешті не прості. Ого, пише 3 хвилини шукати буде. Ну так. Популярные мапы. Ну що, трейн колись був дуже популярний. А тепер його ніхто грати не хоче. Ну, только коли что тыдневый квест. Не. Та ні, я би і так грав, знаєш. Ну, я у меня у пули стоит. У меня у пули все стоит, кроме оверпас. Мне похуй, где проебывать. Скажем так. Ой, ну, закон мир. Працює. Да, я казала, що собі офіс. Я вам кажу, ви не хочете грати офіс. Я вже 1000 раз сказала, що не хочу грати офіс. Ну, не поддерживайте уже. Да бля. Бля, ну чому ти сайт?
Дракон, Сувік. Вообще ніки нормальні якісь. Oh man, okay, I have been waiting for this moment all my life. Yes. Ну, блядь, вот ну, що тут типа. Да. А що так тихо? Хто помутився? Просто мов. Я тік-так дивилась. Ну, грає. Блядь. Яка перерва, боже. Що в мене кіт на руку? Мгм. Да ёбаный свет. Ну и, конечно, ж він зайшов. Просто аби чекали тут всі погоди. У мене гра, блядь, не відкривається. Опять я їбав рот тієї хуйні. Не знаю, як це робиться, просто не можу. Бля, у вас гра на фулскрін чи що? Я мене на... Та я не пам'ятаю. По-моєму. Робіть вікно на весь екран. У Нормально мене вікно на альтанка? весь екран. Піздець. Блядь, Я вони щас заїбали, просто боже, ну вікні йобаний в рот. відкрию. А, все, ну вже.
Його план. Кікаємо дракона і голосуємо за той, як обзліть. Не можна так. Не можу. Тільки якщо він сам ливне, тоді ми зможемо проголосувати. М. Что я лежу сейчас дезморалюсь. Пожалуйста. Де цей мужик? Я їбав эту гуню уже просто. Треба тобі той кейс, Макс, ну ё-моё. Так я ж не заставляю грати. Ну, господи. Я ж не заставляю з Ксюхою ви вдвоєм пішов би собі, ну, типу. Чи тобі так не подобається? Я ж все розумію, піздець. О, Бач, що робить. Мене вже забрали заручників. Угу. Так а що, одного буде достатньо? Так. Там одного нам віднести. Ну, другого похуй, блядь, піздець. Ну, коротше, Ну, хоч газом не патруїруй, то ладно. ну другие, это той это, подлеток не имел Адеш. Я его покидаюсь. Нам. Піздець. я не розумію, куди я йду. Ну что сюда любит же. Идете третий. А, четвертая рампу, холера. А як? Вось педагог, блядь. По музику біля. And we're off. Look at us go. Я попереджав, ви не хочете в офіс грати. Я вже пару раз грала з котом, не знаю, мені не подобається. Тут дуже тоненькі коридори, і непонятно, откуда вони виходять, блядь. Що стріляють в голову? В окошке.
Может, вы там по колу один за одним ходили? Ну так от ж я теж думаю. Що вона робить вообще, блядь? О, ну, сука. Дивіться на мій КД. Що? Дивіться на мій КД і вольтак іде. На мій ладно. Дуже трошки цей. Сіксе. Ладно. Кілдес. Не могу легче. Не бачимо близько? Так, Максим, якщо ми будемо пробувати всі катки, що ми получимо в итоге? Поїбало. На ротан, блядь, получим.
на той спаун. Я думаю, двоє з лонга пішли. Let's give it to them, boys. Move it, move it. Я вийшов вогню. Let's have at it, mates. Без здоров'я. Здравия. Дякую, дякую. These fellas are gonna regret waking up this morning. Порошка троллит. Нормально. Incendiary. Піздець. 580. «60, блядь, 180. Ну, мені таких ще каток 10 треба, якщо ми так будемо грати. Зараз вже всі заїбались. А, блядь, ще випадково штуку. Да, меня кикнул. А чи мене кіпнули? Не Я веду. теж їбав КС пограти, якщо чесно. Так що, все? Ви пішли в Valorant? А? Valorant. Їбать. Слухай, блядь, з одного лайна в інше. Ні, я хочу щось чуть-чуть покраще за це. Хант? А, в мене не скачений. А в тебе гігабіт не Да. тебе за секунду скачається. Що, їбать, підеш в хант зі Battlefield. мною? Погнали Battlefield. В мене є, але я не грала ніколи. Ой. Слухай, я не вірю, що ти підеш зі мною в хант, я не вірю. Дивись, не заради тебе, я прям зараз качаю. Та ну нахуй. Їбать. А чим я заслужив такої честі, скажи чесно. Ну, я ж тебе там прислала, нахер пару раз ти обідався, от я питаю, А, їбать. Та я вже забув, що я обідався, ну ладно. А, ще.
Знаєш, скільки я зіграла в Хант? А, 9 годин. єбать. Та все, ти там Ну. уже проскіл. Да, звісно. А мені страшно заходить до себе, скільки в мене годин яких ігра. У мене 66 ігор, блять, треба ще одну купити. У мене 1400 годин в дедлоці Тоже ужас. і 620. Я, кстати, вот Ханті. скільки не пробувала, вот ти питався затягнути мене на роботі, чи скільки питалась мене затягнути. Я не знаю, Deadlock саме ужасна ігра, яку я грала. Чому? Я не знаю, чому людям вона подобається. В чому прикол? Типа, ти бігаєш, стріляєш, це вроді би, типа, Так само можна говорити за лолку. Це моба і Ну, шутер да. одночасно. Це мало того, що моба шутер від третьої особи з вертикальним мувментом. Це не так, як типу в. Боже, де воно, блядь. Боже, про богів, блядь, як воно називається, нахуй ще є моба. смай. Смайт, да. Не так, як там, що, типу, ти, ну, типу, від третьої особи це так чисто, блядь, я не знаю, ну, типу. Я не знаю, гімік, блядь. По факту, то та сама моба. Ні, тут іменно, ну, типу, повністю з вертикальним мувментом, типу, плюс сам мувмент, він дуже охуєнний, глибокий, там стільки механік з мувментом, класний. І, в принципі, дохуя охуєнних, цікавих механік. Не знаю, мені просто кажеться, мені подобні ігри не підходять. Ну, та, Я не кайфую ні від лову, ні... Ну, краще любого ця моба Ну, так хуйня, ти- там, де... так ти вже все, я так поняв. Ти що ти, блядь, і лолку закинула. Ми з тобою познайомились, блядь, ти в лолку їбашила цілими днями, блядь, ти пропонувала інші ігри, ти казала, ні, іди нахуй. Да, потом мне стало скучно, я начала играть и в Волонючий, Valorant, я скільки... Я рік потратила на те, щоб навчитися грати в ту помойку, щоб зараз грати як єбаний ботинок. Yes. Чесно, мені прям плакать хочеться. Я це пару раз зайшла з Ліптоном, блядь, мені ніхуя. Ну, а наші, блядь, шариш, типу, я ж там... Їбать, ти До мікрофон когось- фонить. Ну, не фонить, а робовойсить. У мене? Да. У мене комп почав працювати жорстко. Коротше, я ж тоді апнула Даймонда другого, напевно. І в Ліптона була щось там Аск, перший чи другий теж. І, ну, понімаєш, в яких глибоках ми граємо, блядь, а я в хуй сосу. Типа, ну, я не скажу, що там люди прям супер охуєнно грають, але, блядь, ну вони вміють грати, типу, ну, хоч що-то. А я, блядь, ебаный ботинок, сука, я зажимаю, блядь, сука, в КС я нахуй, блядь, боюсь, коли чели сідають на жопу, там я сама сідаю на жопу, як долбойоб, просто, блядь, хуйню сделаю. Плюс, блядь, я не знаю, я рухаюсь просто як ботинок ебаний, типа, і в КС, і в Valorant, типа, я не знаю, мене якось немає, ну, типа, раніше я грала лучше, це факт. Типу, я дивилась свої кліпчики, які були там раніше в Valorant, і зараз я б зараз такого не зробила. Піздець. Я зараз, знаєш, як, не знаю, ну, мені кажеться, мій ранг зараз це десь, ну, платка може. Даже менше, мені кажеться, даже якась голда, наверное. Учитывая той факт, що зараз всі ранги скинулись, і платки, це бувші даймонди, а то є... Хто там? Бля, я вообще бачила там, типу, короче, Саска на... Соска? Боже. Соска? Да, Заска на платку третю, по-моєму, чи Соска. платку другу закинула. Гаразд, давайте, я піду. Да, Гарного да. Дякую, дня вже скоро, мабуть. Дякую. Що? А в тебе немає Ханта Вольт? Я? А хочеш з нами, може? Та я не знаю. Я його колись купив, пару раз запустив і. У мене там 9 годин, я нічого не вмію, нічого не знаю. Там якісь щось там треба робити, ну я не знаю. Я планую, що Максим буде грати, я просто буду бігати. Ну а коли? Ну, щас. Все, у тебе випадково Чисто нема ось безпечно. такої гульні, яка мені зараз настримувала? У бібліотеці там сімейні. Зараз Бібліотеці. я зайду, подивись. А що Ні, це? я боюся зараз 80 Ну, гігабайт. це ж того хіки не виділю. Мгм. Ой, ні, не знаю, немає, напевно. Але я зараз почекаю. Я просто в перший раз бачу. Може є, але я не бачила зараз. Ні, в хант я зараз не буду, може колись. Мгм.
Все, гаразд, давайте. Гарного дня. Дякую. Прийдеш. Дякую. У мене Work Raiders 265 годин, бля. Єбать, я за місяць чи два. Бля, ні, ладно, за 3 місяці, напевно, 3 місяці грав. За 3 місяці Work Raiders награв більше, чим за весь час, блядь, в Counter-Strike, їбать. Пиздец. Шок. Що Ксю казала? Якийсь космос, що це виживалка? Ви таке кооперативне? Угу. Можна у соло. Там... 225 гривень коштує. Я може добавлю список бажаного, якщо скидка якась буде, то куплю. Угу. Ну, я на активної розпрацовки, поки ранній доступ, ну я не добре розпрацююсь французи. Робить гульню. Ну, короче, є корабель, на який прилітаєш на човну і виконуєш певну місію. Місію вибираєш там у лобі зі своїми жевжиками, і там є ніяка випадкова почвара там з певного пула. Ось, у кожної почвари свої особливості, коли там задання там знищить, там треба тоді зброю назбирати. Може бути задання знищити корабель, може бути вивести дадене. Там и зомбари могут потрапиться. Ну, короче, она пришпильная такая. Мы с белорусскими стримерами гуляли періодично, що зараз часу у них немає, в соло побіг. ЖД не з'явилося. Так, у мене 22%. Скільки? 22. Осталось 10 хвилин приблизно. Ну, це. Так, в мене кот на цілий мікрофон, я вони. Ну, кот. Як ми опошній раз ловили почвару, там ще можна їх ловити. Там по хвилин 10-15 бігав вокруг клетки, намагався їх загнати. Треба було нашкодити певну кількість, щоб вона не виходила, коли ти натискаєш кнопку. Ну ось, extract the data, destroy the area, kill the specimen. Йома. Ок, листа. Ерозна складаність. Capture ще, ну ось. Може кіл поспробувати.
Я не усвідомлюю, що на своє звичайне місце сів. Коли з хлопцями гуляє. Я. Стрім трошки лагає по цей. Мой? Да, але це скоріше за все, тому що качається ігрушка. А, Бля, я що-то різко розрядився і захотів спати. Да, Ага. дуже так качає. Бать, Ксюха, а може тоді наступним разом якось пограємо Хант? Я на нього Що ти щас мені пропонуєш? плотно підсів, просто, ну. Що-то я різко розрядився, захотів спати. Що ти мені пропонуєш ще годину перед роботою робити? Блять. ну гэта гульня, до речі, важить мало. 10-11 кіло. Бля, Ксюха, а коли скачається, що там пише? 5 минут. 5 минут я піду покакаю, да. Пиздец. Що такое, що не нравится? Ладно, я тоже піду покакаю. Сейчас вернусь. Да, давай, давай. А чё не работает? Не понял. А Світлані Бузя. Фу-фу-фу. Я, конечно, не додумався, коли треба різними видами зброями. Лабораторія. Лезер. Боже, усе розкидано по всьому РП. Ну, просто я розлябуюсь, напевно. Ага, не зрозуміло, хто у нас, мені треба флешган. А, всего две капсулы? Что ли? А, нет. Так, две фиолетовые и зеленые. А, две стоит уже. У Соло оно спрощивается. Ой, две зеленые. Шпильно, що не у Соло спрощається. О, зброя. Дядя. Блять, внизе, сука. Не веду, як туди потрапити.
Може і почвара стає менш моцною. Крім сам. Тихо. Потому что я сам голову нахиляю, а? Може вміти випасти. О, широтник. Ну, я это пригожусь. Десь побач. Бережа. Блядь. Шансовал, что не дроид. Ага, там где лазер, ну конечно. Ну тут зачинено. Зараза. Набивай давай. Ага, учок. Курва.
Где ж ты, курва? Уже кліни зробить переключення зброї на кнопки. Ну така ж хуйня, от вам включить. Где ты там рычишь? Блин, сам не нельзя. О, алло. Здорово. Здорово. А що там, Ксюха досі серить, чи що, блядь? Не, да. Я на диван лягла чуть-чуть цей потыкать. Не заснула? Честно кажучи, почти прям на капелюсечке. Я тебе розбудив? Когда ты была фигня? И матюкався, що оружие на кнопки не можна переключати. Капець. Що, йдем хант? Ну я запускаю. Тільки заходь перед... Блядь, а в тебе яка розкладка стоїть, коли ти його запускала? Не знаю. Ладно. Це як не заснуть перед роботою, якщо я вже все. А тобі довго работать? До 2. Єбать, як ти... А тобі на 6, да? Пиздец. Угу. Пиздец, я... А що ти, блядь? Блять, вибач, я зараз трошки не чую, тут гра, блін, вирішила зробити мене глухою. Там на пробіл можна то, чи не тільки на пробіл проскіпати. Я скіпаю, ну, все одно.
Оп. Ізі. Я ничего не помню. Пиздец. Не, давай ты меня проголосуешь, щоб ти створював лобака і все діло. Така нема різниці, хто створює. Ага. Ну, в цій грі нема різниці. Ладно, я тоді не буду вам замінати тут. Угу. Дякую тоді за гуляння. Да, я тобі Это дякую. правильно. Угу, да, правильно. Так, що потягуємо. Треба його відшукати, де там? Тікає, курва. Намацав мені добрий утек. Я ще шукаю його. Хто по його по кого полює? Давай, give us a sign. Рычи здесь. Покажи, як лево рычить. Ой, куди він з'їбався? Я его не чую. О, дивіться, там десь Машин Бэй. Не? Где ты, курва? Чекай, що там? Житловий... Курва, я на житловому секторі. О, здорово. Блять, он до червяку меня зараз приведе. Ай, ну я шукаю. Подлечусь на усілякі.
Каб не ризикаваць. Да і паслухаем за та, з якого боку гуки будуть. Не чую. Може, даремно я, до речі, сектор розкрив, він би тоді, може, у лабораторії би спавнився, де я зараз по всьому кораблю льота. Ну, не по всему, конечно, но по большей части. Не чую. О, чую. Знову машинбей. Блядське коло миші. З'їбався. Я зараз більше всього свою заробку проябу, блядь, на припаси. На здоров'я. Ззаду? Так. Ці мосток командний, чи он для шаттлу? Подається шаттл. Ці мосток. Командек. Не. Командек. Идет, да? А, вот здорово. Курва, набои.
А, все. Ізі катка. Вот так, ось соло, і воно проходить. Ну і що ми тут зробили? Полгодинки. А, мяне не брало за гэтае самае за выкарыстанне припаса. Ці там уже бесплатныя нейкія 5300, нормально. А они ж нібы хотели додать выбор миссии «Куличный корабель», не? Те еще не додали. Ну ладно. Так, о, може extraction data зробимо яке. Ага. А, ось яно працює. Это дебаф нельзя. Ой, ну короче, модификатор. Высшему у нас брало грош. Ой, ши жорстко. А так ось. Без мапи. Не, ну капсула на використання, не згодна. Або ж їх із... Ладно. Але, конечно, калі будзе робот, гэта будзе гага. Ну, сверка якая.
Угу. Світла нема. Щелкування. Блять, подається, это той самий робот. Або може зомбарити, ну мало що. Ні, це той самий робот. Його мача. Мапи не будем. Налію світлом. Так, капсула на одно використання. Мені ще здогадайся, де у нас екстракшн? Ой, де дата? Ну, з лабораторії ми можемо досюль потрапити. Чекай. А й на житловому секторі подається. Нет. Так, першая картка, я даже не поглядел, колькі треба. Блять, это яно. Пиздош. Ну что я назад вертаюсь, конечно. Не пошансовала, бля. Щука. Там еще где. Ты лютаешь, не почуешь его, собля.
М-м-м. Четыре картки треба. Не знаю, меню жуем. Другая. Ну, нормально. Широтничек. О, все, я собрал картки. Можно нести. Решение житловый сектор. Блять, я на там. Ніби не побачила. Блях, я пока в этой картке загружу. Она сюда и вернется. Какая не... А где тут вентиляция? Только простое. Осветление вентиляции. Снова. Одна часть. Нет, тут один блок. Щось не зрозумів. Ну, похер. Дякую за присутствие. Дякую. Не спешишь. Блять, мне пизда, мне пизда, мне пизда, мне пизда, мне пизда, мне пизда. А куда мне бегши? Ты ж поисты. А, в узде вентиляция была. Ты ж поисты. Добренько. Смачно есть это, да? А что будешь есть, а? Ну, ми зараз відтриміся родами, я думаю, схопимось. Чайку з ковбаскою. Ну, нормально, нормально, кайфово. Я розумію.
Так, що за звуки там? Ти серйозно? Ти тут льотаєш? Ти не охуєла? Ні! Ти нахуй! Блять, я думал, вентиляция беспечная. Блять, побачила, не побачила. Курва, побачила. Ну иди нахер, ну. Я не розумію, я що... Тут щита нема його. Нікен куповатісти. У слово. Мне, конечно, не удало. Я дверь не поспел отчинить, блять. А хуй ты не стреляешь? Гений. А, ну, кейс-то я залутал. Но... Херня там была, щиро кажучи. Як завсюди. Ну, не кейс там, а... Термінал говна. І традиційний скіншик за 3 гривні. Ну, я на іншому аккаунті непоганий кейс витягнув. Який за 80, звичайно, продається гривень. Але там трейдбан тиждень завсюди. Бля, ты не хочешь кудись яшчэ полететь, сфера? Ну, яшчэ зрабіў дезмарельку. О, ўсё, я на вентыляцыю пайшла. І заёбанасць. Трейд бан. Ну, гэта звычайна, калі там рэчы абменьваеш з кімсьці, камусьці перадаеш у сцеме, там тыдзень ідзе вось гэтага трейдбану. Ну, супраць, можа, якіх з камераў, якія ўгналі аккаунт, там щось пачалі раптам перакідваць вось на гэты тэрмін, там і так далей. Ну, такая метода аховы нейкая, якая на ўсіх распасюджваецца. Любы гандаль, там, паміж аккаунтамі, паміж гульцамі, якія у сцене
Провожається трейдбаном, блядь. Там. Тому ти їх не можеш, і коли тобі передали їх, одразу продать на маркете. І використання їх такое обмежоване трохи. Наприклад, у КС ти вибив там зброю. Ось. Хочеш наліпити налепки. Але не, покуль трейдбан не спаде, наліпити нельга. І наліпити так само використовується нельга, бо реч, яка використовується. Як і графіті. Ну, просто тиждень зачекати і все. Хулі он там став, мені цікаво, а? Бля, и он здесь триггерился на что-то. Курва! Ну, задобал. Чего, что с керочками? Ну, что там уханьте зараз. А я капсулу використав. А, я на команд бою використав. Стамін. Ну що, ізічно отримується? Щось у соло не так складане, як я думав. Вони зробили, отримується, скалірування на гульцов. Ніяка сфера туповатістая стала. Блять. Где ты бокс? Я поспею, не поспею. Что, поспел, кайф. Смоктать. Изи. Хрен. Что, бессмертил и ту, дорогая. Да вот с ебучей сферой. А, поглянем, что там за брейдами есть. И будем скончивать. Кульки можно сидеть. Так, лихтар 9500. Револьвер. А, я, до речі, могу на наступний уровень його полепшить.
Стоп, что мы там отрымаем? Револьвер. Дэмэдж еще 50% и трапность 50. Типа повышается до 50 плюс. А, стоп, гэта я толькі першы набыў апгрейд. Бля. Ну ладно. Наступны 14 з паловай. Отак ось. Health Injector. Все, больше нема чого вирішити. Покуль что. Ой, добренько. Ай, ой, я подається з Тугезеру так і не вийшов. Забився і все. Зараз поглянем, Ксю там може стримить, можем до КСЦ. Не. Дайте Ксю скончила стрим. Угу, на жаль. Пойдем тогда до смоки. Думаю, там киншники. Так, ну сегодня что? Я не ведаю, там... Я уже не упевнений, що хлопці будуть ще не збиратися кудись. Режимі не було ніяких. Ну, може б шансую, що ж таки там зберемося якраз таки у Спішес. Було б непогано. Легше за все буде Kingdom Come у нас. Так. Ну, нормально посидели, конечно. Такой замахался, той каец, что есть жорсть. Так уже там ничего не набил. Так, ну, тоді дякую всім, що були. Всіх був рад побачити. Сидів знову. Тоді вечором побачимось. Так, і тобі так само спанчбоб. І смачного вам. Смачно есть, перекусить. Ой, добрано. Добрано. Так, там сам пройдя. Лагаю. Ска. Мяу-мяу.